Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Частина 2. Приспів. Розділ 8. Біла відьма. Тієї важкої страшної ночі, яка настала за днем, коли вона дізналася про загибель Петра, Соломія серед темряви ковтала сльози, до болю закусила губу і дала собі клятву, що ніколи нікого більше не полюбить і ніколи не вийде заміж. Це було так очевидно, як ця чорна ніч, що бродила за вікном. Десь далеко брехали пси. Ледь чутно звіддалік, з приліску, кричала сова. І зовсім не чутно, але боляче, аж лопали перетинки і набухали скроні. Кричала Соломіїна душа. Життя скінчилося. Те неїне життя, яким уміла жити, яке несла на руках, мов дитя, а може, часом і бігла на випередки, яким тішилася, яке їй боліло, але було неїне, Соломіїне, Солопчине, вбирало в себе і Петрове життя, і Павлове, так, і Павлове, доки вона всього не зрозуміла. Та й опісля. Опісля з нього Павло теж було не прогнати. Сестрице ноче, звернулася тоді Соломія, яка ж ти довга. Може, ти даєш мені якийсь знак? Ніч мовчала. Стихли пси. Завовтузився в своєму ліжкові Василько, мов брата збудити, поговорити, вилити душу. Хіба якби він не був братом, несподівано подумала Соломія. Обняла подушку, занурила в неї лице. Що ж, така її доля. Десь далеко Павло й ближче, але ще далі Петро. Їм обом холодно в сирій землі, це над землею. Вона житиме разом з ними, як раніше. Тепер утрьох, як було, і буде тепер. Та минуло 5 років. У 47-му поховали бабусю, тата Антона матір, а як не стало неї, тоді Донисько почав згасати на очах, а через трохи більше, як півроку, не стало й його. Сидів, нитку в грубу циганську голку пробував засунути, чобота тре прошити, казав, ніяк не міг потрапити, і раптом за серце схопився, нахилився. Соломія підбігла, а дід уже не дихає. За ці 5 років поволі, але неухильно, лікував Соломію мудрий дядько-лікар час. Прокладав до її ран своє невидиме зілля. Якщо спершу й мучила вина за те, що сталося з Павлом і за загибель Петра, це ж не шукав і він смерті після того, як відштовхнула, думала вона не раз, то згодом і самі думки, і вина почали вкриватися наче б невидимою, тоненькою, але міцною плівкою. Ти ні в чому не винна, казала вірна подруга Вірка. Хіба за любов Бог карає? А якщо карає, то він несправедливий отець. Я грішниця, казала їй Соломія. Я 3 згрішила. А ти точно порахувала, кепкувала Вірка. Може більше, може 4 чи 5, може й більше, бо я пішла за Павла, хоч любила Петра. Бо Петро пішов до лісу і забув про мене, а вийшовши замуж, не змогла з Павлом жити. Збрехала Павлові, що 4 рази згрішила з Петром. Хоч то було тоді тільки двічі. А потому ще раз, тоді навесні, хоч обіцяла Павлові, що не буду, і Петра відштовхнула. За що
мені така кара? Ти мале, нерозумне дитисько, сказала Вірка. Дитисько з небесними очима. Мовчи, я ліпше знаю. Я справдешня вдова, у мене діти, а ти, можна сказати, солом'яна. Солом'яна вдова, соломка. Солом'яна вдова. Це ж так? Соломка, закасавши спідницю, мов би переходила літа у брід. Стихав біль, плівка на очах і пам'яті ставала легким, хоч і з болем кольору крові туманом. Крізь болючі спомини, дедалі більше виростало бажання жити і благання до Господа, аби послав їй, хай і грішній, дрібку щастя, якщо не послав смерти. Разом з вишнями і яблуками дозрівала за ці літа її краса. То була вже краса немолоденької дівчини, що причаровує, наче око, перший цвіт, не дівоцька соняшність, а дозрівання, стиглість молодої, вродливої і сильної жінки. Дзвеніли дозрілою силою ноги, лебеділи, набирали висоту руки, а легенька поволока диво очей змінювалася такою виразністю, перед якою не міг встояти, не міг лишитися байдужим жоден чоловічий погляд. Вона ловила на собі ті погляди, спершу не вельми й помічала, та не помічати було неможливо. І ось уже в якийсь момент мимоволі подумала, хто? Котрий? Так, вона була вдова. Різні чутки ходили у селі про її зраду, про дивні взаємини з Петром і Павлом, про те, що неспроста покинула оселю Павлових батьків, що неї прогнано за гріхи, та якщо й казали, що наче б стишено, не вельми і осуджуючи. Діяла дивна магія її вроди, доброти, приязні до людей. Кілько там була замужем, казали жінки, а жити все єдно тре. Проводжали, голубили поглядами чоловіки, а то і словами, і руками, і не один, не тільки вдовець, а й парубок хотів би бачити Соломію своєю же законною жоною. І вже як на другу, повоєнну весну, змінила чорну хустку на яскравішу, барвистішу. З'явилися перші, бажаючи посвататися. Петро Перкалів з другого кутка, чию жінку-матрунку забили німці улітку 44-го, прийнявши якось на дорозі, сказав, що неї давно любить, а він же старший всього на 5 літ. І дитина в нього тільки одна, дочка підростає, не проти буде, як він жениться. У мене вже був, Петро, сказала Соломія. Звиняйте, Петрусю, другого не хочу. То що ж мені, ім'я змінити? Збентежився чоловік. Знайдете собі ще жінку. За першим дзвінком продзеленчав і другий, а там і третій. Сваталися із свого села, із сусідніх. Вперто почав навідуватися Тимко Климів, хлопець, на 2 роки молодший за Соломію. Він приходив, мов би то за якимось інструментом, чи то з дядьком Антоном про щось порадитися. Погляди, які він кидав на Соломію, були такими промовистими, виразними, а голос, коли він одважувався до неї заговорити, так дрижев, що Соломія після тих одвідин та ще одній розмови на спільних гостинах у далеких родичів збагнула і все більше переконувалася, той хлопець страшенно, безпробудно в неї закоханий. Раз майнула думка, а може, якщо одважиться посвататися Тимко, згодитися? Відчула, цей хлопець цілий вік був би вірним, як казали в них, на руках би носив, ноги мив і воду випивав.
Тимко належав до тих загорянців, яким ще не доставало 18 літ у 44-му, а їх уже забрали до війська. Казали, бояться, щоб у ліс у повстанці не пішли. Тимко потому крадькома розповідав, як доводилося гибіти в таборі під Саратовом, як зимою будували якийсь там газопровід до Москви, ледь остався живим, а потім літом 45-го року повезли на війну з Японією, де при розмінованні одірвало йому 2 пальці на лівій і вирвало чималий шмат м'яса на правій руці. Повезло, казав Тимко, бо ж могло бути й гірше. Воно 2 загорянців у цим таборі під Саратовом і поховали, а ще 4 лишилися служити на Дальньому Востоці і невідомо, коли ж то додому вернуться. Був Тимко гарним, високим, хоч і худорлявим, майстровитим, але нічого, окрім легкої симпатії, Соломія до нього не почувала. От болів невидимо чому, та ж уже не так часто згадувала Петро. 2 за 5 літ тільки й приснився. Один раз, що вікно стукає, вона його лише бачить, каже, що вийде зараз на двір і виходить. Сама в довгій своїй сорочці, на грудях помереженій. Виходить, а на дворі нема нікого, тільки місячно. Здається, не голки, а макові зерня тому назбирати. Де ти? Питає Соломія. А я тут, чує голос. Петрів голос. Розуміє, що то він захотів погратися в піжмурки, як було у дитинстві. Вона ще й очі заплющує, руки розкидає, йде навпомацьки, шукає, але нікого нема. Розкинуті руки зависають у темряві, доки не торкаються якогось дерева. Соломія розплющує очі, а вже ж то їхня грушка, що на волі хати росте, а Петра ніде немає. Вона зводить очі на місяць і раптом розуміє, що він десь там, на цьому небесному світилі її коханий. Петрику, агов, Петрику, зовсім як колись, як малими були, гукає Соломія. Я тут, чує вона голос Петра, та якийсь скрадливий, наче його і не його, винуватий, у когось позичений, як у них казали. Я тут, повторює він. Я тутечки, але ти не озирайся, бо побачиш рись. Ту саму рись, дивується Соломія. А вже ж ту саму, чує Петрів сміх. Вона так і озирається, зустрічається поглядом із жовтими, пронизливими очима. Рись, але чому мені так зимно, думає Соломія. Хіба зараз зима? Я ж бачила рись літом. Відчуває рись ось стрибне на неї. Стрибне й цього разу не промахнеться, задушить, а потім загризе. Не треба, шепче Соломія. І тут відчуває, як її обіймають, притискають до себе міцні дужі руки. Розуміє то Петро. Вона мріє від щастя, радіє, що він захистив неї од рисі, повертає голову і зустрічається з жовтими палаючими очима. Ні, Петре. Соломія кричить дико, розпачливо і прокидається. Коло неї стоїть мама Соломія, нахарапуджена, тремтить рука, яку прикладає до дончиного лоба. Що, мамо? Ти так кричала, доню. Петро приснився. Петро?
Так, Петро і Рись. Рись? Ну, я ж тобі казала, що тоді, як у таборі була, я в лісі рись бачила. Спи, доцю, набік ляж. Мама Соломія сідає на дончине ліжко. Доцю, хіба я маленька, мамо? Завжди маленькою будеш. Соломії тепліє на душі от цих слів. Даленіє дивний і страшний сон. Та вже до ранку вона не засне. А в другім сні, десь за півроку, мо більше, ішли вони вулицею, взявшись за руки. Ніжно, ніжно, гладили пальці й долоні одне одного, плече в плече йшли, про щось говорили, і раптом Петро попросив Соломію не дивитись на нього. «Я такий, як мене вбили», – сказав він. «Нє», – сказала Соломія, – «ти зовсім, як був колись». «То дивись, як хош», – наче байдуже погодився Петро. Соломія таки глянула. Петро був молодим, примруженим від сонця, що висяювало навпроти них. «Ну, бач, який я став убитим», – сказав Петро. «Ти такий, як був, ще ліпший», – ніжно мовила Соломія. «Тоді я не тутешній», – сказав Петро. «Не тутешній». Голос його подаленів і сам мов би розтав. Тільки тепло лишилося на долоні. Сон Соломія згадала, як прокинулася. Крізь вікно просівався світанок. Вона одвернулася від вікна, притислася лицем до подушки і тихо, тихо заплакала. А Павло снився теж 2 рази. Першого разу кохав Соломію. Вона відчувала на собі його тіло, його гарячий подих, бачила очі, що світилися в темряві, хотіла щось сказати. Та Павло затулив їй поцілунком рота, і вона почала задихатися. Із затуленим ротом почула свій віддалений крик і шепіт Павла, як він її любить. Після того сну Соломія раптом почала боятися, що присниться, як він лупцює її віжками. Навіть якийсь час засинати боялася. Та цей страшний сон, так він мав бути страшним, так і не навідався, не став тривожити. Зате прийшов інший. Павло ніс неї на руках і все наказував, що вона має зробити, доки він воюватиме. Повтори, казав, і вона перераховувала, і свиней, і корів годуватиме, і полотиме гроди, і жатиме жито. Хіба жито жнуть зимою? Увісні дивувалася Соломія. Питала б, начеб, не Павла, а себе. І Павло наказав особливо добре годувати гуску. Гуску, бо вона мусить дождатися, доки він повернеться з тої війни. Добре, казала Соломія, я неї глядітиму. І цілувала Павла, щоб прокинутися геть, змокрілою від поту, із дзвоном у вухах, що розхитував густу темінь осінньої ночі. Гуску зарізали, як вона, Соломія, пішла з хати. З хати Павлових батьків. Хотіла навіть попросити, щоб дозволили взяти ту гуску з собою, та не посміла. А першої повоєнної весни прийшла до них свекруха Марія і сказала, що просить Соломку, як і сватів, прийти на роковини Павлової смерти. Прийдемо, сказала Соломія. Я прийду раніше на обід поминальний готовити помогу. Того не треба, суворо сказала Марія. Ми великої поминальниці не робитимемо, то якому зготовити. Але прийди, бо ж він тебе таки любив, Соломко. Як же любив, Божечку мій, покотилися сльози у Марії.
тихі і солоні. Соломія раптом на губах відчула, які ті солоні сльози. Страшенно солоні. Вона захитала головою, а руки затрусилися. Мамо, зойкнула вона. Я знаю, що ти не винувата, сказала Марія. То приходьте. Прийдемо, сказала Соломія. Прийдемо, мамо, всі прийдемо. Цілий рік минув, подумала. Якраз перед тим одважилася до Любомля з'їздити і навідатися до тої хати, в яку колись німець неї привів. Хата стояла із забитими вікнами. Сусідка сказала, що в 42-м сина тітки Галини у Німеччину відправили. Там і пропав слід, а вона хворіє, то дочка забрала до себе. Часом Геникова сестра навідується, каже, якби знали, що не вернеться брат, то продали б хату. — А ви їм хто будете? — спитала. — Якісь родичі? — Вважайте, що так. То я вам адрес дам. На вулиці отамо, коло Городища живуть. Соломія не одважилась піти, не могла. Тільки жив у грудях безмовний зойк, доки додому їхала. Через цілих 5 літ зрадіє, коли дізнається. Таки вернувся той, хто порятувати її хотів, і хоч його, що прийшов в німецький табір, відправили в інший, свій, все ж була надія, житиме. Тоді ще вони всі ходили, вона, мама Соломія і тато Антін і Василько. А через 2 роки з хвостиком Василько їх покинув. Подався у далекий світ. Десь у Росію, у якийсь Кіров-Шмиров за Руфиною. Руфина була заміжньою за тим своїм офіцером, котрий тепер уже капітаном став, як через 2 неповних роки по женятці у відпустку з ним до Загорян приїхала. Ішла селом горда, розфуфирена, з наквецяними губами, з головою непокритою. А на голові ціла копиця збитого тикона сіна, а волосся пофарбованого в темно-червоний, бурячковий, казали в них, колір. Коли через 2 роки ще раз приїде Руфина, то буде на голові в неї рожевий капелюшок із стріблястою стрічкою впоперек над крислатою, що нависала над лобом, по якому зміївся ловко закручений кучерик. Втім, Руфина вже була не Руфина, а Раїса, Рая, Раєчка, Раюня, як називав її чоловік, з видимим задоволенням і гордістю. То вона теперка Райка, повідомила неїна мати Марина, котрій навіть доччине наймення було не вельми до вподоби, хоч і ліпше, за мовби жидівське, що впаяв колись покійний отець Андроній, царство йому небесне, і щоб на тім світі гекнулось. Нове ім'я дочки було законним, вписаним і в паспорті, якого Руфина Раїса показувала з явною гордістю безпаспортним землякам. Раїса Кирилівна Боришко йшла селом не тільки гордо, а й безстрашно, на відміну від чоловіка, начованого про її звірства бандєровців. Особливо щодо совєтських офіцерів і службовців. Та Раїса Руфина сказала, що чхати хотіла на погрози і небезпеки, вона в своєму селі, де ніхто неї не посміє зачепити. Говорила вона по-українськи, час від часу, мов би ненароком, переходячи на російську, котру таки добре опанувала. Соломії Раїса призналася, що залишилася офіцером на службі, чоловіка змусила вона, бо ж її безсрібний клаповух Олешка хотів після війни
демобілізуватися і поступити в той університет, щоб потім вчителювати, як його матуся. Ну, ні, сказала Раїса тоді ще Руфина, бо вже на той час знала. Офіцери отримують зарплату удвічі більшу від нещасних, засушених вчителів і училок. То лейтенанти і старлеї, а майори, а полковники. До того ж їй подобалося бути офіцерською дружиною. Зонею, а не ППЖ, тобто з законної офіцерської навіки, а не походно-польової жіною. Ти такий гарний у формі, нашіптувала вона вечорами чоловікові в ліжку. Ти кращий від 1000 гусар, Олешку. І ти ще будеш полковником і генералом, і я в тебе вірю. Чоловік танув у її обіймах і готовий був тягти й далі ненависну офіцерську лямку. Заради її звабливої усмішки і гарячого тіла, заради тих неповторних хвилин, коли кохана Раюня зустрічала його після огидної казарми в кімнаті офіцерського гуртожитку, лише в чорних панчохах і білих або рожевих трусиках, а часом геть гола, але в прозорому пеньюарі, вона кидалася чоловікові на шию, обціловувала, звабливо терлася грудьми об мундир, а то й шинелю, обдавала пахощами і дорогих парфумів. Олешкові не варто було знати, що подарував їх, скажімо, начштабу його зенітного полку, із свого молодого пружного тіла. Зате Олег бачив, якими заздрісно-масними очима пасуть його вродливу дружину колеги по службі, і не раз із жахом думав, що серед них є багато і вродливіших, і удачливіших, і старших званнями, адже його Рая справді заслуговувала на рай. І заради того, щоб колись таки цей земний рай забезпечити, він готовий був терпіти і службу, і форму, і кількаденні виїзди на полігони, і майбутнє навчання в військовій академії, до якої підштовхувала дружина, дізнавшись, що вищі офіцерські звання присвоюють тільки випускникам тих академій. Багато чого відверто розказала Раїса Соломії. Щось їй тягло до колишньої подруги ворогині. Приходила кілька разів за час гостювання. Під час першого приходу і спитала, що відомо про Тараса. Соломія розповіла, що Василько їздив у воєнкомат, посилали запит у те їхнє Міністерство оборони, у якийсь там відділ, чи як його, звідти й прийшов папір, в якому було написано, що рядовий такої-то часті Троцюк Тарас Антонович числиться безвісті пропавшим з мая місяця 1942 року. Тобто, може, він і не загинув? Сказала Руфина з якоюсь особливою інтонацією. Якби ж то так Бог дав, сказала Соломія. Може, десь у плен попав, то ще й об'явиться, ще й прийде. Воно, Трохима Бальківа перед самою війною в лагер, коло Владимира забрали, думали, згинув, а бач, у 4 роки в німців був і вернувся по війні, худющий, як трастя, таки живий. Тут і почула вона таке, що й подумати жадним чином не могла. Райка, як ще Руфиною була підлітком, перед війною, за перших совєтів, у нейного старшого брата, у Тараса, була таємно вельми закохана. Нікому й не признавалася ж, бо підліток, пуцверіньок, і довго в серці тую любов носила. Соломія не казала, бо горда була, бо гадала, для смішок підлива буде. А теперка що казати? Дивина, подумала Соломія, Руфка і Тарас, а Василько замість брата залюбився, закохався. За
третім приходом Раїска запропонувала Соломії разом до озера сходити. Бо ж Олешка взявся тестові помагати, хліва перекривати, а їй душно насапалася, напололася на городі, то страх скупатися хочеться. Як не віднікувалася Соломія, не прийнято у них серед будні на озеро ходити викупуватися, а таки умовила Райка. Соломія тихо посиділа на березі, на пагорбку, і дивилася, як Раїса в блакитному купальнику в воду заходить, руки розкидає і лягає на воду, щоб пливти, а попливши, раптом зникла під водою, а тоді випірнула, стала борсатися і кликати на допомогу. Соломія, як була у платі, кинулася в озеро, а коли до потопельниці підплила, та раптом схопила неї за руку. Надурила, засміялася. Таки скупалася, боягузку. Соломія розсердилася, проте ненадовго. Тим більше, що Раїска підпливла до неї і несподівано поцілувала у плече, а тоді в шию. — Що ти робиш? — скинулася Соломія. — Вибач, не стрималася. Очі в Раїси Руфини сміялися. — Красива ти, подруга. До зарази красива. А груди, які проступають. У нашому військовому містечку ти б мала шалений успіх. Хочеш, візьму тебе з собою? Там, в офіцерській їдальні, офіціантки потрібні. Складу тобі протекцію, а там дивись і заміж вискочиш. Ну як, подумай. А то заскнієш у цій глушині. Хочеш світа побачити? Не хочу, сказала Соломія. Не тягни мене із-за горін. Що вже судилося, те судилося. Ну й дарма. То інший світ, подруго. Руфина бризнула водою, заверещала, а тоді пірнула і попливла, як риба, під водою. Соломія подумала, що така ніде не пропаде, і їй чогось стало трохи щемко на душі. Може, спробувати й собі помандрувати? Офіціантка в їдальні, та ще й офіцерський, що то таке? Та, що страви готує, це та, що на стіл подає. Господи, як вона мало знає. Але тільки не з Руфиною, це як там неї, тільки не з нею, не з цією вирвою, не з таким світом. А яким? Спитала невідомо кого Соломія. Виходила з води геть мокра. Літнє платячко прилипло до тіла. Справді виднілися її чималенькі, все ще пружні груди, живіт, який любили цілувати її коханий і закоханий в неї чоловіки. Подумала, що треба буде зняти плаття, викрутити і висушити, хоч би хто не побачив, бо під тим платтям тико панталони, та й ті тепер мокрі і липли до тіла. Сидячи на березі гола від тої незвичної, серед білого дня голизни зіщулена, Соломія дивилася, як виходить з води усміхнена Раїса, і раптом почула голос. Голос отця Андронія. Легка дорога легко йдеться, та тяжко вертається. Як то? Подумала Соломія. А за Руфиною поїхав Василько. Під час тих приходів Райчиних, Руфинчиних, вони з Василем перемовлялися. Звісно, так, мов би, жартома. Та Соломія бачила, як гаснуть. Перетворюються у попіл жаринки очі, якими брат дивився на кохану зрадливицю, котра обрала іншого. Йшов Василькові на час приїзду 26-й рік старий парубок, а вибрати собі нікого не міг. Не того, що рука таки скалічна, і однією рубає дрова, косить, як має бути, наловчився покалічену притуляти до кісся. Майструє, струже, кошики плете, все вміє.
Тико дівку обрати. Нє. Казали, що Танька, Брусьова дівчина 18-ка, накидає оком на старшого парубка. Тихо сміється брат. Вже Соломія навіть подумала, а чом би до тої ж Вірки не пристати? Ну, вдова, ну, дітей двоє, але досі молода, гарна, як яблуко налите. А ще я подумаю, сказав Василько, хоч Вірка твоя файна жінка, і дубцю чималеньку викохала. Ну, тебе так бабелякою і зостанешся. Що з того, що поговорили? Що з того, що посердилася на брата? А тут ця вирва припхалася, і теж ще на вулиці раз стрітилися вони. І до неїної хати, бачила, ходив брат. А через місяців 2 прийшло письмо од Раїски. Василеві і заадресоване. Як прочитав, одразу нахмурився, а потім засяяв, мов би золоту копійку до лоба приклали та перед сонцем поставили. Письмо читати не дав, тихо й мовив. Рая тобі привіт передає. Дякую, хоч хто така Рая, щоб тебе, дивись, замарає? Це, мов, вже кинула свого офіцера? Не кинула, але до себе кличе. Як то? Тоді брат не відповів. З двору на город подався, а як то на другий день довідалися. За сніданням повідомив брат, що Руфинка, так і сказав тепер, Руфинка напитала йому роботу в тому Кірові, у військовій частині, кочегаром у штабній казармі та столовій. Соломія вибухнула. І ти поїдеш? До тієї вирви? До того Лярвиська поїдеш? Васильку, у тебе ж вавка в голові, це черваки завелися. В неї ж там і чоловік, і мені сама призналася, що й любовника вже завела. Чого ж ти попресся? Свічку над нею тримати. Соломії по тому самій було встидно. І що кричала на брата так голосно й люто, мама казала, аж очі викотилися, і ще щось лютіше, і сороміцьке потому викрикувала. Ото не від чого, але ж було й за що. Мати Соломія тихо підтримала доньку, дорікала лагіднішими, хоч і розпачливішими словами, а тоді до тата Антона. Скажи ж хоч щось і ти, чоловіче, ти батько чи не батько? Глянь, а в Антона очі опущені, і, божечку мій, сльози в борщ кап, кап. Тату, Соломія молодша зойкнула. Та що з вами? А батько за груди вхопився і хрипить. Окно очиніте. Соломія тоді подумала, так переживав, це своє згадав, до жінки любов, що довго по-іншому сохла. І в чоловіків, виходить, не все таке міцне, як здається, подумала. Як батькові отпустило, Василько жалібно так якось, то що ж, не їхати? І батько першим. Та їдь, мо хоч світу побачиш. На Донбасі вже так побачився, що з рукою скаліченою вернувся, сказала мати Соломія. Соломія молодша пішла з хати. І вже в саду відчула щемкий жаль, стискає її груди, і не, божечку наш, світе ясний, не за Василька, а наче б за саму себе. За саму себе, бо душа в неї порожніша тепер, як у брата. Бо даленіє Петро, бо хочеться жити, бо кусає вночі подушку, і горять груди, що досі дитину не годували. То хто щасливіший? Вона, це брат. Василькова мука йшла за нею садком. Висіла одиноким яблуком посеред осени. Струсилася росою, як гілки яблуневої торкнулася.
Роса осіла на щоках і долонях, замружилася од несподіваного, наче б легенького дощу, і, мов сліпа, стала шукати те яблуко. Вколола пальця, а тоді зиркнула і побачила, що яблуко, зрушене її порухами, впало на землю саме. Нагнулася, підняла, обтерла рукавом ковтини і надкусила. Кислинка ущипнула язика. Чого ж воно впало? Ні, чого таке кисле, то ж не зимове. Відчула, сама от-от заплаче, і від образи за Василька та його любов непутьову, і невже от заздрости до цієї мученицької любові? Боженьку, мати Божа, я же тільки звичайнісінька жінка, подумала Соломія. Я не знаю, цим можна простити мої гріхи. Але що ж їх насилає, якщо темні сили? То де взяти світлих? Де, Божечко мій, де Діво Марія? Знаю, ти, мабуть, обідалася сильно, що мене Соломією назвали, аби, якби могла, я би щось таке зробила, щоб заслужити прощення. Хіба більше молитися? Але ж і роботи багацько, а притім і молитися гріх. Засоромилася Соломія своїх слів, далі пішла. Рука надкушене яблуко стискала. Поїхав таки Василько. Як не дула губи Соломія, і проводжати відмовилася, а потім усе одно бігла мало не через усе село навздогін. Добігла і чого ж ти так швидко йдеш? Дорікнула. Очі братові були сумні і щасливі. Минув рік і два, а затим найдовший третій. Прийде кілька скупих писем, а далі грошовий переказ. А потім, восени, вже 50-го року і брат приїде. Приїде брат. То буде мов би гинший Василько. А мой справді гинший. Вже не Василько, а Василь. Нє, таки назавше Василько для Соломії. Та перед тим буде приїзд самої Раїски, тоді як ітиме селом у рожевому капелюшку. Як принесе передані Васильком дарунки, татові сорочку, мамі хустку і ковтину їй, Соломії, хрестик на ланцюжку золотім і чобітки зимові. Соломія триматиме їх у руках і не знатиме, радіти це ні, бо передав Руфиною. Як там він? Врешті спитає. Робить у своїй кочегарці, відказала Раїса. Довольний вроді. А мій поїхав у академію поступати. Мо на осінь до Москви теж переберуся. А мо ще на рік лишуся. Бо казав тільки з другого курсу сімейнім окремі кімнати в общежитті дають. Хіба напитає мені гарну квартиру? Чого ти так дивишся? Я живу, Люба Соломочко. Живу, Соломинку, а не скнію у цьому богом забутому селі. Вибач, не хотіла образити, але я тобі пропонувала допомогу. Досі, знаєш, почуваю, що в боргу перед тобою. Хоча б за ту спробу порятунку. А може й порятунок там у Любомлі в 42-му, пам'ятаєш? Пам'ятаю, глухо сказала Соломія. Ну от, можу ще чимось віддячити. Скажи тільки, чим? Поверни Василька. Руфина Раїса посміхнулася. З тої усмішки вилетіла велика сіра птаха і закаркала над хатою їхньою, над подвір'ям, над селом. Здалося на мить, що крила цього птаха закрили цілий світ. А може, билися ті крила
Василько перед Соломіїними очима. Хіба твій брат річ, щоб повертати, сказала Раїса. Він щасливий, Люба Соломенко, так і правда. Найстрашнішим було те, що Соломія враз, наче очі тихоно розплющила, збагнула. Руфина так і каже правду. Руфина Раїса. Вона могла мати ще двійко цей десяток імен, але все одно каже правду. Інакше чого б Василько туди потелющився через усю Росію? А як ця Яруфина до Москви поїде жити? То й братик туди ж, подумала Соломія. Уперше у ній ворухнулася неприязнь до брата. Неприязнь затулила на якусь мить жаль, щемкий, наче дурман, що бентежив душу. Якщо Василь такий дурний, то хай його клопіт. Та жаль переміг. Він знову відкрив маленьке віконце і попросився до серця. Раїса, певно, відчула якусь приховану загрозу для себе. Може, у блискоті синіх очей, котрі чого там вона кілька разів нежданно-негадано згадувала в далекім Кірові. Може, в тому, що, зблиснувши неприхованою ворожістю, потьмяніли. Соломія довго сердитися не вміє, та часом вміє вибухати. Те Раєчка добре знала. Ні, сьогодні вона не хотіла сваритися з цією упертою селючкою, яка закопує свою красу у солом'яно-болотянім селі. Не хотіла і все. Чого? Бо щось вигране могла загубити. Он як? Саме так визнала Раїса. Визнала Руфина. Визнала те, що замість курорту, курорт зачекає, покликали її у це село, яке воліла б забути. Вона перевела мову на інше, спитала, чи є хтось у Соломії. Грайливо сказала: «Ну, не обижайся, чоловіка не вернеш, та й...» Раїса вчасно прикусила губу, бо колись бачила, як Соломія з Петром у лісі усамітнювалися. Та й ти ще ого, ти не ого, а ого-го, огонечки. Таку троянду в самій Москві купили б за великі гроші. Ну, подруга, чого очки небесні ховаєш? Я вдова, сказала Соломія. Сказала і відчула нещирість власних слів. Стало їй зимно, як тоді, серед літа 44-го, 5 літ тому, вона з лісу до села верталася. Якби не боялася, що образися, то сказала б я, яка ти вдова. Раїса крутнулася, виглянула в вікно. Ой, солом'яна соломко, жаль мені тебе нерозумної, ще згадаєш колись мої слова. Колись, як у нас кажуть, колися, ха-ха-ха, колися, в Химки кури завелися, тричі, ха? Мала б Соломія образитися, завдруге почути натяк на солом'яну вдову. Не образилася. Провела Раїску до воріт, вже там спитала, чи не думають завести дитину. 4-й же рік живуть, подумала. Я ще не нагулялася. Життя не насмакувала, сказала Раїса. Хоча шанс був, подругу. Ненарушний. Раз якось не вбереглася, та й мій провокацію підпустив, то мусила аборт робити. Сама розумієш, підпільно. Ну, слава Богу, не в бабки чи фельдшерки, а наш госпітальний лікар доброго спеціаліста порекомендував. Такечки то. Красивий, зараза, і, видно, подобається у бабські нутрощі заглядати. Ну, та дарма. Я би з таким не лягла, а дитина... Встигнемо ще. Хоч мій Олежик марить сином, та й мамуня його Аделюня, ото як заїду, знов почне вудочки, сіточки закитати.
Внучечку їй подавай позаріз, видрі засушені. Ну, папа, соломочко, може, забіжу перед від'їздом. Або ти приходь, до озера майнемо. Свято, як ви кажете, на носу. Спаса чи що? Спаса, потвердила Соломія. Зілля до церкви підеш святити? Я ж жена совєтського офіцера. Ну, то й що? А те, цьомчик і па. Раїса таки цмокнула Соломію в щоку, пішла злегка похитуючись і підстрибуючи, а потім руки розставила, ніби по кладці йшла, певно, в собі весела, як побачила тітку Репину, що по другий бік вулиці від хати зорила, злегка вклонилася, а потім ручкою з нафарбованими рожевими кіхтиками повітряний поцілунок послала. Репина сплюнула, осудливо хитнула головою. А Соломія дивилася вслід, дивилася, вдивлялася, проводжала тягучим поглядом, аж поки Раїса до своєї хати не зайшла. І відчула, як у ній щось починає наростати, аж у грудях стає жаско і тісно, і ніжно-ніжно робиться, ніжно й пекуче. То було бажання. Бажання мати дитину, ліпше донечку, але мона й сина, стати матір'ю, тулити маленьке диво до грудей, почути перше лепетання, а до того плач і пхинькання. Навіть те, як пахнуть обкаляні пелюшки, неїною дитиною. Господи, пошли мені таке, не перший раз за останній рік попросила Соломія. Вона й раніше, з особливим почуттям ніжності, зворушення, легкої заздрости, захоплення, дивилася на дітей своїх колишніх подруг. Ні, вони й тепер лишалися подругами, і вона до них заходила. І Люба, це Вірка або Настя, Лідка заглядали. Та в них були сім'ї, сімейні клопоти і діти. І те віддаляло, робило стосунки зовсім не такими, як колись. Діти ж їх подруг любили тітку Соломію, бо й гостинця, хоч і малого, грудочку цукру, там пару вишень, це яблуко, а то й вареничка приносила, або зроблену самою з трави гілочки смішного звірка. І вміла заговорити якось по-особливому, наче б теж по-дитячому, не сусюкаючи, а по-справжньому, переймаючись дитячими клопотами і хвилюванням. Часом і захищала насварених матерями, а то й татами. І ті теж не сердилися на Соломію. Ти, Соломію, хоч як хоч, а біла відьма, сказала якось Любка. Біла? Глиною вибілена? Соломія всміхнулася, хоч про те, що існують крім злих, чорних, з недобрим оком відьом, ще й інші вона чула від бабуні відьми, які вміють добро робити. Настя Луциха теж відьма? Спитала бабусю. Ну, не зовсім, почула у відповідь. Не зовсім? Бо Настя таки дещо інше уміє. І в божеське зазріння свої перста не вельми миті простягає. А біла відьма, як чиста пташка, тільки такая, що крильця вже обпалені має. Того в неї і чародійство особливе. Такими були бабунині слова, що Соломія згадала. Любиш, сказала, а на яким вогні спалюють білих відьом? На сердечнім, засміялася Люба. Мій сердечний вогонь погас, а не твій? З-під землі сирої йому вже не вирватися. Я ж не про той вогонь, а я про той. Любані слова розбурхали душу. Ту душу,
котра лукавила. Таки лукавила. Бо попри її волю одлітало колишнє, розставало в тумані, як щойно побачене дерево, всіяне плодами чи багрянцем, що ставав сірим. Як ранішнє сонце, що сидиться просітися крізь той туман, як далекий гук, як пташка з опаленим крилом, що черхнула плече, аби зникнути в тумані. Вона сама була тою пташкою з опаленим крилом, вже опаленим, білою відьмою, чиє ж плече торкнула, черкнула, обвіяла. Найбільше ж раділи нейному приходу, найбільше любили тіточку Соломочку, вірчині діти, Тетянка і Юрасик. Плескали в долоні, ледь побачать, тулилися до ніг і лізли на руки. І вимагали розказати казку то про вовчика-братика і зайчика-побігайчика, то про козу дерезу, за 3 копи куплену, в півбока облуплену, то про курочку рябу, це Івасика Телесика. А якось розказала їм біблійну притчу про Йону, який у черві кита опинився, і малі сприйняли цю оповідь теж за казку, трохи страшну, але ж цікаву і захоплюючу. Вірка вийшла замуж на рік раніше за Соломію. Доньку народила якраз перед Соломійчиним весіллям, а сина понесла вже після приходу других совєтів, після того, як Юрчика Нейного з виду геть хлопчиська до війська червоного забрали. Повоював у Прибалтиці, в Литві, це як там, всього 4,5 місяці. Вірка тоді плакала спершу так, що, здавалося, земля от сліз тріскається, а потім заціпеніла, заморозила сльози і все твердила, що благає Бога про одне, щоб доносити дитятко, щоб син родився, бо хоче його Юрієм назвати. І хоч батюшка по-своєму хотів наректи Тарасієм, бо за святками то ім'я найближче було, Вірка, як родила, на своєму настояла тикко Юрієм і все. Соломія називала їх Тетянка, Квіточка, Духмянка, Квіточка, Коханка, переінакшувала Вірка. І Юрчик, солоденький Мурчик, щоб обом вельми подобалося. Правда, вредний братик часом дражнив сестричку, Тетянка, смарката засранка, але то, як сердився за щось, і то вельми. Коли Соломія вперше почула Тетянчине жаління, а мене ваш Юрчик недобре називає, ой, встидно й сказати, нахилилася до вух малої і щось їй сказала. Тоді Тетянка до брата. А знаєш, як я буду тебе звати? І як? Юрчик набурмосено. Не скажу. Спробуй назвати. Братик таки назвав з чистої цікавості і отримав зовсім не страшне Юрчик-заморзунчик. Віра раз якось згадала про їхню ніч перед тим, як чоловік до війська пішов. Якою вона душною від спраг їхніх тіл була, та ніч, якою солодкою, як любилися і не могли не любитися. З сороміцькими подробицями згадувала, і враз із очима Соломійчиними зустрілася. Соломія дивилася так, як на неї дивилася рись цієї літньої ночі. Її очі сині, небесні, жовтіли на льоту. На тому льоту, яким злітали аж до неба, у блакитну, як і вони, глибочинь і безодню. Та там їх обпікало, може, сонце, а може, та безодня. Очі жовтіли і мали когось поглинути
спалити. Навіть Вірку, безмежно щасливу у своєму спомені. В глибині очей росла квітка гіркоти, отой пекучий лісовий гірчак, якого ліпше не торкатися оголеним тілом. Квітка росла і пропікала, ще не торкнувшись. Вірка то відчула і відсахнулася, замовкла. Очі її розширилися і стали повнитися слізьми. «Прости», – прошепотіла вона, схопила руки Соломіїні у свої і стала жагуче цілувати, саме жагуче, торкаючись пучків і зап'ястя кожною клітинкою губ, цілувала і плакала, а тоді підвела очі. Мука Соломії була більшою, те вона знала, та тієї миті страшенно злякалася, бо очі подруги були геть невидющими, зрячими, широко розплющеними і геть невидющими. Білки викочувалися з орбіт, здавалося, з власного тіла от-от випаде вся Соломія. Вірка схопила Соломію за плечі, струсонула, закричала: «Сестронько, що з тобою?» Соломія опустилася на долівку, не впала, а саме опустилася. Повільно, мов би тіло важчало на очах. Вона щось шептала. Нагнувшись, Вірка почула: «Я теж так його проводжала». Віра не стала питати, кого. Вона рада була, що Соломія живе, що все минулося. Принесла води і порснула на лице. Обцілувала його, стала розтирати скроні. Соломія розплющила очі знову сині, хоч і трохи каламутні. «Я слабачка», – сказала вона. «Яка ж я слабачка? Прости, Віруню». «Нічого, нічого», – сказала Віра. «Зараз ми ще й по 100 грам дьорнемо». «Ти мене двічі спасла», – сказала Соломія. Віра: «Двічі, не двічі, рахувати не будемо, а раз жива, то ще мені послужиш». «Як то, Соломія? У вози мене запрягатимеш чи що, а мов плуга?» «Де ж такою цяцю та в плуга?» – посміхнулася Вірка. «То в що? Нянькою послужиш». «Нянькою? Я і так люблю з твоїми квіточками гратися. З Ляльонькою, Танькою, Юрчиком, Мурчиком. Бачиш?» Віра дивилася якось незвично. Щось приховувала у своїм погляді. Ніби краденим він був. Це в когось невідомого позиченим. «Ну, Віруню?» У Соловії раптом чогось дух забило. Щось незнане хотіла почути і боялася. Чого б то? Їй стало млосно, майже як перед тим. А Віра соромливо так: «Дітей своїх до тебе приведу завтра. Ну, ніби в тебе побути. Бо ж у мене свекруха і свекор, і тая вирва, варочка їхня, зі 4 очима, що по кутках зернята визбирують, і зачисько, як помело». Соломія не могла второпати, до чого те. Що значить ніби побути? Ну, Віра й пояснила, губу закушуючи. Є у неї Любчик. Ну, є, а чого так зириш? То ти, праведниця, що жде з-за моря погоди і вітру на лопаті, а я проста жінка. Юрка до віку пам'ятатиму, і дітям про нього розказую і розказуватиму, мов коли й на могилі побуваю, якщо вона десь є. А тут річ особлива. Ромко Пилипців оком на мене запав. Ну, зустрічаємось. І чия втім вина? Який то Ромко? Хутірський? Ну, Пилипа, що по там той бік шосейки живуть.
Так він сморчок з усім. Хе-хе, сморчок. Плечиська, во, руки як дві. Городники. Примітка. Городник — дерев'яна лопата для скопування землі. Ну, і інструмента має файного. До війська скоро мають забрати. Каже, в ліс кличуть, тільки він на друге військо настроївся. А теперка, бач, на 7 літ, кажуть, беруть, бо ж повибивали солдатів на війні вуйниці. Той хоче нагулятися. Я би так. А як же ж, не змогла б. Того й прошу дітей погледіти, а не з собою кличу. Бо в Ромки товариш є з хутора, що за мережкою, Митько Боричів. Хоч познайомлю. З тих, що на вдовину лакомку ласі. Не для того мого гладишка той мед. Єдин раз тико мене Юрчик, мій попругою, сперезав по дупиці дурній. Примітка. Попруга — пасок. А треба було би більше. Мой не дуріла би тепер, якби ж то він живий був. Соломія кілька разів і Юрка з Тетянкою гляділа, і ніби й не засуджувала подругу. Тільки якась щілинка між ними пролягла. Маленька й непомітна, та відчутна. На дотик мізинця, та мов би в той мізинець кіпку загнала. Це мала право засуджувати Вірку. Думала, Руфинку Раїску має, а Вірку ні. Та щось у ній не сприймало цих думок, цього нейного самовласного оправдання подруги. Нічні прокидання росли, більшали. Мокріла подушка от сліз і поту, що за сльози гірший. Росло й бажання мати дитину. Не було в їхнім роду безплідних, то чого б то їй не мати донечку? Тільки від кого? Просто так від будь-кого вона не хотіла. Вибрати з тих, котрі до неї липли, а то й сваталися і в любові клялися, не могла. Бо не прихилялася душа, скиглила, квилила і дедалі дужче та чогось ждала. А чого? Просила ночами прощення за цей думки і в Петра, і в Павла, і в світу цілого, що натомлений спав. А що далі? Питала себе. І думала, що самій самотиною, певно, доведеться звікувати. Зігріваючись пам'яттю про трудну свою любов і чого-то в їхній семні так. Мама казала, звикла я вже до тата твого. Тато любив маму всеньке життя, тамуючи гіркоту. Чи зазнав любові Тарас, не знала, мой справді любив її одну, зовсім не любов'ю брата. Василько мав таку гірку і трудну, що й з правдешньою гірчицею не зрівняєш. Вернувся через рік і пару місяців після того, як Руфина Раїса вдруге поїхала. Коротко сказав, тепер нема чого там робити. Бо й Рубка вибралася до столиці. А до Москви не кортіло, не стрималася Соломія. Він зиркнув болісно, і Соломія пошкодувала, що вирвалась у неї та колючка. «Прости», – сказала. Тоді він: «Щасливий я був, сестричко. Не повіриш, щасливий. Хоч щастя моє за той вугіль, що в печі кидав темніше». У Соломії була думка раніше – поєднати Василька і Вірку. Тільки тепер, коли вона знала про той гріховний зв'язок, а ще більше, що за 3 тижні перед тим поверненням Василька Вірка народила сина. Од Ромки Пилипцевого, що десь уже у війську служив, ледь Василько до хати, як Вірка тут, як тут, кішкою зазирає, няв, няв. Ой-ой-ой, як ти поліпшав,
поправився на солдатських чи то кочергацьких харчах, а ще кажуть, що в тій Росії голод. Дай придихнути братові, балаболко, спинила Соломія. А балаболка прийшла, щоб ви те знали. Російського гостя за кума просити. Не образилася, а ще мов би веселіше. Вірка, підеш, Василечку? Чом би й не піти, сказав Василь. Чом би й не піти до такої соковитої жінки за кума, та ще й з файною кумою. Найдемо, пообіцяла Вірка. В добру пару поставимо. Ну й спасібочки. А він подорослішав справді, подумала про брата Соломії. Ще в 46-м ожило майже забуте слово колхоз. Хоч було й друге, більш українське колгосп. Але так казав мало хто. Спершу, як і в 40-му році, в колгосп подалися найбідніші, майже добровільно, з вискоком, як казали в селі. Решту взялися агітувати, умовляти, натякати на можливі кари, а то й відверто погрожувати. Дядьки чухали лоби й потилиці. Не хотілося з нажитим поліщуцьким горбом всяким таким добром розлучатися, а їхні жінки крадькома, а то й не криючись, витирали сльози і шептали давні замовляння од наглої напасті. Незвані гості, котрі були хужіші не тільки от татарви, а й от саранчі тьмяно-зеленої, котра недавно двічі прокотилася селом, зрештою забиралися з хати, добившись обіцянок у колгосп вступити, а то і виведених каракулями заяв, це підпису хрестика на заяві, загодя заготовлені. А хазяйки йшли до корівок і теличок, до коней, кобилок і льох, гладили їх, давали сухарика, а той бурака альбо оберемок сіна, худобі з копитами і рогами, золотим, що з п'ятачками. А то й просто тулилися до грив чи теплого боку, звіряли своє горе і обіцяли не забути, якщо все-таки попрощатися доведеться. Дехто й різав, аби не дісталося бозна кому. Доки не забрали перших таких розумників, ботунців за шкідництво щодо майбутнього колгоспного товару. Навідувалася ціла така компанія: голова колгоспу, товариш Федоско Без, сельсоветський голова, участковий міліціянт, 2-3 стрибків і безпримінно уповномочений з району, а то й 2, вже кілька раз і до обійстя троцюків-зозуликів. Примітка: стрибки – члени істребітельських отрядів по боротьбі з бандитизмом. Тато Антін все обіцяв, що тут надумається. Ну, трішечки ще подумає, ну, деньок другий, щоби остатні сумління отеї сельські несознательні прогнати, бо ж засіли десь там у неграмотній забитій голові. Ви, дядьку Антоне, так не шуткуйте, сказав Федоско, бо то опасно для вашого здоров'я, а воно у вас, як звісно, не вільме крепке. Точно той во не крепке, потверджував сільрадівський голова. Тож пиште, думайте, Антон Митровичу, і той во заявлення на стол, і той во без зазрення совісті з піснями в світлу жизнь, котрая з-за вугла буржуйського виведе. Уповноважені з району цікавилися з крицею в улесливих голосах, чи вони, бува, не піддалися на агітацію українсько-німецьких буржуазних націоналістів. А то ж вороги українського народу і такого трудящого люду, як вони. А ще їм відомо,
що син служив у Червоній армії, і покійний чоловік Соломії Антонівни поліг за правое діло і світлу колхозну жизнь. Тут неодмінно до Соломії приходили, апелюючи до неї, як вдови загиблого фронтовика. Соломія відказувала, що вона хоч зараз, Федосько притім бумажку тиць, та хотіла би з батьками разом, то й напишуть, що тре разом. Дивіться, бо терпець не безпредельний, а син ваш мо і сам у полон здався, сказав за другим разом уповномочений. Та й ви, умовно кажучи, середняки, до Куркулів недалеко. Вони все про них знали, як і про всіх. Холодок вкидався в душі і за комір. Зволочі, сказав Антін, коли вийшли. Хоч би сина не чіпали поторочче. На третій, а мо четвертий, ні, при ній четвертий, бо раз вдома не була, цей п'ятий, уповноважений, виявився іншим. Молодий, високий, піджаристий, при галстуку. Лице обвітрене, трохи заокруглене, а очі, боженьку милий, очі геть, як у неї соломки сині, мов би перехлюпнулися з нейних очей. Коли він озвався, голос виявився негучним, як у попереднього польномочного, приємним і якимось звичним і незвичним водночас. Людським уже потім визначила Соломія. Він сказав, що агітувати, а тим більше тиснути грубою силою на них не збирається. За колгоспний лад агітує саме життя. Не збирається і приховувати, труднощі є чималі. Особливо тепер, після війни, коли ще не відбудовані знищені фашистами села і міста, фабрики і заводи, але вони відбудовуються, і недалекий той час, коли на їхній святій, хоч і сплюндрованій ворогами землі, не лишиться жодної руїни. Так і сказав: святій козацькій землі. Землі Наливайка, котрий і тут на Волині з панами боровся, і Гонти та Залізняка, про яких писав батько Тарас, чий портрет у вас висить поруч з іконами. Що ліпше в гурті чогось добиватися, то самі знаєте. Певне ж не раз на толоку збиралися, щоб хату комусь звести, посадити чи викопати картоплю. То знаєте, як швидко діло йде, робота спориться. Ось уже і крокви зводяться, і квітку на кроквах ставлять. Такою народною толокою, коли один за всіх, а всі за одного, коли немає багатих і бідних, а є плече твого сусіда і друга, є робота в колгоспі. Хата у вас не бідна, і начиння в оселі не бідне, отож трудитися вмієте. То чому б не потрудитися в колективному господарстві? Я розумію, що все нове, незвичне, але повірте, ви ще з удячністю згадуватимете мої слова. Даруйте, що молодий, чогось намагаюсь вас учити. Тільки ж то наука підтверджена самим життям, бо те, про що поет писав, наш великий Павло Григорович Тичина, люба сестренько, милий братику, попрацюємо на Хрещатику, дало свої плоди. Київ знову стає красеним, і красивішає наша українська земля, сказав на завершення. А все тому, що гуртом, толокою народ наш трудиться. Так казав той чоловік, справді молодий, з простою, а переконливою мовою. А Соломія раптом спіймала себе на думці, що не так вслухається в сказані ним слова.
як у сам голос. Голос, який ніби вже десь чула. Чула і ждала, щоб почути знов. Зашарілася, одвернулася. Проти своєї волі зашарілася. Бо де ж би мала чути цей голос? Вже як виходили, на дворі він затримався трохи, стиха мовив до Соломії. Вам, звісно, казали, що ви дуже вродлива дівчина. Я не дівчина, я вдова, сказала Соломія. Я знаю, почула відповідь. Але для мене ви все одно дівчина. Наша українська дівчина, про яку колись закохані поети пісні складали. І тепер співають. Такі, як ви, не сіль, а любисток цієї землі. Її небо. Вибачте, розговорився. До побачення. Бувайте, тихесенько прошелестіла Соломія. Ти ди, сказав тато Антін, як айтувальники-умовляльники до сусідів уже зайшли. Кажися, повномочений на нашу соломку оком накинув. Може, по знакомству должность, яку в тім колхозі дасть. Та ну вас, тату, гнівно сказала Соломія. Тоже таке вигадайте. Ну, а чом би й ні? Не все ж рубці чоколяди великою ложкою до рота носити та вершки збирати. Ти де, як балакати вміє? Тато направились до хліву. Соломія ж стояла посеред двору, як нововиросле деревце. Знаю. Сказав цей чоловік на слова, що вона не дівчина, а вдова. А для мене ви дівчина. Як там українська дівчина, про яких пісні складають. Любисток. Багато всяких слів чула в житті Соломія. Звикла й до того, що нею захоплюється. Але ці слова були особливі. Та ну, що ж то я зараз думаю і про що, подумала Соломія. У колхоз йому треба завербувати, ото й усього. Руки в нього панські і лице пещене. Ну, й не пещене, а не наше, не сільське. Кільком то вже дівчатам голови задурив. Направилося й собі на город. Воно полотяще скілько, роботи не переробити. Вже на городі згадала цього разу. Ніхто з прийшлих не сказав, що вона вдова фронтовика, того має бути сознательна. Випадково це навмисне. І бумажок до рук не тицяли. І раптом зашептала. Хто там казав, що я біла відьма? Любка? Вірка? Якщо я така я відьма, хай і біла, то хай. І осіклася. А думка вже злетіла в голові. Її не викинеш, як вирване зело. Не втопчеш у землю, не закинеш ген туди на межу, як непотрібний на городі камінець. То була думка про те, що вона ще раз хоче побачити цього чоловіка, це хлопця. Та яка різниця, тільки побачити і все. Вона йому не рівня і ніколи рівної не буде. Нічого іншого на думці немає. Тільки побачити. Ще раз і все. Може, вона помилилася, що очі в нього такі самі блакитні, як і в неї. Звісно, помилилася. Розділ 9. Товаришка Соля. Чекання виявилося даремним. Ще раз приходили агітувальники, розмовляли погрозливо, попереджали, що то востаннє. Далі будуть інші міри, уже доволі грубо, але молодого уповноваженого з блакитними цейкими там очима серед них не було. Соломія набурмосилася, засумувала, та через пару днів наказала собі: викинь, жінко, дурне з голови,
Було і загуло, вивіялось, майнуло, як легка завійниця серед зими, як сліпий дощ серед літа, як пізня осіння веселка. Було і нема, хоч житиме ще довго у зіницях пам'яті. Така моя доля, сказала собі Соломія. А яка? Це то бісик висунувся і язичка висолопив з-за плечей нейного, а мосиничка в саду цвірінькнула. Самотня, подумки, відповіла Соломія. Хоч бери, та тепер, як хто ще посватається, йди за першого ліпшого. Була, однак, певна, тепер і свататися ніхто не прийде. Надто перебирала, в селі знають, скільком одмовляла. А пізньої осені, 49-го року, таки подали заяви. І самі, одну з 2 корівок лиску, 2 коней, теличку, свинку, частину птаства, по 3 курки і 2 качки дозволили оставити. Плуги, віялку, косарку відвезли за 2 походи на колгоспний двір. Конюхом піти, альбо як, сказав тато Антін, як вернулися з того сумного походу. Жалько ж коненят, хто їх там, так як я, догляне. Була б рука справна, я б на тракториста пішов учитися. Кажуть, на курси набирають, докинув Василь. Василь саме за тиждень перед тим вернувся з Росії. І на хрестинах у Вірки побував, а як прийшли з хрестин, то трохи підпитий, і розказав дещо про своє 3-річне життя у тім далекім Кірові. Кочегарив і жив там же при кочегарці, у маленькій кімнатці, де тико й добра всього, що топчан, вішак та тумбочка при топчані, на яким снідав і вечеряв, бо обідати дозволялося безплатно в солдатській їдальні. На роботу влаштувала Рувка. Вона ж і приписатися помогла. Все могла. І всюди пролазила. Чим-то вже Василько потім зрозумів. Сказав не те, щоб гірко, а якось так, що у соломки в грудях замолоїло, яка у нього любов це наваждєння була. Як виглядав, чи прийде Рувка. Ну, Раїска, тепер мимо котельні, як булкав часом коло того офіцерського гуртожитку, де Раїска за своїм Олегом квартиру окремо мала. Бував у них там в гостях, бував. Раїска сама запросила, а на його очах, випивши, обіймала і цілувала Олега. Гра та була йому обідна і прикра, і все ж терпів, бо боявся позбутити й такого щастя, хоч зрідка бачити Раїсу. Гра, бо невдовзі по тому, як у місто вийшов, то стрітив Раїску в обнімку з молоденьким лейтенантиком. Ну, та всього було і всього набачився, а обірвалося те щастя, мука після того, як Райка сама до нього в кочегарку прийшла, якось уже посеред ночі. Пахло од неї вином і парфумами. Василько знав, що капітан Олег Боришко десь там у Москві, а ввечері її вікно в гуртожитку не світилося. Раїска скинула свою дорогу норкову шубу, лишилася у в'язаному бордовому платті і спитала, чи є ще у нього щось випити. Василько відповів, що немає. Не водилася тут у нього ні горілка, ні вино. Раїса сказала, що хріново, вона ще б випила, бо вже тверезіти починає, а спати не хочеться. Ну, раз нема, то ні, без випивки не обійтися. Вони ще ніколи не пили удвох, не пили з Васильком. Василечком на брудершафт.
ти хоч знаєш, що то таке? Спитала вона. Знаю, відказав. І вона засміялася. Що не такий вже він і селюк? Обтесався тут, чому б ні? А на брудершафт вони таки вип'ють. Візьми там у сумиці ключі від квартири. Збігай, принеси пляшку червоного вина на кухні, у барі, над столом. Василько пішов і вино приніс. Ще навздогін Раїса сказала, що може захопити і фужери, а втім не треба, вип'ють із горла. Чи в тебе є тут у щось розлити? У мене є склянка і кварта, сказав Василь. Яка розкіш, склянка і кварта, засміялася Раїса. Стакан і кружка, солдатська подружка. Кружка, небось, алюмінієва? Люмінієва, потвердив. Яка прелість пити червоне віно з люмінієвої кружки. Її посмішка стала ще ширшою і насмішкуватою. Неси, там є одна загранічна пляшка. Олег із Москви привіз, то бери її. У нас буде нічна оргія, шик і блеск. В холодильнику є трохи сиру, то теж візьми. До вона якраз підійде. І штопора не забудь захопити. Василько не розповів сестрі тільки, як він зайшов до квартири, і вже взявши пляшку з вина з написами, не нашими буквами на етикетці і шматок сиру, заглянув в кімнату і побачив на бильці ліжка легку ажурну одіж. Не стримався, підійшов і зрозумів, що то комбінашка. На стільці лежали панчохи. Василько не розповів, як він таки взяв у руки ту комбінашку, вдихав їй аромат і цілував, як підняв і притиснув до обличчя тонкі темно-сині панчохи, як, мов у якомусь чаду, заглянув до шафи з одягом і довго стояв, як одурманений біля її суконь, і ще з десятка різного кольору нижньої білизни. А як отямився, то вибіг з квартири як ошпарений, мов би хто гнався за ним чи застав на чомусь гарячому. Ти часом не пограбував квартиру? Раїса спитала насмішкувато, коли вернувся. Пограбував? Ну, так довго ходив. Не зразу до квартири втрапив. Ой, чи? Засміялася. А може, дещо роздивився? Він спалахнув. Вона лежала на його тапчані, прикрита тою дорогою шубкою. Ось вирішила попробувати екзотики, засміялася знову. Я ще ніколи не ночувала в кочегарці. Не виженеш, сподіваюсь? Нє, видихнув. Корка з пляшки вони таки вибивали ножем, бо коркотяга взяти забув, а коли випили, він зі склянки, вона за свою примхою з солдатської алюмінієвої кварти, то й відкинула шубку. Лежала гола голісінька, в одних тільки панчохах, але тілесного кольору. Після тієї ночі кохання, а кохатися вона вміла, ой, як уміла, він вирішив. Ще раз заманить цю заразу, цю лярву до себе і вб'є. Навіть молотка приготував. А тоді, здається, і піде під розстріл. Отаке рішення було після першого і останнього його кохання з Руфиною. Першого й останнього? А хіба ти? Соломія затнулася, бо згадала той літній ліс, нічні силуети Руфини і Василька, її сороміцький шепіт і хихикання згадала. Що я? Ну, дещо вона мені і раніше дозволяла, тільки не найголовніше. Ось так. Ну, ти ж її не вбив?
Не вбив, бо сама ще приходила. Сказала, що їй зі мною сподобалось. Понравилось, бачте. Не сподівалася. Ну, я раптом побачив усе, як є. Хто я для неї і хто вона. Марго пройшло. Вона ще скандал учинила там, цілий погром у тій моїй кімнатці. Репетувала, щоб духу мого більше не було в тому Кірові. Ну, я й розчитався на другий день. То ти, коли то було? Навесні. Де ж ти був цих півроку? Більше, як півроку. 8 місяців. На стройку там завербувався. Прописка ж у мене городська була. Ну, я додому стидно було вертатися і ще хотів ще раз неї побачити. Після всього. Ну, не дивися так, сестричко. Хотів переконатися, що все прийшло. Побачив. Так, раз у місті з чоловіком нейним Олегом. І так стидно мені стало. Він щось там казав мені. Вона зирила і посміхалася насмішкувато. Спитала тільки, то ти не поїхав? І більше нічого. Нічого не сказала, а я злодієм почувався. Бідний мій братику, сказала Соломія. Погладила по голові, як маленького. Ну, вона там добре освоїлася, сказав брат. По-руськи шпарить хоч куди, і вообще офіцерська жона, мов би не з нашого села, артистка перший клас, тільки з душею червивою. А мой зовсім без душі. Брат прихилився до неї, потім на коліна поклав голову. Сиділи в темряві, не запалюючи світла, довго, нахилені одне до одного, як у дитинстві колись. І знову Соломія подумала, що був би Василько їй хорошим чоловіком, якби не був братом. Та через 4 місяці після приїзду Василько став одруженим чоловіком. Весілля заспівало, заграло, задзеленчало бубенцями весільними, як Соломіїне влітку заразу після стрітення громниць. А трапилось то так. Серед зими, зразу по Різдві, до їхньої хати Варка завітала. Молодша сестра Юрка, вірченого, покійного чоловіка, ота сама, котру Вірка вирвою, видрою називала. У цій дівчині справді було щось от того звіряти худорляве, загострене личко, сама довга та худа, носик вгору задирається, очі зеленкувато швидко бігають. На язик гостра. Рота частенько любить роззявляти, а як роззявить, то строчить, як із скоростріла. Примітка: скоростріл – кулемет. Ну, зайшла та чемно привіталася. А після розпитів про батькове та матерне здоров'я, про племінників, сказала, що Василько їй потрібен. Щось у нього спитати хоче. Василька не було вдома, до свояка подався щось там помогти. Варка спитала, до кого саме. Вони сказали, і вона: то дякую, я вже пішла. Щось мені на душі тривожно. Мама Соломія після того приходу. А що тривожно, Соломія? Щоби чогось не сталося. Та що такого мало статися? Хіба знаю? Отака мова. І дивна мамина тривога. А виявилося, як у воду гляділа, і камінь угледіла, що кола по воді пустив. Вернувся Василько, то коли сказали, що Варка прибігала, коротко кинув: я знаю. Відки? Стрілися. Чого ж то вона хотіла? Та так, побалакали про одне діло. Отака друга мова-розмова. А під вечір
Уже перші зірки на небо висіялися, до хати ступили неждані гості. Вірчині, свекор і свекруха. Метро та Параска, батьки Варчині. По передмові, погода, чутки загорянські, колхозні новини, і вимовив Метро те, що ошелешило. Діло таке, Антоне і Соломії, що скажемо, за чим і прийшли. Ми думаємо, ви те, звістя знаєте, а як не, то скажемо. То кажіть, мама Соломія чогося дрижачим голосом. Тут у розмову Параску вступила. А те скажемо, що повинен ваш син Василь на нашій дочці Варці женитися. Таке от діло виходить. Здавалося, в хаті бомба розірвалася. Амо граната. Багато їх за ці роки в силі і за селом рвалося, та людей калічило. Тільки ця бомба, ця граната була безгучною, а за нею тиша міцним попружжям оповела хату. Примітка. Попружжя реміняччя. То як вони між собою зговорилися, то й ми не проти, порушила зловісну тишаницю першою Соломія старша. Варка ваша вдатна дівчина, хич і молоденька ще. Це зговорилося насчет женячки, того не відаємо, брехати не буду, цього разу суворіше сказала Параска. Не каже дочка. А от про що друге зговорилося, то точно. Понесла наша дочка од вашого сина. 3-й місяць, як груба вже. Соломія старша зойкнула, тоді вже до сина. То правда, Васильку? Василь мовчав, чоло нахмурив, губами ворушив, не то щось жував, не то слова шукав. Та щось я їх ніде не бачила разом, не витерпіла Соломія молодша. А хіба ти скрізь за братом ходила? Параска, видно було, ледь стримує кипіння. Хіба свічку над ними тримала? Якщо вже на те пішло, то, каже дочка того вечора, як вірченого бахура охрестили, те случилося. Пождіте, Соломія дочка, кажете, того вечора. І як то могло статися, як ми з Васильком разом додому йшли, а після він з хати не виходив, точно знаю. Ми тоді довго разом сиділи і говорили. Хіба ваша дочка під вікном стояла? І от Василькового голосу грубіла? Ну, то сказати всяке мона. Параска руки в кулачки склала. По-доброму виходить, не хочете розумітися. Ще раз пождіте. Соломія молодша аж стала з лавки. Ми ж з Васильком разом на випровадених до війська Михася Борисового були. Після Дмитра, перед Михайлом Архангелом, точно на Кузьми Дев'яна. То хіба ж не ваша дочка, тамочки коло Михася того сиділа, і всі казали, що то Михасєва дівчина, невеста, а Матрунка, мати того хлопця, ще й бажала, щоб Вірка з війська їхнього сина дождалася. Що не було такого? Це не чули? Ви то теж, вроді, звиняйте, не упилися тоді? Та Параска вже й собі звелася. І стала у войовничу позу, от кулачки перед очима засуче, як то вміла. Що чули? Те не отказуйся. Та сказати всяке мона. Слово воно, звісно, не горобець, але й не латка, щоб до діла пришивати. І тут громом пролунав тихий Васильків голос. Вони правду кажуть. Мав я з Варкою діло. І женитись не отказуєш. Васильку, сестра зойкнула. А що, Васильку, зновика Параска? У всякім ділі правда найперша, правдонька і щирість.
хоч і гірка, але правда. А туточки гіркоти, може, й на макове зернятко. Зате меду, гадаю, нашим діткам у житті не бракуватиме. І все ніби на добре злагодилося. За стіл сіли, блящину житнього самограю, тепер тику його все ліпили, подужали. Слова промовляли поздоровленські, хоч і насторожені спершу, та все добріші, святковіші і обнадійливіші для себе, для несподіваних майбутніх родичів. А як трохи впилися, то жінки й обніматися і цілуватися почали, свахами їдна їдну називати. Василько докидав часом і своє якесь слово, тільки очі в нього наливалися сумом. Все більше таким сумом, що як вода з наповненої циберки на ноги приливається, мокрить і холодить, шпори в пальці заганяє. Все те Соломія сестра добре бачила. Душу їй зновика жаль обсідав і накидав темну хустку, гіршу за вдовину, що не скинути і не замінити. Злість їй росла на брата, котрий хто зна чого звалив на себе чужу провину, і хто зна чого з дорости, з доброти на себе ярмо самохідь вдягав. Мало йому пережитого. Соломія жувала капусту, хрумала з квашеним огірком, хміль неї не брав, та злість на зубах теж не перекушувалася. — Чогось ваша соломочка та сумненька, — сказала Параска. — Вип'єм, доцю, за щастя братове, за долю, що теперка насідало, считай, сімейне всілося. Щастя не самогонка, пекти людину немає, — отказала Соломія. А як нарешті вибралися гостювальники-насильники, то вона дала волю своїм справжнім почуттям. Ніколи доти в житті не була ще такою злою і гістеричною. Вона, лагідна соломка, на брата кричала, аж миски у миснику здригалися, а тоді кинулася і кулачками в груди, а далі за плечі трясла, як суху грушу. Мало тобі дурної оцебенської руфки. Примітка оцебенська фальшива. Не намучився ще, та ліпше б я з тою віркою вас звела справді, хай і на троє чужих дітей пішов би, ніж те вервисько засобачене собі на шию садити. Вірка то таки людина, а та пащеку з маленства не закриває, та колючки чортополоські по боках сіє. Люба, соломочко, то вже Василь сказав, як сестра трохи заспокоїлася. Мені вибирати, на кому женитися і кого на шию садити. Хіба ти свічку тримала, чи неї потому задмухувала? Соломія на те не вірить, що між ними щось було. Та ж відомо, що Варка з тим Михаськом вилупком гуляла, його мати вже й невісткою називала. Казала, вернеться син з війська, якраз до них пір підросте невісточка. Мов їй би добра така, бо сама, як вирветься, з 3 болячок зсукана. А щоб така до нашої хати прийшла, та ще й з животом от чужого наворотника, не буде того. Так ото сказала Соломія, а вигоравшись, вийшла з плачем. Аж Соломія старша мусила заспокоювати. Що ж то було у мені? То ж наче й не я, подумала Соломія, як виплакалася. Брат простіг їй рушника. Витри сльози, а ліпше вмийся, сказав. Голос його був стомлений, але якимось незнаним досі нею світлим, чи що. А от чого б тут світліти? Вона так і лишилася при своїй думці.
дитина у Варки не од Василя. Те підтвердиться аж улітку. А до того весілля мусили зробити. І троїсті музики грали, і все було, як у людей. Все, та не все. Між Соломією і братом уперше за весь вік пробігла чорна кішка. Розмовляли, ніби як і перше, часом і жартували, тільки камінь з душі ніяк не міг звалитися, не міг. Вперше Соломія зрозуміла, вона не знає брата. А брат не хоче до кінця відкритися. Точніше, зовсім не хоче. Чого? Вона не знала. А як тепер достукатися до його душі? Соломія теж не відала. Перебирати бульбу, готувати до висадки, кидати жменями овес у грузьку весняну землю. То все було знайоме. Тільки тепер робили разом 10 жінок, і те називалося словом ланка. А над ланками була бригада, і бригадир начальником Стьопка Мартин. А Марта, Мартоха, його мати, була у їхній ланці. А ще Вірка, Люба, Настя, Явдоха, Репина, Літка, Катька, Гафія. Всі свої, знакомі, з їхнього кутка. І 10-та, вона, Соломія. Маму Соломію призначили робити на ферму до телят. Тато Антін хотів конюхом, та сказали, що конюхи уже є. Федько, Куси і Петро Бартусьов мусив прицепщиком на трактора згоджуватися. А от Василь наполіг хочу теслярем і все. У будівельну бригаду. Дарма, що рука скалічена, 2 пальців нема. Так хто, казав, на лівій, а правою вміє так орудувати, що хай хто спробує за ним угнатися. Коли вдома сказали, що це вже не заважка робота, скупо кинув, хату свою ставитиму. Ну і добре, одверто сказала Соломія, бо уже на 3-й місяць життя у них після Варчиного приходу стало нестерпним. За роботою жінки питали, як то там невісточка ваша, ну як? Медова весна у них. Правду кажеш, Соломко? Як то Василькові з тою заразою? Добре. Не могла ж сказати про щоденні вилязки сварки, про те, що Варка заповзялася на себе владу в хаті перебрати, що зривалося чуть що, і те й не так, і друге, і миску не так поставили, і хату не так підмели, і неакуратні, і не такі, а сякі, а на неї вовком дивляться, і чоловік завше материн чи сестрин бік приймає. Те почалося вельми скоро. Василько віджартовувався та хмурнів з кожним днем. Мама Соломія знічувалася і мовчки сльози втирали. Соломія спершу так само мовчки з хати виходила, а потім стала відповідати. От сварок хата дрищала, ніколи в них такого не було. Зрештою, все закінчувалося Варчиним плачем і словами про те, що вони не хочуть дитини і навмисне сваряться, аби в неї викидень був. Тож робота в ланці для Соломії як оддушна. Крім бульби, сказали, вирощуватимуть цукровий і кормовий буряк, ну і жито та пшеницю, яку теж посіяли, жатимуть. Раз то після Пасхи було, Соломія одважилася. По сварці, яку братова знов зірвала, хоч вона й більше мовчала, за хатою на лавиці сиділа, Соломія до неї підсіла. Та зиркнула, копу золота подарила, хотіла встати, та Соломія неї за руку і стисла міцно. Завжди. Маю щось сказати. А що ви те доброго можете сказати? Варка одразу залісна. Щоб я вам усім дупа лизала?
Хіба тебе заставляють щось важке робити? Це принижуємо. Та ж бережемо, бо знаємо, що дитину носиш. Все одно не любите, ненавидите. Пустіте. Не пущу, сказала Соломія. Не пручайся. Я сильніша за тебе, і не репетуй не поможе. Скажу пару слів, а тоді роби, як хочеш. То кажіте, мене ще робота жде. Соломія пустила Варчину руку. Тоді подивилася на неї. Трохи ближче посунулася. Чого ж вона таке зле, це дівчисько, подумала. Може, треба потерпіти, доки не родить. І спитала те, що давно мала висловити, що давно мучило. Любиш його? Що, яке вам діло? Аж викрикнула, задрижала. Я не про Василя кажу. А про кого? Любиш Михася? Знав за рибу гроші. Скільки можна? І на ноги зірвалася. Стала, руки в боки, лице перекошене, аж злякалася Соломія, на нього глянувши. Значить, любиш. І хто ж у тім винен? Я? Це Василько. Щоб ви те вигоріли з вашими Васильками і Михасями. Помчала до хати і там залящала. Соломія пішла й собі. Там Варка гістерично кричала до свекрухи, що в цім домі їй життя нема, що йде до мами, вертається, ліпше там у гармидері жити, ніж у цім гадюшнику. Заткни пельку, Соломія гаркнула так вперше в житті. Бо зараз макогоном по пиці получиш, хоче груба. Варка схопила макогона і до Соломії. Нате, бийте, на Сибірі там теж бульбу тре садити, і ліс валити тре, бийте. Соломія вирвала макогона і жбурнула в куток. Мені шкода тебе, дівонько, сказала, а тоді до матері. Ходімо, мамо, на город, бо скоро і в ланку йти. На городі вони повели мову про те, що коїться з невісткою, що не може ж вона бути такою злою просто так, а якщо зла на Василя, то хіба за те, що знехтував нею. А якщо знехтував, то коли? І це було насправді щось між ними, між цією окаяницею і їхнім братом та сином. Не про таку невістку я думала, гірко видушила мама Соломія. Сказала уже не вперше і не вдруге. І я не про таку братову бачила в хаті, додала Соломія. Вони садили диньки по бульбі, а до голови раптом пісня про огірки полізла. Примітка. Диньки – гарбузове насіння. Пісня про огірки полізла до їхньої голови. Посаджу я огірочки, виростуть 3 дочки. Прийдуть в хату та й 3 зяті, щоби їх узяти. Пригадала Соломія цю пісню і стала пригадувати, як то там далі, про синів, що як великі гарбузочки, і про те, що на них 3 одна невісточка, яку поділити не можуть. Слова не пригадувалися, бо не співала душа, бо вона плакала, щось сказала мама, а Соломія не сприймала маминих слів. Щось просилося до голови, бідолашної голови, у якій так усе переплелось. У неї не склалося життя. Тарас припав невідомо де. Думала, хоч у другого брата складеться. Не вийшло. Застогнала Соломіїна душа. І раптом, хто як по тім'ю вдарив. Вона подумала про те, що думка вразила, такою незвичною була, а що як справа не у Василькові і не в тому витрішкуватому Михасеві, що десь там у солдатських кирзаках топче чужу землю. Блискавка
пронизала Соломію, і в тій блискавці вона побачила лице, а за тим і поставу ще одного чоловіка. Тільки хто він? Невже є він той, хто насправді образив цю дівчину, зробив її такою злою, ще злішою, як була? І вона вирішила відомстити цілому світу, а насамперед чоловічому родові. Просто образив чи зворохобив, покрив, а мой насміявся при цьому. І що робити? Як зарадити? Рятувати неї і брата, але ж як? Соломія нічого не сказала матері. Та несподівана думка переслідувала і в полі, де садили бульбу, і увечері, і дорогою додому, коло колгоспного двору, де ставили крокви на телятнику, і де вона знала, що працює Василь. Побачила чоловічі силуети і вирішила, що заверне до брата. На ходу продумувала, як розповість про те, що прийшло до неї, про когось третього. Та не одважилася сказати, як і матері. Розмовляли про сьогоднішній день, роботу. Соломія навіть про сварку чергову не розповіла. Коло воріт їхніх Василь мовив: «Потерпи трохи, сестричко. На тім тижні фундамент на хату закладатимемо. Я з головою говорив, лісу казав випише. То диви, за рік і поставимо». «Який же ти бідолашний», – подумала Соломія. А вдома Варки не виявилося. Соломія мама повідомила, що невістка виконала таки свою погрозу і наказувала, щоб не пробували неї назад вертати. У матері своєї житиме. Що робитимеш, синку? Підеш перепросити, це хай буде, як є. Не знаю, мамо. Мабуть, доведеться йти. І тут Соломія схопилася, як ужалена, очі горять. Я піду. Ми сьогодні з нею сварилися, мені й миритися. І мов би боялася, що спробують спинити, кинулася до дверей. Вечір остудив Соломію. Справді бо, тре зважити, що носить дитя під серцем та халамидниця. 6-й місяць уже кінчається. Якщо вірити нейним словам про строки, могла б і стриматися. Тільки чого ж вона таке її слова завсіди дошкульні вибирає? Хай перепросить. Жодного словечка не каже далі. А ще 3 місяці пробіжить, а там і рік, і переберуться в свою хату. Коло пранів, як кликали Варчиних батьків, стояла Вірка. Чуло моє серце, мовила, ступивши навстріч. Альбо він, альбо ти прибіжиш за тою цяцею. Їй-бо подумала, що тебе варто ждати. Звідки ти могла відати? Стомлено сказала Соломія. Бо не єден день з тобою, бо знаю тебе, як облуплену. Ну, мусив хтось прийти? Мусив. Туди тобі дорога заказана. Поб'ють і плакати не дадуть. Все їхнє кодло зібралися. Того й стою тут, щоб попередити. То що ж робити? А нічого, сказала Вірка. Бо нема тутечки вашої невісточки, засранки тої. А де ж вона, Соломія? Ну, Вірка й відповіла, що пригналася Варочка, малотатарочка ще по обіді, довго молилася, як то неї обіжають, та коли мати врешті-решт зібралася, щоб іти дочку захищати, і батька на те підбивала, Варка сказала, що ніякого захисту їй не тре і нічого не тре, що їй все те набридло, що жити ні там, ні дома вона не буде, а піде, поїде світ завчі. Параска, звісно, забідкалася, куди ж у такім положенні, а донька і на матір нагримала.
Не ваше діло, куди я поїду і в яким положенні. До батька справжнього моєї дитини кричала. Поїду, хай приймає. Умів з роботи, той догляне. А не, то в міліцію поду. Мати, в яку міліцію, як ти заміжня жінка? І що ти таке мелиш? Ти ж сама казала, що загрубіла од Василя. А ми ж тобі повірили. Варка тоді. Повірили, бо дурнеї. Як я могла з тим старим дідом та ще скаліченим знатися? Отако викричилася і кудись подалася. А вечором, годину десь тому, вернулася, якусь одежинку до торби вкинула і побігла. Мо до родичів якихось, а мо справді рішила кудись поїхати. Тож вар'ятка, тарганів укупі з блохами повна голова. Так казала Вірка, а Соломія враз подумала, знає, що далі чинити. На криву придебенцію є випрямлячка, кажуть люди, тож мусить тую випрямлячку найти. Тепер уже вона швидко-шмитко посагонила, а далі побігла. Не сім'я, а вар'яцький колхоз з дурнем-бригадєром, сказала навздогін Вірка. Та коло ставка, на краю села з табличкою зупинка автобуса, яку недавно припнули, ніякої Варки не було. Старенький автобус десь із минулого літа трюхикав через їхні загоряни 4 рази на день. Й поїхала дурна Варка надвечірнім. Родичів у них, здається, нема. Переночує на залізничній станції, що й за автобусну правила, а вранці ту-ту. Ну і дідько з нею. Чого було за нею бігти? Правду кажуть, за дурною головою і ногам нема спокою. І тут згадала Соломія, що хтось сказав, з весни став автобус ходити рано вранці з Любомля, під обід назад, тоді з Новика на Шацьк і назад. Тут побачила на стовпці на таблиці написи якісь. Стала вдивлятися. На силу прочитала в темряві: на Шацьк 8:30, 15:10, на Любомль 12:30, 17:20. Ну, так і є. Можна й додому вертатися. І все щось муляло Соломію. Щось муляло. Якщо за годину перед тим, як вона до Поронів навідалася, Варка побігла, то на автобус не встигла. Тоді що? Куди поділася? Подалася пішки до міста? Зрозуміла Соломія. А вже ж, це є дурне, зварйоване дівчисько, почала полопішака. Піша драла, крізь ніч, як оглашенне, крізь пітьму, власні страхи і тривоги. Вона мусить наздогнати. Соломія рушила шосейкою, що зміїлася, огинаючи село, а за селом аж коло могилок спинилася. Не наздожене і не стачить сили наздогнати. Хотіла вертатися, та враз у долинці, за Бригадєровою річкою, під гіркою між селом і Косим хутором, побачила вогнище, а за тим і далеке іржання почула. Зрозуміла, там пасуть коней, тепер колгоспних, їх у нічне виганяють. І вона побігла туди. Конюх, дядько Федько, винирнув з темряви навстріч і неабияк здивувався, неї уздрівши. Привітавшись, почула: що, заблудила? Ба, Соломка Зазулицька сказала, що не заблудила, а тре їй коня. Якщо мона, позичте, хоч і колхозний, за години-дві верну, вкрай тре. Корову шукатиме, чи що? Поцікавився конюх. Майже, сказала Соломія. Пропажу їдну треба найти. Пропажу, кажеш? Мо, як не корівку, то теличку.
Ой, дядьку Федоре, довго розказувати. А це не там воно, твоя пропажа? Конюх показав у бік вогнища. Соломія рушила туди. Підійшла і побачила. Біля вогнища під кущем, на розстеленій, очевидячки, конюховій куфайці, на підкладеній під голови сірій полотняній торбині, спала Варка. Невістка їхня, облудно-приблудна, братова, зміючка. Соломія стояла і не знала, що й діяти. Розбудити? Та як поведеться ця й розпренджена втікачка? Далеко ж утекла. Варка спала, підклавши руку під щоку геть по-дитячому і так само підібгавши мало не під підборіддя гострі колінки. Жовтаве з квітами платтячко відкривало забиту невідомо де ногу, на плечі легка кохтина накинута. Шморкнула носом, смішно пирхнула, мов мале кошеня, і продовжувала спати. Та, певно, відчула на собі Соломіїн погляд, бо тепер Соломія присіла навпочивки і міркувала, як чинити далі. А ще вона майже неприховано милувалася цим зворушливим видовищем, спанням дикої, 16-річної кішки дівчини, котра в сні звільнилася від усіх прикрощів, явних і уявних, злості, ненависті, нелюбові до світу і тих людей, яких не сприймала або вважала винуватими у своїх бідах. Те милування Соломійчине юною безпосередністю і мов би, втечею від усього, чого Варка зазнала, це навіяло собі вдень. Справді не було від кого приховувати, бо конюх делікатно відійшов убік, і почулося його тихе погукування на неслухняного коня. Молоденька жінка глипнула оком, другим. Зіниці враз так розширилися, що поглинули не тільки Соломію, а й вогнище, і лужок, і тьмяний проблиск довколишнього вечора. Звелася на лікті і: «Ви те, звідки? Ви те, що за мною стежили?» «Заспокойся», — якомога лагідніше сказала Соломія. «Я була у вас, дізналася, що ти кудись мала їхати. Подумала, що ти пішки до міста пішла, то хотіла коня позичити, бо мало чого в дорозі могло трапитися. А ти тут». Варка дивилася. Вогонь блищав у темних її очах. І раптом здивування, переляк, ненависть змінилося чимось новим, незнаним. Ви те правду кажете? За мною все таки було? Соломко. Вона подалася назад, задрижала і раптом впала Соломці на груди. Вона плакала ревно і голосно, ця маленька, горда свавільниця. А потім був шлях додому. Соломія ні про що не розпитувала, та вже в селі Варка, схлипуючи, почала говорити. І та розповідь потвердила нейні слова і думки. Дитина мала бути таки од Михася, з яким вона ходила останні кілька тижнів. Але нічого такого не було після того, як вона побачила на хрестинах Василя. Побачила і відчула, як він збурив неїну душу. А Василь був такий холодний і зовсім не звертав уваги, хоч вона до нього давно не була байдужою. А тепер він з'явився, і вона ж до них опісля того забігала, і він сказав тільки пару слів, а потім ще зустрічалися в клубі,
Ну, перед метром на Октябрьську. Як усім до клуба веліли прийти, і танці влаштували. Там він теж до неї не підійшов, ще й посміявся, малявкою обізвав, сама чула. Ну, вона на тих випровадинах навмисне до Михася липла, щоб позлити і Василя, і себе позлити, і тої ночі. Ой, тітонько Соломко, я не знаю, як то сталося, случилося. Захмелена і розсержена я була. А потім вона ждала од Михася письма, а він прислав. Прислав, тільки не їй, а нінці Карасьовій. Ну, подруга ніби неїна. Була подруга, написав, що насправді з тою нінкою видриться і хоче переписуватися. А ще товаришу своєму Петру Оксентиному написав, яка то вона дурна Варка, коли думала, що раз була з ним, то вже на ній сухоребрій титці жениться. Петро про те єдному хлопцеві сказав, ну й коли почула, що, мати замітили, бо вона й надумала сказати, що то Василь спокусив. А батьки до них подалися. Вона ще попередити хотіла, приходила, помните, а потім подумала, хай. Бо ж хотіла бути з вашим братом, думала, він откажеться, та й по всьому, бо ж між ними ніц не було, а він, їй стидно, Господи, як їй стидно, як же їй стидно, що дитина буде на Михася схожа. І він, Василько, вперше сказала Василько, нічим не дорікає, як свариться вона, тико посміхається, і все те злить, і вона й рішила втекти, на правду будь-що буде, і собі коня хотіла, тико не позичити, а вкрасти. Тико як сидіти пробувала, стало їй погано. Дядько Федько на руках до вогню приніс, посидіти сказав, дав води, а вона, ой, стидно, виригала, а потім слабкість така напала, що й заснула. Зневажаєте мене, тітонько Соломко? Спитала Варка вже неподалік від хати. Люба моя, яка ж ти ще дитина? Соломія несподівано поцілувала Варку в чоло. Ой! Варка оцехнулася, а тоді Соломію в щоку і всхлип. Якби ж мене Василь хоч трохи полюбив. Полюбить, пообіцяла Соломія. Варка, правда? Ви те правду кажете? А чом би й не? Чом би й не? А як буде дитя на того схоже? Він же тебе, Соломія не доказала. Побачила, біля воріт їхніх хтось стоїть, здогадалася Василько. Варка теж спинилася, схопила Соломію за руку. Я боюся, зашептала. Вона вся дрижала, била пропасниця. Мона, я не піду. Не дурій, дівонько, тихо сказала Соломія. Ми просто од вас вертаємось. Просто од вас. Тихо й всього. Їй самій хотілося плакати, бо ця збаламучена дівчина нагадала неї ні власні метання, бо ця Варка, зрештою, була щасливіша за неї. Просто була щаслива. Як і Василько. Василько, тому що Соломія враз відчула вірнішої і більш люблячої жінки у брата не буде. І забажала палко, і пристрасно, з усієї душі, аби брат полюбив свою законну жінку. У самої ж заколотало серце. Як то Василько їх стрітить? Мовчком стане дорікати, запобігати перед Варкою. Та Василь
убив їх з маху. Як наблизився він. О, гостюні дорогеї, де то ви так довго швендяєте? Що, пиятику в тестя з тещі устроїли? А тобі, жінко, пора б честь знати. Не ти косвині, а й чоловік негодований. Ану марш до хати. А Варка на тую мову подійшла до свого чоловіка, руками обхопила. Подумала Соломія, обійматися стане, але ж ні. Попругу зі штанів висмикнула. До Василька простягла і тихо так, покірно. Мене, тато, не розбили за мій дурний характер, а чоловік ще жодного разу. А я ж од вас утекти хотіла. Сполосуйте, Василю Антоновичу, аби сісти за 2 дні не могла. Заслужила. Соломія пирхнула, а тоді затулила рукою рота і побігла до хати. Тамечки ж мама Соломія, Соломинка вкупі з трохи осоловілим таточком Антоном, з полоханою білочкою, це то зазулькою з екзицею зирить. Ну й що там? Де тая храпудниця? Бо ж тут вже і Вірка, і сваха з плачем прибігали. Кажуть, мотопитися побігла наша невістка. Отам, за ворітьми. Топиться у відрі зі слізьми, трохи зло кинула Соломія. Як то? Жива? А де Василько? З нею. Душу неїну прасує на завтрашнє свято, сказала Соломія. Як ото теперечка за совєтів кажуть, на численні просьби трудящихся, отако, на честь будущого 1 мая. Як то? А тако, що з присвистом і притопом. Сміюся, щоб не заплакати, подумала Соломія і до Соломії старшої. Витрите, мамо, сльози, бо лід серед весни виросте. Потому хату доведеться рятувати. Слава Богу і Матері Господній, перехрестилася мама Соломія. І сміх, і гріх, і кукуріку. Соломія прийшла до другої кімнати, що теперка одгородили, і впала з розгону на ліжко. Ха-ха, подумала зі сміхом, нагрію, братику, сімейне ложе. Сімейне ложе, то ви тільки казали, отче Андронію, вам, тамечки, добре на тім світі. У раю золотеї яблучка, певно, хрумайте. А як то мені з Новика. На початку літа сталося 2 знаменні для Соломії події. По-перше, на ланьки, тобто в широкім полі, де ото сходи буряків оглядали, це добре зійшли, завітали сам голова Федось Без. Той Федоско, котрого з маленства знали, що недавно парубком з сусідського села Перепічки був, який до Загорєн не раз на вечорниці досвідки навідувався, а теперка важним став і возив у бритці двоколці неодмінну чорну портфелю. Правда, подейкували, що там під папірцями теж неодмінні 2 блящини сороміцьки туляться, одна з казьонкою, друга з самогонкою, смотря з ким стрітяться пан товариш Федось на колхозних дорогах. Це й на шосейці. Як голова до їхньої ланки направилися, Вірка з рукав Соломію торк. Ти тико спокійно, подруга, не крендешися, бо зараз тобі сюрприз буде. Який такий сюрприз? Соломія на торг великі сині блюдця очі виставляє. Побачиш. Спудницю підіткни. Голова на таке й ноги, як у тебе, люблять рогатиків з очниць випускати. Ну, тебе! Таки насторожилося. Яку ще капость удумали подруги. За 1-2 взнала.
Жінки з ланки до голови позбігалися. Вась-вась, тра-та-та, у нас порядок, ні билиночки, ні смітиночки, а бурячки ото витикаються, як солдатики на паради. Сапати завтра будемо. Голова, губи до вуха, очі на жіночі пазухи, як труби підзорні. Котрусь по дупі лясь, настіж його у вухо цьом. Усі, як сонечка, без жодної хмарки, готові за бричкою портфелю нести. От холєрки, посміхнулася Соломія. І чого вони удумали, і чого мені не сказали? А тут Люба Ланкова наперед виступає, і солодко, мов цукеркою цим медом, язика змастила. Федосю Петровичу, прохання є. Ну, кажи, голова насторожно. Трудодні зайві записати. З тим теперка строго. Та ні, Федосю Петровичу, хочемо вас спросити. Поміняйте нам Ланкову. Чого? Без витріщив очі. А ти як, що з тобою? А то, що я не справляюся. Їй-бо, Петровичу, не справляюся. Тяжко мені руководити. Люба мало не плаче. Не справляється, не справляється, засокоріли жінки. Геть не справляється. Геншу Ланкову хочемо. Голова, певно, думав, що його розігрують. Та жінки враз стихли і очима прохальними блим-блим у кружок хоровод довкола голови стали, от-от пісеньку жалібно затягнуть. То що, направду хочете другої Ланкової? Федось Петрович нарешті витирає долоною спітнілого лоба, думає про свою важку руководящу долю. Що за люди цей колхозний народ у спідницях? Хочемо. Ми вже й рішили. І кого ж? Соломку, мало не хором. Соломія зойкоє. Ото сюрприз. Хоче сказати, за що? А жінки переконують голову. Яка Соломка до роботи беручка. І вміє все робити. І теє, як його, по-вченому. Гарнізувати, Люба. Гарнізувати, хором видихають. Голова, здається. Тико каже, що мають те на колгоспнім правлінні рішити. То рішайте. І рішимо. Тико ж Соломія ще недавно в колгоспі. Півроку якихось. Оно є серед вас з більшим стажем. Настя і більше, як півроку, кричать жінки. Більше вона справиться. Ну, добре, здається, голова. Але без покропки та обмивання діло не піде. Затим не стане жіночих, полудньових торбинок та вузликів. З'являється і блящина, і закуска. Соломія не знає, сердитись, це радіти. Нащо то їй? Що то за фокуси такі? Яка з неї Ланкова? Соломко, зараз рота тобі заклею, шепче на вухо Вірка. То ти удружила? Всі, бо ти наше сонечко. Вірчин голос шелестить, а очі сміються. Гойдати, Соломку, гойдати нову Ланкову, кричить Вірка. І подруги хапають Соломію за руки, ноги та підкидають вгору. А другий сюрприз серед теплого, майже спекотного літнього дня, коли пригріває щедре сонце, тільки десь за бугом гримотить, того вони прагнуть якомога швидше закінчити просапування, ще по рядочку і все. На поле заїжджає бричка голови колгоспу товариша Беза. Тільки у бричці двоколці цього разу він не сам. Поруч з ним сидить приблизно одного віку з їхнім головою, а мой молодший чоловік у костюмі і при краватці. Коли вони під'їжджають ближче і гукають до жінок, що підійшли, Соломія йде й собі, бо ж Ланкова,
наближається, вдивляється у чоловіка поруч з головою, і серце всередині спочатку завмирає, наче птах на льоту, в якого щойно поцілили, та за мить оживає і починає шалений танок. Вона впізнає цього чоловіка, уповноважений, повномочний, з блакитними очима, котрий 2 роки тому приходив разом з іншими агітувальниками за колхоз до їхньої хати. Коли жінки підходять, і ще не всі, а 5 чи 6, голова добриденькає і представляє: товариші, жіночки, трудівниці, прошу любити і жалувати новий уповномочний райкому партії по колгоспному кущу Вадим Георгійович Коробченко. Уповноважений, замітьте, голова значливо піднімає вказівного пальця, одразу по 5 колгоспах. А то, можна сказати, вище од інструктора і почти як секретар райкома. Тут Федос Петрович робить широкий, щедрий жест в Соломіїн бік. А то, Вадиме Георгійовичу, наша ланкова, Соломія. Тобто, я хотів сказати, Соломія Антонівна Рощук. Можна сказати, ланкова ударної ланки, бо першими кінчають просапку, тобто обробіток цукрових буряків майбутнього білого сахару. Уповноважений ступає крок, другий до Соломії, і простягає довгу, як і сам, руку, чисту, доглянуту, з тонкими, але, видно, міцними пальцями. Каже тихо, чомусь ледь хрипко: «Ну, здрастуйте, ударна ланкова. Радий знову зустрітися. Пам'ятаєте? Чом би не помнити?» Голос у Соломії зрадницьки здригається. Чому б і справді не пам'ятати? Як не пам'ятати? Стільки було пережито, передумано, чого там вигладжено, переламано в душі, щоб потім подаленіти, відлетіти, як журавлі відлітають у вирій з тужливим криком, якого проте ніхто не чув, і майже забутися. І ось він вертається, її журавель, товариш, великий начальник, великий уповноважений. Не рівняє їй, таємний гість дурних жіночих сподівань. А рука тим часом, рука зрадниця, торкнувшись його пальців, мимоволі гладить їх і доторкається на великому пальці до ледь відчутного шраму. Соломія поспішно віднімає руку, а підняті блакитні озера зауважують, очі в нього зовсім не голубі, не блакитні, не такі, як у неї, а швидше світло-сірі, з синюватим відливом, відблиском, наче небо, яке затягла легенька, напівпрозора хмаринка, що затулила на мить небесну блакить і сонце. Десь далеко гуркотить грім, далеко і ледь погрозливо. Незадоволено. Чого б то? Нічого ж не сталося. Здається, гроза накочується, каже Вадим Георгійович, і до голови. Може, відпустимо жінок Федосю Петровичу, а то намочить таких красунь. А ми не з цукру, задирикувата Вірка. Цимо відвезете до села, Літка. Тільки ж всі не вліземо у вашу автомобілю. Чому б і не відвести? Мо кинете жеребок, кому перший сідати? Уповноважений, здається, за словом до кишені не ліз. І тут напоїна, капосна Вірка. До начальства перша ланкова. Нє-нє, Соломі відчула, як у неї ні з того, ні з сього запашіли щоки. Я з усіма піду. Ну, ще по пару слів, жартів, і начальство поїхало. І всі вони пішли, бо гроза таки стрімко насувалася.
А красивий, зараза, цей повномочений, сказала Євдоха десь по дорозі. Була б незаміжня, не отказалася, щоб десь і притиснув, цей хоча би вщипнув. Панська любов, альганська, як цукерка, озвалася Репина. Не роззявляйте роти, бабоньки, ягуньки, на шовкові подушки. Ситцеві підшивки тримайтеся. А як би не отказалась перевірити, це та панська цукерка направду солодка, і тверда це так. Під бумажкою одна патока розвезена, Вірка сказала, і руки підняла, потяглася. Кішка, цирись. Жінки регочуть голосно, розливисто. Він не такий, мало не зірвалося з соломчиного язика. Брички теж не видно. На заході зате прорізує небо перша блискавка. Соломія починає рахувати, як колись у польській школі вчили, від моменту блискавки до того, як грім почуєш. Виходить 8 чи 9. Близько-близько вже гроза. Чи й гроза в неїнім серці? Господи, хай обменеться, як громовиця, наше село, несподівано думає Соломія. Того надвечір'я Соломія летіла на крилах до своєї доми. Спершу з усіма жінками, з їхньої та сусідньої ланок, котрі, звісно, тієї крилатості не помічали. Пішли були, як звично, через колгоспне подвір'я на краю села, де вже звели корівника і будували телятника та свинарника. Та Соломія сказала, що хоче зайти до своєї дєдини Гапки. Просили ото, аби заглянула, щоб щось сказати. Той пошле, дівоньки-колхозниці, так от за Соломійку йому якось оборонимо нашу ланкову, як буде повномочний красти, сказала Люба. Жінки засміялися. Ходімо, ходімо. Мала підозру Соломія, що все-таки Любка не вельми хотіла з ланкової йти, але чого ж сама отказувалася? Щось тут було для неї таємниче. Та що? Сказала ж про тітку Гапку для годиться. Насправді хотіла коло контори ще раз Вадима уповноваженого побачити. Здалеку видно, бричка стоїть, а самого начальства нема. У конторі, певно. Як наблизилися, Вірка соломку під бік штурх. Мо зайдем, подруга? Чого б то? Та з головою і повноваженим порадитися. Хочеш, так радься. А ти не хочеш? Невже Вірка щось помітила? А інші? У Соловії, при наближенні до контори, колишньої куркульської хати ноги дерев'яніють. Чого б то справді? Ну, стоїть бричка, та й стоїть. Хто вона така? Соломка, хай навіть ланкова для того начальника. І все ж, краєчком ока зауважує його постать коло вікна. Дивиться на всіх їх, як ідуть на неї. Цій миті зовсім десь за селом креше блискавка, і майже одразу за спалахом шарахає грім. Жінки лякаються і хрестяться, спішать, аби до дощу вспіти додому. Хтось жартома, та ліпше в конторі переждемо. Настя, де там? Нащо ми там потрібні? Певно, Федось голова блящиною самограю вже переляк од грому виганяє. Соломія вирішує до дєдини не заходити, бо, мов дома, кури та качки до хліва не позаганяли, та й випране простирадло і дещо зі спідньої білизни варто од дощу порятувати. Так вона собі і Вірці сказала, і додому поспішила. Та там уже й птаство загне до хліва, і випране все порятовано. Приязно Варка всміхається. Після тої пам'ятної втечі
вона з Соломією душа в душу. Селом котиться хвиля дощу, ось-ось накриє і їхній двір. Соломко, ходіте сюди. Чого ж ви те? Кричить Варка з сіней. Як укопана стоїть Соломія. Ось уже важкі дощові краплі б'ють неї по голові, плечах, руках. Вона ж ані руш. Сміється і закидає руки над головою, і враз починає танцювати, як мале дівчисько. А побачивши ту дивовижу, і Варка вискакує до неї. Тобі не мона, свариться Соломія. Простудися й, дитятко, простудиш, марш до хати. А ви те, а я скупатися хочу. Та блискавка і гучний грім заганяють обох до хати. Напасники, свариться мама Соломія. Лою в голові не хватає, що таке надумали. А якби по вас гахнуло? Мамуню, такий добрий дощик, для росту якраз. А літ тобі, Кіко, 16 якраз. Соломія зі сміхом скидає плаття. Думає, що їй чомусь зовсім не встидно стояти голою. І тій ж миті кидається за двері. За нею і Варка, теж геть мокра. Скидай, скидай, наказує Соломія. Живіт у Варки вже геть великий. О, мала на маму свариться. Варка не встигає скинути плаття і аж присідає от потужного поштовху всередині. Що, чуєш? І то добре б'ється, щасливо каже Варка. Соломія враз відчуває, як її захоплює хвиля ніжності до цієї молоденької жінки. Ніжності і заздрості. Бо ще й 17 нема, а вже мамою готується стати. А вона, невже вона так і лишиться бездітною? Мов попросити того повномочного, щоб зробив дитину, кипкує сама над собою. І враз відчуває, як густо великим, аж пекучим вогнем спалахують їй щоки. Ніби блискавка влучила і запалила. Мимоволі торкається щоки, та вогонь не погасити. Зарана йдемо, в що привдягнутися, рятується словами. За дверима чути, як заходить Василь, щось каже, а тоді направляється до них. Ей, чоловіче, сюди не мона, кричить Варка. Сюди не мона, підтверджує Соломія. Наб'єм? Чути, як Василь бурчить. Ну, бабоцтво, то що йому, мерзнути? Певно, теж змовк. Змок? Та хай потерпить, а їм чогось і вдягатися не хочеться. Завжди, каже Соломія. Вона опускається на коліна і цілує Варчиного живота. Слухає, як усередині щось ворушиться. Справді, це ти тільки здається, ніколи не бачила отакого голого жіночого живота з дитиною всередині, з живою істотою. Дивно і трохи страшно. Ще раз цілує і підводиться. Очі братової наповнені слізьми. Щастя. Чого ти, дурненька? Соломія шепче, тулить губи до Варчиного вуха. Зовсім поруч, із хатою, розколює небо навпіл різучо біла блискавиця і, здається, обвалює на землю дощове шатро, аж вуха закладає грім. Тече, біжить, витікає літо. Соняшне й дощове, пахуче і знов тривожне. Час від часу на поле заїжджає уповноважений Вадим Георгійович з головою колгоспу, а раз і сам. Бричка друга, новіша, ніж у Федося голови. Ззаду на сидінні велика квітка намальована. Проходить полем, і жінки це помічають.
найдовше затримується коло Ланкової. Ніби й не дивно. Побіля кого затримуватись, як не коло Ланкової. Потім очі горять, як десяток, а та й більше. Жаринок, одвічна жіноча цікавість. Та Соломія розуміє, тут особлива. А що вона може сказати? Перекидається словом другим про погоду, життя колхозне, яке от-от поліпшиться і на трудодень більше платитимуть, про майбутній врожай, який багато чого змінить. Потерпіть трохи, каже. Соломія згодна терпіти. Тільки чого ж з кожним приїздом стає гаряче під пахвами і ще, да й встидно згадувати. Чого там? І слово жарту кине уповноважний. Вона теж шукає цим отповісти. Наперед шукає. Тільки слова в неї якісь незугарні, а мо просто здається. І ніц не предлагає, то Любка якось питає. А що би мав таке? Ну, ви обоє видні, як з картинки зійшли. Та ну тебе. Ми така пара, як Валянок із черевиком. Ну, то він Валянок, це ти. Соломія гнівається. Не так на жінок, як на саму себе. Нічого між ними не було і бути не може. Не може. А раз Федось голова. Ну, ти молоток, Соломко. Нам стройматеріалу вибив у районі уповномочений цільних 2 машини. Тепер телятник до зими точно кінчимо. І сілку нову разом з трактором, та ще й причепа на осінь обіцяють для нашого МТСу. Тоже наш уповноважений постарався. Примітка МТС – машино-тракторна станція, що обслуговувала колгоспи. А я тут при чому? Ну, мой, не при чому. Хай би забирався вже кудись, думає Соломія. Серед літа на полі, десь за днів 10 після Петрівки, от села чули постріли. Раз, другий, потім ще густіше. Боженьку, на нашім кутку, підбігає Вірка. Та ні, здається, десь збоку. Соломія прислухається. За річкою. А мо на Герасимишиному хуторі. Вже одвекли було од боїв у селі ці довкола села. Хоч не та й не, з'являлися час від часу повстанці і в селі, і раз на поле 4 прийшли. Не з їхніх Загорян. Сказали, що їх не чіпатимуть, що розуміють, насильно в колхоз погнали. А от Федосєві передайте, хай не вельми носа задирає. І бригадєрові теж. По тих відвідинах, подумала Соломія, що й Вадима можуть десь підстрелити. І стало їй зновика зимно, та так, що, здавалося, пучки на руках затерпли. Ще зимніше стало, як уявила, що Вадима міг підстрелити Петро. А ввечері дізналася, що в тім бою коло Герасимихи загинули і повстанці, і стрибки, і солдати, і тяжко ранений сільський голова Клим, котрий замінив дядька Івана, саму ж Герасимиху і дочку Неїну з малим сином та приймака їхнього Павла кудись повезли. Через тиждень потому на світанку, викричавши цілу ніч, родила Варка. Сина, як уперше глянула Соломія на свого небожа, тьху-тьху, Невроцьку-Опецько, здалося геть на того Михася схожий. Похолоділо в грудях. На брата з острахом подивилася, а зиркнула вдруге. Через кількось там хвилин. Та нє, викопаний
Василько. Аж підозра почала закрадатися, шкрябати по душі. Невже брат правду казав? Що було між ними? А Варка, виходило, щось неї надурила. Ніц ти, Соломко, не знаєш, і ні в чим ти не розбирайся, дорікнула собі. Та їй було радісно. Удень тую радість з бабами в ланці розділила, ще й блящину житнівки прихопила та миску вареників з вишнями. Ну, а на полі тут, як тут, уполномочений. Вистрибує з брички, високий, ставний та пахучий, і до них. Ну, чого ти роз'їздився? Соломії аж запекло. Спершу, звісно, блящину під ряднину, а потім і призналася. Таке є діло. Можете привітати, пане товаришу полномочений, нашу Ланкову. Ну, як привітав, дізнавшись, що то за оказія, з якимись трохи соромливими нотами в голосі. А з вашого дозволу я й поцілую з такої нагоди Соломію Антонівну. А чом би і не, та навіть належить, Любка капосна. Та міцніше, бо, каже Соломка, що хвайного хлопаку братик нейну стругнув. Уперше відчула Соломія на своїй щоці доторк його вуст. Короткий, квапливий цьомчик, а жару насипав ціле відро. І щоки з голови раптом охопила всю, і внизу спалахнула, аж задрижала. Пропала ти, Соломко, геть пропала, подумала. Усе ж очі підвела, і тут з його очима такі світлі, скорше світло-сірі, ніж світло-блакитні, стрілася. І відмахнулася, і все ще більше всередині задрижало, бо побачила в тих очах таке бажання, таку пристрасть, вогонь такий, стала шукати руками опори. Що ж то таке, матінко моя, подумала. І тут Вірка, а ще подруга називається. Та ви те геть сп'янили нашу Соломку, товаришу полномочний, то й мене поцілуйте, бо я 3 уже маю. А за жадне ніхто не цілував. Бач, яка ж метка наша Вірка. Настя й собі 5 копійок докинула, а я цим гірша. Воно ж пользительно, щоб голова покрутилася. І жінки оточили уповноваженого, підставляли щоки та зробили його геть бурячковим. Як вирвався з того кола, 2-3 таки цьомкнувши, то до Соломії стиха з хрипотинкою. Я справді вітаю від усього серця, Соломіє Антонівно. То неабияка подія народження нової людини. Дякую. І хоч боялася очі звести, усе ж таки звела, глянула, і раптом, нежданно для самої себе, може б, і за кума пішли. Вадиме, не могла згадати, як ото його по батькові. Вадим, почула і далі. За кума це як? До церкви йти? Та вже ж. Нам не можна. І взагалі-то опіум. І поспішливо. Вибачте, як вирішили назвати хлопчика? Тарасом. На честь Тараса Григоровича. На честь мого брата. На війні він пропав. Воно ніби Іллею, це Володимиром, виходить за святками, та батюшку вже якось попросимо. Гарне ім'я. Він простяг і опустив руку. Ну, бувайте. Ще в інших господарствах треба побувати. До зустрічі. І поїхав. Курява за бричкою тяглася довгим хвостом, а за нею
душа Соломіїна бігла і скимлила на ціле поле. І оте до зустрічі звучало, як пісня, що десь іздалеку чути, знакома, призабута, чогось тривожна. Надією, мов теплим дощиком прикроплена. Зустріч відбулася наприкінці літа. До того часу, якраз перед Успенським постом, і хрестини Тарасикові відбули, на які, звісно, уповноважений не приїхав, і багато чого від голови дізналися про самого уповноваженого, який майже місяць не показувався. Що не наш він, не западенський, аж із Чернігівщини, з 22-го року, тільки на 3 роки старший, подумала Соломія. Воював, фронтовик, бойовий офіцер, був ранений, і ото по війні сюди в нашій країні направили організовувати і укріпляти колгоспи. Таке діло, бабоньки. Геноформація точно як штик. Ну, жінки не могли не спитати. А жонатий? Федос Петрович значливо примружився, прискалився і тоді сказав, що раз уже такий інтерес, то під великим секретом видасть, що раз йому уповноважений признався, була в нього жінка. На фронті познайомилися, медсестрою була в їхньому полку, ну, вроді як ППЖ. Ну, походно-польова жона. Що ж тут непойнятного? Тільки що по війні трохи побули разом, а потім розійшлися в різні сторони. От такого от всяко в цім житті буває. Тільки я вам того не казав, а ви не чули. Понятно, второпали? Ще би не второпали, як цікавість свою вдовольнили, аж повінця. І тоді Любка з сокорливо співчутливим присвистом. То для когось і женихом завидним може бути наш повномочний. На Соломію блим, а Вірка Любку по спині кулаком трах, аж тій гикнулася. Тико Соломії не до сміху і не до плачу, і гнів аж он той гайок прибрав до себе. Прошелестів він там, бо щось таке потаємне на самім денці збаламученої душі заскимлило, мов маленький песик, котрого зачинили ненароком у сінях, а воно на волю проситься. Соломія хотіла погладити песика рукою. Ні, спершу відчинила двері. Біжи на волю. Песик, проте, ухилився від простягнутої руки, побіг собі і вже здалеку, по-новому чогось з новика заскімлив. Уповноважений примчався на своїй однокиній бричці наприкінці літа, на 3-й день по Сплинню і на 2-й по 3-му Горіховому Спасові. Соломіїна ланка якраз дожинала жито на невеличкому полі посеред лісу, поблизу ріки Мережки. Про поле, те, що хуторянам Лесям належало до колгоспної пори, геть забули, згадав. Точніше побачив ото Федось голова, як об'їжджав свої володіння. Ну й послав Соломію з Єланкою, та ще й наказав, аби нікому ні гугу, що такої пізньої пори жито жали. Поля того, 10 зо 2, ну, може, чуть більше, то вважай за півдня. Соння вийшла вся ланка, та ще й з другої голова 50 жінок уділив, майже упоралися. Ото як сонце за літом ховалося, а вони на останню загінку вийшли, раптом тую бричку й побачили. Любка й сказала, що капець тепер голові, не викрутитися, що про це полечко забули,
Певно ж, голова полномочну, проте ні півсловечка, ну, то хай начувається. Катька заперечила, що полномочний з їхнім головою Вась-Вась то якось викрутиться, Федосові не звикати. Поки так словами перекидалися, Вадим Георгійович близько під'їхав, з брички зіскочив, до них направився, привітався чемно. Сказав, мовляв, і до останнього снопа уже близько. Молодці, так мовив, ніби тепер не день до осені, а жнива тихо почалися. Зараз й обжинки будуть. Пождіте трохи, і снопа посліднього подаримо, пообіцяла Євдоха. Ви вже пробачте, ніколи мені, сказав уповноважений. До того ж я приїхав вашу Ланкову, Соломію Антонівну забрати. Там у нас у конторі кущова нарада з ланковими і бригадирами. Важливі питання обговорюємо, а її немає. То мене ваш голова й попросив підвести Соломію Антонівну. Гадаю, ви самі вправитесь? Звісно, жінки запевнили, що справляться, що там уже зосталося того жита, хай їде їхня ланкова растре, то тре. Тоді ходімте, Соломія Антонівно, сказав уповноважений. Соломія прийшла до брички. Подумала, що серпаж на полі лишила. Ну, нічого. Жінки заберуть, та ж Вірка, це Євдоха, сусідка. Як він сів, поїхали. Ледь-ледь дрижаки пробігли тілом, а сидіння на бричці тісне. Господар міг би й бок якось сісти. Доведеться вас на коліна посадити, Соломія Антонівно, раптом весело сказав уповноважений. Мені й так не тісно, збрехала Соломія. Од уповноваженого йшло потужне чоловіче тепло. Тіло його відчувалося навіть крізь звичну на ньому штормівку, що літом вдягав. Спробувала відсунутися трохи. Не бійтеся, я не кусаюся, сказав ще веселіше. А я й не боюся. Чого б я мала боятися? Вже як на шосейку виїхали і проїхали трохи, він раптом звернув на бокову ледь помітну доріжку. Пити хочеться, пояснив. Соломія зрозуміла, що кермує до невеличкого гайка край лісу, де било джерело. А коло джерела альтанка. Казали, ще за пана Драницького поставлена. Коло неї спинив коня. Підійшов до джерела, зачерпнув пригоршнею води, пійнув, а тоді на лице бризнув. Соломія теж несподівано відчула спрагу, схилилася над джерелом, долонями холодної водички зачерпнула, як пійнула, витерла губи тильним боком долоні, очі звела і зустрілася з його очима. Вадим Георгійович дивився хоч і трохи збентежено, та так, наче хотів ось тут, на цьому самому місці, неї проковтнути. Аж злякалася Соломія, убік шарпнулася. Завжди, не йди. Він схопив Соломію за руку, далі обома руками за плечі. Нас ждуть, прошептала Соломія. Ніхто нас не жде, сказав він. Там у конторі нікого нема. Я все вигадав. Нащо? І тоді, притискаючи неї до себе все дужче, він проказав, що так далі не може жити без неї. Цього місяця те остаточно зрозумів, коли намагався її уникати. Я люблю тебе, Солю, напів сказав, напів прошептав. Люблю більш за все на світі. Кохаю. Розумієш? Він затулив її вуста поцілунком, тоді став обціловувати щоки, лоба, очі, шию. Солю,
Солечко моя, Солю? Так у нас називають тих, хто зветься Соломія. А у нас ні. Тепер будуть звати. Я буду звати. Ти моя найкраща у світі ланкова товаришка Соля. Він стиха засміявся, зашептав, що тепер розуміє, покохав з тої першої зустрічі, коли вони приходили за колгосп агітувати. Пам'ятаєш? Пам'ятаю, прошепотіла Соломія. Її теж охопила пристрасть, і вона вже шукала його губи, його ж руки тим часом підняли плаття, і у Соломії вже, мов у напівсні, напівмаренні якомусь, встигла промайнути думка. Добре, що вона хоч сьогодні майтки вдягла та нові, ті, що недавно у місті в крамниці купила. А то що би він міг подумати? Ніби знала, що станеться. А може, й знала. Вони опустилися на лавочку обід джерела, як він війшов у її лоно, і стала на очі накочуватися темна хвиля. Раптом подумала Соломія, Соля відтепер ще доки могла думати, що зараз от-от застогне, закричить, а вона ж не знає. Це так прийнято в городських, в освічених. Краєм ока побачила листя над головою, а крізь березове віття окраєць неба і білу хмарку, що, здавалося, тулилася до небесної блакиті. Десь звіддалік почувся спів, певне, жінки, неїні колежанки по ланці в'язали останнього цьогорічного снопа. Хоч би вони теж не схотіли напитися води. Розділ 10. Кохання і Кок-Сагис. Ніколи, здавалося, ще не була Соломія така щаслива, як на початку тієї осені. Осені 1950 року, напередодні її 25-річчя. Співала душа, співало і тіло, її кохали, і вона кохала. Відчувала, хоч і не молоденький вже, не хлопчак, у нього таке саме самошествіє, як і в неї. За 2 тижні ще 5 разів зустрічалися. Та в тому самому гайку, то в ліску за річкою, то вийшла за село, а він на бричці до справжнього лісу повіз, сказав, на пізні ожини натрапив. Після кохання назбирали повні жмені, вже перестиглі, але смачні, і, сміючись, годували одне одного. І цілувалися губами, за якими були повні роти ягід. Соломія сказала, що по-їхньому ці ягоди ведмедями звуться. Вадим дуже здивувався, допитувався, чого так. Соломія не знала. Сказала мо того, що такі великі й трохи волохаті, декотрі з ворсинками. Останнього разу стрілися в садку на краю села коло хати, де ніхто не жив, бо ж хазяїв, зайців по вуличному до Сибіру вивезли за те, що син був у бульбашах. Заглянули й до хати, та Соломія довго в чужій порожній хаті лишатися не схотіла, тим більше кохатися. Інші хати, куркулів і бандеровців, які під колгоспні приміщення віддали, які спалили, а ця стояла пусткою, мо того, що на краю села, за річкою, геть збоку. За ці зустрічі Соломія багато дізналася про коханого. Батьки його жили в місті Прилуки на Чернігівщині, батько на заводі бухгалтером
От-от мав на пенсію вийти, мама вчителькою, математичка. Сказав, як у Руфинного Олега мати, подумала Соломія. Ще мав сестру, давно заміжню, 2 дітей має, а старший брат Віталик загинув на війні ще в 42-му році. І йому довелося повоювати. Був політруком роти і замполітом батальйону, то ті, хто за виховання солдатів відповідають, пояснив. 2 поранений, раз так дряпнуло. Дряпнуло трохи, пригадала враз Соломія Павлове. Ну й другий раз серйозно. Довелось по госпіталях пару місяців покантуватися. Та все обійшлося тільки й того, що шрами лишилися. Ну, та шрами прикрашають чоловіка, стиха засміявся він. Соломія ті шрами з лівого боку та на руці коло правого плеча й трохи нижче, побіля ліктя, і спереду, і ззаду обцілувала і подумала, що рани, певно, вельми серйозні були, раз досі такі борозни глибокі зосталися. Сказав, що селезінку видалили. Та самі лікарі кажуть, що до пуття не знають, в чому полягає її функція, живе нормально, іноді ниє бік, та то ліпше, ніж в затишній ямці лежати. Не кажи так, попрохала Соломія. Ти житимеш довго. Ми житимемо довго, поправив він, довго і щасливо. Ти згодна жити зі мною довго і щасливо, Солечко? Згодна, видихнула Соломія слово, кожна буковка якого пашила радістю і щастям. І вона всі ці дні світилася, промінилася, висіювала. Як нова копійка, сказав би Тарасик. Байдуже було. Це помічають інші, що думають подруги. Правда, мовчали. Тільки Вірка якось сказала. А ти, подруга, не промах. Соломія здивовано, хоч серце забухало. Ти про що? Ну, не прикидайся ягнятком. Наша овечка ще не окотилася, засміялася Вірка. Хотіла розсердитися Соломія, та зиркнула на Вірку і тільки притулилася до подрущеного плеча. Ой, Віруню, Вірунчику, щаслива. Чесно мені і лячно. Чого бо то? Зима ще далеко за кругом, і пес ще не з'їв овес. Та щось пісні забагацько, а поміж слів ціла капіш прозирає, от-от на серце закапає. А ти не давайся. Замість серця долоні підставляй. Якби ж то мона було, пісню вона таки почула. І яку пісню? Як верталися разом з копання бульби перед самою другою пречистою. А де то було по тому пам'ятному дні? Пам'ятному дні, коли Вадим приїхав на поле разом з головою колгоспу. Обоє на своїх бричках, ну ще й з ними партійний секретар. Він же шкільний директор їхньої семирічки. Вийшли і гуртом до їхньої ланки направилися. А голова на підході зарепетував, щоб мігом і шмігом до гурту збиралися. Ну, зібралися, там, де Соломія копала. А в руках в уповноваженого коробочка блиснула якась. У колгоспного голови цільний вінник із к'ят, якийсь червоної ружі, зойку, як отрась товарка, за Соломійною спиною. А в партійного секретаря-директора найскромніше тільки бумажка в руках. Ну, стали в кружок. Вадим Георгійович і почав. Сьогодні в нас, товариші жінки, особливий день. Я гадаю, ви вже привітали свою ланкову із днем народження? Ще ні? Тоді привітайте зараз. І не просто
днем народження, а ювілеєм, першою четвертиною того життя, яке належить їй прожити. Тож дозвольте вас, Соломія Антонівно, привітати від імені райкому партії і райкому комсомолу, бо ж ви ще комсомольського віку, і вручити цей маленький, скромний подарунок. І простягає коробочку Соломії, та й в щоку вдруге прилюдно цмокає. Геть паленіє Соломія, шепче: «Дякую». Ну що він таке надумав? Не прийнято в їхнім селі з тими уродинами вітати. Хіба всім ні? А тут при народі що то ще подумають? Та поки дорікає коханому подумки так вихор слів, причесце, Федось голове букета тиць: «Ну, Соломко, як то кажуть, будь здорова і не кашляй. Щобись ти ще й замуж вийшла, бо чуєш ще, ти, їдріть його за хвоста, у нас не ти коланкова, а й комсомолка хоч куда». І собі туди ж, щоку іменинниці слинити. А за ним і партійна галушка, директор, грамоту якусь зачитує, каже, що то за доблесний труд в уборці урожая та в зв'язку із першим ювілеєм. Той, правда, тико руку стиснув та блиснув золотим зубом. Ну, ще раз вітаємо, Вадим. А з цієї нагоди, я гадаю, товариш голова, дозволить нам хоч і на роботі по краплинці. Дозволяєте, Федосю Петровичу? То чого ж? Удобне совпадіння і нагода підходяща, згоджується голова. Нарушення буде невелике, дисципліна трудова, можна сказати, не постраждає. Тут Вадим з внутрішньої кишені темно-зеленого плаща, в який тепер зодягнутий, дістає довгеньку бляшку із якимось рудим, з переливами, це проти сонця, здається, напоєм. Скручує головку і до Федося Беза. Федосю Петровичу, у вас у бритці, здається, скляночка повинна бути. Та, вроді, молоде й завалялася, ніяковіє голова. То несіть? Та я мігом, шмігом. І бужить, та так швидко, ніби побачив, що бричка ні з того, ні з цього зайнялася. Приносить, вручає, мов дорогоцінний скарб, хукнувши перед тим та витерши рукавом гранчака уповноважному. Посуда, звісно, для коньяку не дуже підходяща. Та якось пристосуємося, каже Вадим Георгійович, наливає трохи собі і виголошує промову, в якій ще раз вітає іменинницю, прекрасну колгоспну трудівницю, і за ваше здоров'я, та потихеньку п'є. Жінки притім зирять у два ока. А тоді вже соломку змушує трохи пійнути. Міцний напій обпікає горло, вона закашлюється. Жінки-трудівниці п'ють по черзі і кажуть слова вітання. Здоров'я, щастя й того, що хоче, собі бажають. У Соломії трохи шумить в голові і розливається тілом ніжність до чоловіка, що таке придумав, до цілого світу. Вадим дістає з кишені цукерку і простягає. Закуси, мовлям. Порожніє пляшка. Якась крапелина дістається й голові та директору, секретарю. А як від'їжджають неждані гості, гуртом до бричок проводжають звеселілі жіночки. Сміх, жарти, а Любка капосна. Ми весілля разом згуляємо. Прийде час, усе буде, цілком серйозно, каже Вадим. Про все вони знають. Жар од випитого в Соломії домішується до гиншеного жару
що спалахує в ній, який уже до вечора не загасити. А потім бабоцтво кидається до неї. Покажи, що за подарок. Соломія на силу розкриває коробочку, дістає маленьку, пузатеньку пляшечку. Як ото чвертка, ні, ще менша. Вірка бере до рук, скручує кришечку, нюхає. Бабоньки, їй-бо, по-панськи пахне, пахуща зараза. Ну, полномочний. І до очей підносить, читає. Духи Красная Москва. Ти. Тож, може, й жінка самого Сталіна такими пахтиться, каже Ліда. Ну, тебе одмітили, Соломко. Не всім же так везе, Любка. Вони пробують духи. Хто нюхає, а хто на палець собі бризкає, до носа підносить, по губах тре. Ліпше чути, ніж той напиток, визнає Явдоха, бо той їхній коняка щось мені прусаками смердів. Ти якби розпробувала б, то геншої заспівала б, Гафія докидає. Заспівали. Перед другою причистою ланка сусідська по полю, як разом ішли. Але пісня ніби не з того, ні з сього заспівали. Ой, ходжу я на роботу, од врем'я до врем'я, усі люди та й говорять, не получиш прем'я. Вийшла ланка в поле жати, а я йду по всьому. Уся ланка закричала, іди собі додому. Я додому не пішла, стала собі жати, стала собі молодая на хліб заробляти. Полномочний не доїхав, я йому моргнула, ще півкопини нажала, а вже норма була. Полюбила бригадира з другої бригади і до того полюбила голову сільради. Я вдовичка молодая, невелика ростом, ще до того полюбила голову колгоспу. Гонять мене на роботу, а у мене вавка. Щось дала я бригадєру, а мені дав справку. От тої пісні полум'яніли щоки у Соломії, пекли підошви, хоч ніби і не стосувалися слова до неї. Ніби й не стосувалися. Тільки чого ж в неї за плечима чути за плечима тихеньке хі-хі, а за смішком уже хтось з ланки, її ланки, котра недавно так дружньо хотіла мати неї за ланкову, і собі ту пісню стиха підтягує. Наприкінці вересня, на другий день Чесного Христа, Вадим шепнув, коли заскочив до кагатів, де перебирали картоплю перед тим, як готувати її на зимівлю. Завтра після роботи біля нашого джерела зустрічаємось. Чого ж там? Забула, Вадим посміхався. Завтра рівно місяць, як ми там перший раз були удвох. Відзначимо. Згода? І підморгнув. Соломія зашарілася, махнула рукою, йди вже, бо й так воно видивляється в 40 очей, з яких визирають 140 цікавостей, а може й більше. Бо жіноча цікавість гостроока і гостра дзьоба у ста люстерках роздвоєна і потроєна на 2, а то й 300 лиць, на сотні стежок насінням пліток посіяна. Вона, мов той сірник, кинутий на сухий хмиз серед лісу, та ще й у суху вітряну погоду. А вітер дме, вона відчуває його протяг, летить на тому потоці, як листок.
а нічого зробити не може. Відчуває, що він любить не менше, а може й більше, ніж вона. Має пружне, потужне тіло, що вигинається, як тіло великого звіра. Звіра, що вийшов на полювання, думає Соломія, і стає трохи страшно. Так, вона його здобич, але ж він неїна теж. А тіло, як воно біліло в темряві, світилося дивним сяйвом, коли Вадим виходив з річки. Вони купалися після того вечірнього кохання в лісі. Купалися у вересні, і їй зовсім не було холодно. А місяць, що зійшов, і якраз вибрався на небо, більшав усе й більшав, ставав таким великим, що, здавалося, він, котрий ніс її на своїх дужих, хоч і зранених, пошрамованих руках вздовж берега, здатен її підсадити, посадити на той місяць. А тоді бігти за нею слідом, або розгойдувати місяць, як маятник, аби вона гойдалася, мов на гойдалці. Я химерниця, біла відьма і химерниця, подумала тоді Соломія. Її руки, сплетені того вечора довкола чоловічої шиї, тепер безсило опускаються вздовж тіла. Навіть не може звести, щоб помахати ними навздогін. Або хоча б одною, правою чи лівою, бо 100 очей і 140, а може і 240 цікавостей от цих запнутих хустками сорок. Руки ці кожен раз перед тим, як іти на побачення, старанно миє, тре, відшкрібує от землі, виколупує шпичаками землю з-під нігтів, бо мусить прийти красивою, чистою і пахучою. Жінки півпляшечки духів таки оставили їй, то тепер хоч по краплі, та дарує шкірі. Вона, Соломія кохана Вадима, ніяк не призвичається називати Вадиком. Це ще якось пестливо. Може, Вадюня, та хіба так можна називати її чоловіка, цього дужого? Ні, не медведя, а якось по-іншому. Вона бачила на картинці в давній книжці, ще в отця Андронія. Тигра? Ні, якось інакше. Дивно і загадково. На арт кінчалося. Звір був схожий на велику кішку, кошицю, що готувалася до стрибка. Кота. Запитати б його самого, на кого він схожий, так стидно, що так мало знає. Що й так багато слів, які він вимовляє, зависають, незбагнуті, як щось, що, мов розсипані намистинки, губиться у траві, і годі їх визбирати. Соломія вертається до жінок, ховає очі, ховає своє щастя більше, як місяць, і сонце разом узяті, і серце ледь утримує те, що вона почуває. Не раз за ці дні й тижні просить прощення у Петра. Просить, як молиться, вечорами перед сном. Вночі часом як прокидається. Боїться, щоб не приснився Петро. Бо як тоді й бути після такого сну? Бо тоді, знає, щось теперішнє подаленіє. А то й зовсім утече від неї. А вона цього не хоче. Вона звичайна грішна жінка, що таки вимолила у Бога і Діви Марії свою крихту щастя. Ні, не крихту, не треба грішити, цілу скипку, цілого калача, аби він тільки не розсипався, не розкришився. Петру не сниться. Не приходить у сни Вадим,
Одного разу раптом видиться у сні Марині, що переносить її через річку чоловік, і лице в нього, боженьку, лице в нього Павлове. Після прокидання неї огортає страх. Про Павла наче й забула, чи старалася забути зовсім? Значить, не можна забувати. Соломко, ляди не вріж ножем собі пальця, чує Вірчин голос. Вірка торкається Соломіної руки. Прокидайся, подруга, стиха каже. Вертайте із неба на землю. Ще трохи, то й додому підемо. Там мої дітиська ждуть. 3 дітисьок у Віри. Вірки, Вірунчика, Віруні. Цікаво, як називав неї той Роман, що десь тепер у війську служить, з яким 3 своє чадо нагуляла. Тепер, як народився небіж, Соломія рідше забігає до Вірки, помагає Варці купати і навіть годувати нейного дітвака. Прискіпливо вдивляється в його риси. А чого б то? Василько тішиться, не натішиться синком. Вночі схоплюється, лед малий запхенькає, а раніше спав, як убитий. Дитину хочу. Дитину од Вадима, вкотре за ці дні навідується думка до Соломії. А за нею й інша. Хай Бог простить, не хотіла так от Павла й от Петра теж. А тепер хоче, так жаско хоче, ніби то питання життя і смерти. І раптом холоне од думки. А він. До нього Соломія скрадається поза городами, як лисиця до курника, вирушає осіннім надвечір'ям через 2 дні. За селом умирають останні відблиски сонця, тільки 2 багряні смужки ще визирають за хмари, мов цікаво їм, куди ж то прямує раз по разу, оглядаючись, пригинаючись, прагнути стати меншою, непомітною ось ця жінка. Найбільше чого боїться Соломія під час таких вечірніх, злодійських, каже до себе походеньок, щоб не гукнув хтось до неї од воріт альбо з городу. А куди то ти, Соломко, проти вечора? Було зо 2 рази так, такі небажані стрічі, мусила щось вигадувати. Тепер обійшлося, бо пішла в обхід, де вулиця глуха, а тоді поза лозами. Добре, що млине ще їхнє крайній, осібний в селі куток, де до болота й лісу тулиться. А стежки повз тих болітець Бригадєрової річки, мимо Курсової гірки, побіч хутора вона знає, а там, за шосейкою, і до альтанки над джерелом недалечко. Як з доріжки звернула, на підході завважила обіч альтанки силует. Є вже, дожидається коханий. Бігти рвонулася. Силует теж робить порух, до неї наближається. І Соломія вражено спиняється. То не Вадим, то чужий чоловік. Крок другий убік і чує хриплуватий грубий голос. Ані руш, бо стрілятиму, я добрий стрілець. А як вона завмирає, сполохано за стовбур вільхи хапається, незнайомець і майже невидимець за дерева отступив, командує. Йди сюди, кому сказав, повільно підходь і без фокусів, а то матимеш ще одну дірку у лобі. Соломія підходить. Чоловік хапає її за руку. Що? Другого ждала, більшовицька хвойдо. Щось він тебе не вважає
сталінський вишкрибок, бо мав би сам ждати свою підстилочку, тоді й проблем би не було. Лежав би собі замість тебе з діркою в тому місці, що їхній партії належить, та й по всьому. Соломія холоне, бо зблискує перед нею жахлива картина. Вона приходить і бачить мертвого Вадима з кулею в голові чи серці. Мимоволі тихо скрикує. Чоловік поруч, від якого чути важким потом і махоркою притягає її до себе. Шепче. Страшно. Зараз буде ще страшніше. І, дивлячись в Соломіїне лице, ледь видиме у напівтемряві очима. Пізнаєш? У таборі вас того літа охороняв разом з другом Яремою. Тепер пізнаю, видихає Соломія. Справді, пізнає молодого хлопця-охоронника. Тико постарів, і в сірих проблисках останнього вечорового підсвітку видно, як лице осунулося. Як же його звуть, намагається пригадати. Він струшує Соломію за плечі, як грушу. Чого ж ти, сука, так скоро забула друга Ярему? Йому ж навіть під землею, певно, болить. Соломійні плечі, стиснуті цупкими, мов лищата пальцями, трусяться. Я не забула, схлипує вона. Я другого полюбила. А як же, запахучі дікалони й шовкові панталони їхні? А тепер дивись. Накинет на нижнє плече шаль пуховую. Того ждала. Кажи. Ви тут нас уб'єте? Соломія питає голосом, в яким неприхований страх. Їй страшно. Боженьку, як їй страшно. І так, виявляється, може бути. І така смерть може ждати. І наступна думка. Він, цей чоловік, це вони все знали. І що сьогодні тут зустрінуться, того й ждав. Але звідки? Певно, хтось із жінок підслухав, як Вадим сказав, і доніс кому тре. Котрась з неї ланки, цигільшої. Найближчі були з нейної її подруги, товарки, Катька, Явдоха, Лідка, Люба. Може, й Люба. Це Настя, в якої, кажуть, троюрний брат досі в лісі. Що ж, хай вбиває. Заслужила. Справді, не вберегла пам'ять про Петра, друга Ярему. Тебе я не вб'ю, чує вона. Варто й тебе було б, та знаю, як Ярема про тебе казав. А якби ти чула, як розказував. Ти ж для нього, як пташка чиста, як голубка біла була, сучко. Трясся твоїй матері. Він спльовує і раптом завмирає, прислухається. Ага, їде голубок яструбок. Цокають, чую, цокають копиться по асфальту. І вже зовсім іншим тоном, рвучким шепотом. Ну, ось що. Тебе не вб'ю, а ось Любчика твого шльопну. Не за те, що з тобою волочиться, а за те, що такі, як він, найбільше нам зла приносять. Чуєш? Надто зміїний язик має, совєтську облуду, як блекоту рясно сіє, і сміливий інакше серед вечора сюди не подався. Рвонув за руку, до альтанки потіг, сиди тут і жди, наказав. І роби вигляд, що ніц не сталося, не дрижи. Довго мучитися не будеш. І він теж. Як тико підійде, так одразу й получить свою норму. Я стрілець добрий, живою зостанешся. А подаси звук, теж 9 грамів получиш, улюбляче серденько. Ну що, згода?
Жити, питаю, згодна? Згодна, хрипить Соломія. Вона сідає на лавочку, а чоловік зникає. Кудись ховається. За берези, вільху або кущ калиновий. Спеціально за лавочкою посадили. То вже у війну, може, й ті ж повстанці. Може. А тепер один з них уб'є Вадима. Нащо він призначив тут зустріч? А нащо вони ходили до лісу по ведмеді? Вона попереджувала, що можуть хлопці з лісу підстрелити, підстерегти. А він тільки сміявся. Казав, що фронтовику не гоже боятися бандитів. Та й нема уже їх, аби переловили або перестріляли. Останні загинули або були схоплені в тому літньому бою біля гори Герасимихи. Соломія було заперечила. Кажуть люди, що кілька втекли, в тому ж лісі зникли. І той сотений, що Чехурою звуть. Значить, десь у схороні своїм смердючим сидять, тремтять від страху, що й по них прийдуть. Вадим тоді засміявся і неї обійняв. А ти не тремти, кохана боягузочко, я ж поруч з тобою. І пістолет при мені, і 7 патронів у ньому. Я ж ворошиловський стрілець, а їх і половини того не буде. Жартую. Нікого тепер боятися. А виходить, треба було боятися. Треба було, ой, Що ж робити? Що діяти? Ждати, поки прийде Вадим і його вб'ють? Спробувати зірватися з лавки? Закричати, коли він наблизиться? Хай уб'є й неї. Вона справді не змогла лишитися вірною мертвому Петру, мертвому коханому. Тому пам'ять, якого вона зрадила. Але ж вона тільки звичайна жінка. Вадима то й уб'є. А як їй після цього жити? Після ще одної смерти? Соломія прошептала слова молитви. Слова вислизали з її губ і падали в траву у джерело. Ось уже чути, як бричка їде зовсім неподалік доріжкою. Чути, як форкає кінь. І вона зривається з лавки, зривається з криком. З її губ із розтуленого, наповненого гіркотою рота вилітає ім'я. Але не те, що хоче крикнути Соломія, щоб попередити Вадима про небезпеку. «Не Вадиме!» – кричить Соломія. «Петре! Петре!» – виривається з її грудей страшенний, розпачливий крик, роздирає тишу і ліс. Кого вона кличе? З якої могили? З якої далечини? Кули не свистять, наздоганяючи неї. Чути тільки нейне важке сапання. Соломія біжить, здається, крізь цілий ліс, такий довгий їй біг. Гілки боляче хльоскають по обличчю, плечах, ріках. А вона біжить і біжить. «Петре!» безтямно волає не вона, а її серце. Таке велике цій миті, як місяць на небі пару тижнів тому. Такою страшною, подряпаною, безтямними очима і тілом, що вже не дрижало, а швидше билось у конвульсіях, вона вибігає на доріжку. Бричка бовоніє попереду, з неї зістрибує Вадим, озирається. Соломія кидається до нього, падає у обійми. «Що з тобою? Що сталося?» Вадим гладить її волосся, плечі, цілує. «Кого ти кликала? Ховаймось, нас уб'ють!» «Хто б'є?» Все ж він присідає вслід за Соломією за бричкою, дістає з кобури під плащем пістолета. Та в лісі тихо. І хвилину, і 2, ще більше. Зрештою вони підводяться. «Не йдімо туди», – каже Соломія.
Гаразд, не підемо, але поясни, що сталося, що все це означає. Потім, не зараз. Вадим розвертає бричку, доки їдуть доріжкою. Соломія чекає кулі навздогін, але довкола тиша. Мирно форкає кінь, його чомусь Боруном Вадим називає. Лише здалеку долинає ледь чутне пугукання, певно, сови вилетіли на полювання. На шосейці Соломія трохи заспокоюється. То що сталося? Знову питає Вадим. Там був чоловік. Який чоловік? Не знаю. Повстанець, бульбаш, хотів убити тебе. То ти кричала його ім'я? Ні, то ім'я іншого чоловіка, його вже нема. А де він? Убили давно, 5 літ тому. І раптом Соломія хапає його за руку. Каже майже спокійно. Заарештуй мене. Я бандпособниця. О! Спиняє коня, дивиться на Соломію. Ти що, сказала їм, що я прийду? Нє, як ти міг подумати таке? Тоді звідки він узнав? Не відаю. Да, ситуація. Він замислюється. Чорт, хтось із жінок міг почути, як я призначав тобі побачення. Що ж, завтра розберемося, хто у вас інформатор. Не треба, просить Соломія. Що тоді про мене подумають? Вже хай ліпше мене заберуть. А тебе за що? Чого ти кажеш, що бандпособниця? Ті їхні грипси до лісу носила? Примітка. Грипси – таємні повідомлення для повстанців. Ці листи складалися таким чином, що в разі викриття їх можна було швидко проковтнути. Їжу готувала. Ну, відповідай. Голос у Вадима вже геть інший, сталевий. Такого Соломія ще не чула. Я його любила, каже вона. Кого? Того, що мене чекав? Ні, Петра. Я не знаю, чого я його покликала. Не знаю. Вадим торкає коня. Знову цок підкови. Справді, мабуть, далеко чути. І тут, як у гарячці, Соломія починає розповідати. Як їх росли разом 3. 2 хлопців і вона. Як теї хлопці Петро і Павло, Петрусь і Павлусь в неї закохалися. Як не могла вибрати між ними, як зрештою обрала Павла, бо обідалася на Петра, що до лісу пойшов, нею мов би знехтував. Як швидко збагнула, що Павла не любить, як там у лісі, коли од німців ховалися, з Петром зійшлася. Як призналася чоловікові і була покарана, як проводжала чоловіка, котрого не любила, на війну, як зрадила його вдруге в день перемоги, а потім, коли загинув і Петро. Вадим кілька разів затуляв їй рукою рота, але вона однімала і говорила далі. Говорила, а як скінчила, сказала. Спини коня. Ми вже й поворот на млинище проїхали. Він, і куди ж ти підеш? Додому. Як треба буде мене забрати в МГБ, то знаєш, де живу. Ніхто тебе забирати не буде, сказав Вадим. І взагалі мовчок про те, що сьогодні сталося. А то ще й на тебе впаде підозра. Я тих хлопців, МГБістів, добре знаю. І про інше бажано не розповсюджуватися. Боїшся, що з бульбаською коханою знався? Нічого я не боюся, сказав. Ти могла в цьому переконатися. Ти багато чого пережила, і я пережив. Давай далі переживати разом. Хоч я не гарантую, що мене таки не вполюють. Ти справді мене не кинеш? Я тебе люблю, сказав на диво просто, і так якось, що Соломія аж затремтіла. Кохаю тебе, мою солю. І я тебе. Але зараз я піду. Добре? Йди, бо розумію, що в тебе на душі. А хоч підвезу. Не тре. Ще які верчерниченьки побачить. Вона чмокнула Вадима в щоку,
Та перш ніж зістрибнула з брички, схопив за руку. Стривай. Я ж тобі подарунок купив з нагоди місячного ювілею нашого кохання. Дістав щось із сумки, протяг Соломії. Ось візьми. Соломіїна рука торкнулася чогось м'якого і теплого, лагідного. Що то? Хустка пухова. На зиму матимеш. Соломія враз відсахнулася. Що ж це таке? Той чоловік у лісі казав, що з тобою? Бери. Ні, не треба. Не хочеш подарунка від мене? Я ж не за дікалони й пухові хустки тебе полюбила. Хіба я таке кажу? Дякую. Соломія взяла хустку, бо подумала, що він справді образиться. Ішла селом, ковтала сльози, а м'яка пухова хустка пекла їй долоні. Мене багато років, і от чоловіка, котрий прийде з Сибіру і розшукає неї, і покладе їй на долоню маленьке дерев'яне серце з двома вирізьбленими профілями, чоловічим і жіночим, дізнається Соломія, чого живою зосталося. Скаже той чоловік Демид, що то Петрова робота, друга Єреми, яку він сховав колись у лісі в дуплі, а тепер ось знайшов. На звороті серця побачить Соломія випалені букви П і С. Вона довго триматиме те серце на долоні, потім у затиснутому кулаці аж рука затерпне. А чоловік скаже, що врятувало неї тоді не тільки неї, а й Вадима в лісі коло джерела. Петрове ім'я. Те ім'я, котре вона безтямно кричала. Стріляти було в неї і того другого, скаже той чоловік. Все одно, що в Петра. Друга Єрему стріляти. А поки що серед осені, перед храмовим праздником Дмитром, Дмитрієм Великомучеником, до якого вони з Варочкою білили хату, Соломія остаточно переконалася, що вона понесла, загрубіла, як то там по-вченому смішно кажуть, ваговитою це ще якось стала. Душа неїна заспівала пісню і не могла спинитися. Цею новиною у мене буде дитина, чуєте? Буде дитина. Соломії хотілося поділитися не тільки з усім селом, а й усім світом. Та вона мовчала, боючись сполохати, зіврочити своє щастя, щастячко, що зародилося й зріло в ній, як зріє із маленької зав'язі плід, щоб стати великим червонобоким яблуком, як з маченки виростає ціла маківка, як росте весна з маленької беззахисної квіточки серед снігу. Тої пам'ятної осені 50-го року, якраз на Дмитра в старій сільській церковці, збудованій без єдиного цвяшка ще у 17 столітті од Різдва Христового, хрестили і автора цих рядків, що через багато літ напише про Соломіїну долю, і малий хлопака мирно собі посопав на руках у хрещених батьків і прокинувся та заверещав здивовано лише тоді, коли батюшка впустив його у водичку, хай і не вельми холодну. А перед тим, разом з іншими односельчанами, стояла на празниковій відправі Соломія і дякувала Богові і Матері Божій, і Дмитрові святому, заодно за даровану їй радість, і просила не забирати неї. Про ту радість повідомити Вадимові довго не одважувалася, та таки сказала, як уже сніг присипав Загоряни перед святом Катерини, коли приїхав її коханий і запросив до клубу, щоб разом з другими передовиками і начальством відзначити День Сталінської Конституції. Ну, по довгій і нудній проповіді їхнього директора, того, що грамоту Соломії вручав,
По коротких словах Вадима про щастя жити в такій чудовій країні під зорею Сталінської Конституції, направився актив до сільради, де вже стіл був накритий. Ну, тут і шепнула Соломія Вадимові, щоб не дивувався, бо пити їй вже не можна. Чого? У мене буде маленький, а може, маленька. Он як? Правду кажеш? Чого б я брехала? Та ти ж молодець, молодчина. Він стис Соломійні пальці, глянув на неї і побачила, що очі у Вадима справді щасливі. Нахилився, зашептав. Та за таке не гріх буде й випити. За двох чи за трьох. Після тосту за товариша Сталіна, звичайно. Соломія тихо засміялася. Вона почувалася подвійно щасливою. Цілий вечір. А того вечора Вадим вперше відкрито провів її додому і вже біля воріт сказав: «Мушу тобі признатися, що я ще офіційно не розлучений з колишньою дружиною». І, побачивши, як спохмурніла Соломія: «Ти не гнівайся, Солечко, так сталося, але завтра ж я, в крайнім разі з понеділка, візьму відпустку. Я ж цього року ще не був у відпустці і поїду та подам на розлучення. Думаю, що нас розлучать швидко, бо ми вже не живемо разом більше 2 років. Правда, я всиновив її сина від першого шлюбу, але йому вже більше 10 років, та й Марина сказала, що я їй не потрібен». «Марина, то твоя жінка?» «Так, була жінкою. Нас поєднала війна. А потім, довго розказувати, я зрозумів, що не кохаю її. Попросився, аби мене направили в іншу область. Ну і тут, на Волині, зустрів тебе. Я коли рік тому до обласного центру забрали в обком партії, попросився знову сюди, у ваш район, бо знав, що мушу тебе побачити, мушу бути біля тебе». Тепла хвиля розлилася у Соломіїних грудях. Наче потеплів і цей зимовий вечір. З-за хмар визирнула зірка, дивилася на них обох. Соломія запросила Вадима зайти до них, пообіцяла, що чаєм з малиною напоїть. У них смачна така малина, сама збирала. Ходімо. Вадим відповів, що зайде до її оселі через кілька тижнів просити у її батьків руки і серця. Так і сказав. Руки і серця. І спитав, як звати батьків. Антін і Соломія, трохи здивовано відказала. А по батькові? Антін Дмитрович і Соломія Прокопівна. Ну, от і гаразд. Тоді й чаю з малиною спробую. Баночку для мене прибережеш? Прибережу. А як же? У нас ще цілий 10 є тих банок. І не тільки з малиною, а й з ведмедями та чорницею. І журавлини кисленької заготовила. Дитя ти моє, сказав Вадим, зворушений Соломійною безпосередністю. Ти, мабуть, ласунка. Признайся. Трохи люблю солодке. Колись вельми мед любила. То ти ведмежка, а не соля, пожартував. Я джмалини любила, а він трохи не такий, як від пчіл. І похвалилася. Мене навіть сестрою джмелів у дитинстві називали. Яке ж ти справді дитя. Вадим пригорнув її. Господи, я ж міг тебе не зустріти. Але страшно, як подумаю. Ну от, і ти Бога згадав, сказала Соломія. До слова вийшло. Хоча бабуся і дідусь були віруючими. Були? Ну, бабуся й досі є, в селі живе, а дідуся, розповім якось, його перед війною не стало. Були поцілунки на прощання. Вдихала Соломія запах його губ і шкіри, і не тільки горілку чула та одеколон.
Він, її коханий, пахнув особливо. Так міг пахнути тільки справжній чоловік. Через 2 дні Федось Петрович сказав Соломії, що Вадим велів передати, поїхав у відпустку на рідну Чернігівщину. Інше вона знає. І подивився значливо. Соломії було байдуже, як він там дивиться. Тепер мало значення тільки чекання. І той день, коли Вадим повернеться. Добре було б свята разом зустрічати. І Різдво, і Старий Новий рік, і той новий, як у їхньому селі казали, совєтський. На Новий рік Вадим ще не з'явився, а за 2 дні перед Різдвом прибігла з колгоспної контори посильна Ганька і сказала, що Соломку кличуть у контору. Притому строчно. У відповідь на Соломіїне «Що?» З Новика якесь совіщання. Дали б хоч перед Різдвом спокій. Якось дивно посміхнулася. І відповіла: «Та ні, не совіщання. Лічно Федось голова кличуть, товариш Без, а в нього, стиха чомусь, гості». «Гості?» – здивувалася Соломія. «Я тут при чим? Це то з райкому гості?» «Та ні, жінка якась. По-наськи, по-городським так вдягнута, пава хоч куди. Ну, може, і з райкома. Я там не розбираюсь. Та я побігла. Це разом підемо? Біжи, скажи, там зберуся і прийду». Невідомо чого. Та коли вдяглася у праздничну одежину, а затим гриву свою пишненьку пшеничну розчісувала, щось у Соломійних грудях тенькало, наче холодок пробігав. А збиратися було тре і далі вдягатися. «Ти ж геть зблідла, Соломко», – мама Соломія стривожена. «Що трапилось?» А що могло трапитися? Соломія здвигнула плечима, у люстро зиркнула, маленького чубчика з-під хустки теї, що Вадим подарував, випустила. Хтось там приїхав. Мой не по мою душу, а мой по мою. Бо ж збори колхозні скоро, казав голова, і якесь совіщання на 10 число намічене. Ну, певно, й кличе того, я ж ланкова. Ну, то чого волніруєшся? Тобі ж не мона. Я спокійна, мамо. Мама вже знала, що донька носить під серцем дитя. Трохи дорікнула, а більше зраділа, бо знала, як то Соломка хоче дитину мати. В контору, дорогою до якої то пришвидшувала ходу, майже бігла, то ледь-ледь ноги приставляла, війшла сама не своя. «Ждуть», – сказала Ганька. Постукала і війшла. Привіталася до 2 зразу, бо в кабінеті голови сиділа жінка молода ще, десь одного віку з Соломією, на вигляд, мов, трохи старша, роздягнута, у в'язанім платті, кольору молока, що після кипіння плівкою покривається, як бува постоїть. Висока, в 2 боки настовбурчена копичка білого волосся, наче б видовжувала неї миловидне, підфарбоване і нарум'янене лице. В кабінеті колишній кімнаті хати виселених куркулів гірчаків добре напалено, тепло, тож не дивно, що красива, аж очима хочеться погладити, пухнаста біла шубка гості висить на вішалці коло дверей. «Ну, ти наша Соломка, той Соломія Антонівна», – зрадів голова. «Тільки дивно якось, мов би, тягар, бозна який з плечей скидав. То ви того, поговорите собі, а я того деякі питаннячка тут в сусіднім кабінеті порішаю, а як тре, то по тому Соломці, то єсть Соломії, я свою точку зрення викладу». І поспішно за стола до дверей, як вітерець зашумів. Соломія тупцяла перед столом, з ноги на ногу переступала і ждала, що їй скажуть. Тривога охопила її всю. Може, щось з Вадимом сталося? «Ну, здрастуйте, Соломія Антонівна», не видивлявшись на неї, сказала нарешті жінка. «Ось ви яка, виявляється.
А хто я, певно, здогадуєтеся, чи ні? А хто ж ви те? Видихнула Соломія. Ви те, як мило, певно, по-місцевому так вимовляють. Звиняйте, сказала Соломія. За це вибачатися не варто. Посмішка ледь-ледь торкнулася кутиків повних вуст жінки, перед якою стояла Соломія. А ось за інше слід. Я Марина, дружина Вадима, того самого Вадима, якого ви так вміло, очевидно, з сільською безпосередністю спокусили. Я його не спокушала, сказала Соломія. Тоді він сам спокусився. Це не міняє суті справи. Хоч знаючи його, допускаю, що він не сказав, що одружений. Адже не сказав? Сказав. У Соломії підкосилися ноги, і вона опустилася на стілець. Тим гірше для вас і для нього. Соломія хотіла пояснити, що почула те од Вадима в останній вечір, коли його бачила. Та згадала, що знала раніше від голови. Тільки ж той, здається, казав, що уповномочений розлучений. Дивний, наче здалеку, чутний, з'явився шум у Соломіїній голові. Марино, вихопилось якось жалібно. Вибачайте, не знаю, як вас по батькові. Яке це має значення для нас обох? Ви хочете виправдатися? Ні. Я хочу сказати, що просто полюбила його. І він мене полюбив. Он як? Марина дивилася і вимовила іронічно, ледь насмішкувато, а далі з кожним словом в'їдливіше. Ви полюбили? Дуже мило. Але перед тим він полюбив мене, а я його. Почули б ви, які мені слова казав. Хоча, гадаю, і вам теж. Мариночка, сонечко, це ще й не найніжніше з тих слів. А вас, певно, солею, а вже ж? Не соломкою точно. Солечкою, гадаю. О, він уміє. Вона звелася зі стільця, на якому сиділа, стала перед Соломією. Я, відверто кажучи, хотіла подивитися, на що він спокусився. Визнаю, ви виявилися вродливішою, ніж я гадала. Тільки вам я Вадима не віддам. Хіба він річ? Вирвалося в Соломії. Не річ, але мій чоловік. Законний. Він їхав, щоб розлучитися. Соломія видихнула це і відчула, як у її тілі щось заворушилося. Дитина? Рано ще, здається. Я не дам розлучення, сказала Марина. Не дам тому, що за ці 2 роки відчула, що люблю його. І він мене любить. Ви були його захопленням, нехай. Тепер настав час підбивати підсумки, збирати каміння і виправляти помилки. Якщо ж говорити про права, то, гадаю, Вадим розповів вам, як народилось наше кохання. А народилося воно на фронті. Після того, як я ось цими руками врятувала його після важкого поранення. Я де тягла, а де навіть несла на руках цілих 2, а може й 3 кілометри, доки не витягла до своїх, які відступили. Я перев'язувала його клаптями своєї гімнастерки і благала не вмирати. Може, тому він і вижив, а потім я поїхала з ним у польовий госпіталь, і 4 дні, стільки ж ночей не відходила від ліжка, на якому він лежав непритомний. Я, невіруюча, молила і Бога, і долю, щоб він вижив. І давала йому свою кров. Чи, може, то не я, а ви, соле Соломіє, тягли його напівживого? Може, то ви допомагали його по шматочках складати? Так сказала Марина. А виговорившись, опустилася на стілець і враз разом з ним посунулася до Соломії. То як ви можете на нього претендувати? Її лице було зовсім поруч. Соломію нудило і трусило. Я не знаю, сказала вона тремтячим голосом. Я нічого не знаю. Певно, ви правду кажете. Я знаю тільки, що я його любила
і люблю. Це ваша особиста справа, сказала Вадимова дружина. Любіть. Він чоловік не з гірших. Але ви мені пробачте, але ви просто поламали йому долю. Долю і життя. Він має гарні організаторські і ораторські здібності. Та що там, він природжений пропагандист і агітатор. Але в селі він жити не зможе. Його білі руки ніколи не копатимуть картоплю і не керуватимуть трактором. До того ж на техніку в нього взагалі алергія. Сподіваюся, ви не хочете, щоб його виключили з партії і покарали за зв'язки з непевною особою із Західної України. Соломія підвелася. На ногах стояти було важко, нудило щораз більше. Господи, хоч би ви терпіти, подумала вона. Я не знаю, кого вибере Вадим, сказала і здивувалася, що хвилювання наче проходить. Я хочу, аби він був щасливим. Тільки ж ви його не любите. От яка біда. Бувайте. Не вам визначати, чи я люблю, голос у Марини покрижанів. І зачекайте. Підемо разом. Гадаю, ви проведете мене до зупинки. А далі? Далі вона звеліла подати їй шубку. Ошелешена Соломія зробила було порух та спинилася. Хвилювання справді пройшло, а на зміну прийшло, як уже не раз із нею траплялося, дивне замороження, ніби враз вікно відчинилося. А потім вона побачила обох їх серед холодного, засніженого поля на вітрі й морозі. На вітрі і морозі, і поле те засипав, мовби хотів заживо поховати пекучий, жалячий сніг. Аж Соломії захотілось на руки свої подмухати, щоки потерти. А ми, виявляється, горді, тепер просто насмішкувато сказала Марина. Ой, які ж ми горді! А пухову хустку вам коханий Вадик подарував, чи не так? Так, любонько Ланкова? Так. Бо й у мене така є. Ну, а тобі, Поліщучко, на пам'ять зостанеться. Може, і сльози нею витиратимеш, вона м'якенька. Соломія раптом рвонула з вішака шубку, дорогущу, певно, пухнасту, невідомо з якого звіра пошиту, і кинула на підлогу. Тупнула по тій шубці ногами. Нагинайся, сучко, і вдягай. З тим і вийшла. Ще чула, як за дверима, якими грюкнула з усієї сили, пролунав несамовитий вереск. Вже на вулиці, пройшовши метрів 100, дала волю сльозам. Вона не бачила, як вбіг у кабінет переляканий голова, не чула, як Марина істерично кричала, що їй побито і завдано матеріальної шкоди, бо геть зіпсовану дорогу шубку вимагала затримати злісну хуліганку і притягнути до відповідальності за нормами соціалістичної законності. «Заарештуйте її!» – кричала непрохана гостя. «Я вимагаю! Я дружина відповідального партійного працівника!» І тут Федось Без, колгоспний голова, колгоспу імені товариша Лазаря Мойсевича Кагановича, проявив характер. Він, правда, підняв і подав розпатланій, розчервонілій дамоці, в якої аж фарба з-під очей потекла, її дорогоцінну шубку, зауваживши принагідно подумки, що за Норкову та не тяне, хіба мо яка білка сіра такаво, але далі сказав: «Ось що, дамочко, як там вас Маруся Тихонівна чи що?» «Марина Трофимівна», – презирливо проказала гостя. Схожа, подумав Федось Петрович, на драну кішку. Куди їй до соломки? Я й кажу, звиняюсь, Марина Тихонівна, що радий би вам не зобижатися і їхати собі по добру, по здорову, чи як там у вас кажуть. Ви на що накакаєте? На те, що на вас вроді слідів побоїв не видно, пояснив голова. І свідків у роді не наблюдається за версту другу. Так що їдьте, як і приїхали. Можу хіба до міста бричкою підвести.
якраз на сани по случаю зими поставив. А шубку, воно мона і почистити, як то кажуть, не отходя від каси. Зараз вам Ганя щітку принесе. І двері відчинивши, гукнув. Ганю, а йди на сюди. Коли ж посильна прибиральниця явилася, наказав. Ти того в бухгалтерії вроді щітка одяжна є. Є у Семенівни, то піди принеси. Тут у дамочки з далекого города материальное повреждение имущества наблюдается по неосторожности. Це то мелкі аварії. Сама ти аварія, не отесана, сказала Марина, і до дверей з шубкою в руках там обернулась і прошипіла. Ще в мене поплачеш, бандєровець недобитий. З тим і вискочила, як оглашена. А от зато й одвідить можна, що колишнього червоного партизана бандерівцям обізвала, сказав навздогін Федось Без і до Гані, котра щіткою постала. Можеш і ти. Тут уже отсутствие наліччя пострадавших. Хоча стій, почухай мені щіткою ліву лопатку. Що-то од напряження нервів засвербіла. Та ну вас, дядьку Федось, Ганя пирхнула і побігла назад у бухгалтерію. Голова зачинив щільно двері, сів за стіл, подумав трохи, підперши рукою праву щоку та дістав із тумбочки в столі з-під 2 папок недопиту пляшку самогонки. Пошукав ще і виявив невеличкий гранчак та зморщене зимове яблуко. Налив у склянку пекучої рідини, випив, яблуком кислим закусив, тоді оглянувся та до портрета Кагановича, що висів поруч з портретом Сталіна за спиною на стіні, обернувся. Ти того, Мойсеїчу, войди в понімання, що в робоче врем'я п'ю, та ще й сам. Нерви у мене теж не залізні. Я зразу усік, що за дамочка. Натуральний дурень буде Вадим, як до соломки нашої не вернеться. Бач, вона стерва, мораль блюде, за сохранність сім'ї бореться. А ми що, проти моралі тої? Це сім'ї може? Нікак нет. Но з другої сторони, голова значуще піднімає вказівний палець, обіжати ланкової та ще й передової не позволимо. Та ще й такої, що у-ху-ху-ху. Нє, прийдеться, хоч не хоч, другу випити. Назло врагам пролетаріата, як наш комісар казав. І Федось Без, голова колгоспу імені товариша Кагановича, виконав свою погрозу. Вадим не повернувся. А на загальних колгоспних зборах наприкінці січня представник райкому сказав, що райком рекомендує звільнити з посади голови колгоспу товариша Беза Феодосія Петровича як такого, що не вповні забезпечив дорученому керівну ділянку роботи, проявив невиправданий лібералізм щодо тих, котрі не виконують норму трудоднів, до того ж зловживав спиртними напоями навіть у робочий час. Та враховуючи минулі заслуги Федосія Петровича, як колишнього червоного партизан загону імені товариша Леніна, йому довірено трудитися бригадиром 2-ї рільничої бригади. А головою колгоспу рекомендовано обрати товариша Басюту Михайла Прохоровича, керівника досвідченого, разом з тим перспективного. При всьому з першого ряду підвівся незнайомий мордатий чоловік, літ 45, що досі не вимовив жодного словечка. Звісно, обрали, куди ж дітися. А новий голова колгоспу, голос у якого був швидше писклявий, ніж басовитий, у своїй, як би тепер сказати, інавгураційній промові почав з того, що дякує за довіру і партії, і сільським трудівникам, та раз довірили, то він буде безпощадно боротися з порушниками трудової дисципліни, пияками і всілякими хуліганами та розкрадачами колгоспної власності, зате за високі врожаї навіть
на поліських землях. А ще він хоче довести, що на цих землях, окрім картоплі і жита, можна вирощувати не тільки кормовий і цукровий буряк, а й коксагіз. А це, товариші, важлива культура. Це, як сказав товариш Сталін, наша стратегічна сировина. Хто, може, не знає, що таке культура така, з соку плодів якої, що в землі ростуть, виготовляють каучук, а з нього гуму для наших машин, як гражданських, так і воєнних. Отож, коксагіз – то наша безпека і відповідь імперіалістам, що хотіли лишити нашу країну без коліс. Тобто вперед за високі врожаї коксагізу. З весни 51-го року в історії Загорян настає 3-річна ера коксагізу, яку вони потім не раз будуть згадувати лихим словом. Так поки посіяли той коксагіз вперше, Соломія носила в собі інше насіння, котре навесні стало чимраз частіше нагадувати про себе. І раділа, і сумувала, та прикрість дедалі більше переростала в тривогу, чи ж виносить, як слід дитятко. Це все буде благополучно. Вадима після тої пам'ятної розмови в конторі якийсь час ще чекали. Сподівалися, може ж, приїде, щось пояснить. Якщо назовсім не вернеться, то хоч на часину покажеться. Не вернувся, не подав і вісточки. А я би написала, сказала Вірка, а я би поїхала, живіт би показала, що той начальником наробив, який то слід лишив тутечки. Мовчи, Віруню, мовчи. Нікуди я не поїду, а за те, що дитину матиму. Я йому навіть вдячна. Та що там навіть просто вдячна? Як там не буде, а матиму донечку чи синочка, ти воно 3 маєш і даєш раду, то чого я маю на когось гніватися? Ой, Соломко, бідна головка, добра ти, як млинець з медом, всім би те прощала. Ну, не так уже і всім. Не простила вона Вадима. Просто шкода його було. Відчувала нутром жіночим, відчувала всім своїм єством, кожною струною душі, глибиною зболеного серця відчувала. Вадим не прикидався, коли говорив їй про свою любов, коли кохав її. Бачила щире захоплення в його очах, а як звучав голос, коли розмовляв з нею. Особливо останні місяці перед від'їздом, останні тижні. Нічого й не змінилося, коли вона розповіла про себе, що могла розповісти, що знала, не відштовхнувся, не побоявся. Хоч хтось міг донести і на нього. То що сталося? Соломія питала себе, питала, ніби й Вадима, десь там, далекого. Питала, шукала відповіді і знаходила. Та жінка Марина, вона змусила залишитися. Вона не схотіла програвати. А Вадим? Виходило так, що Вадим просто побоявся, виявився не таким сильним, як уявлявся їй. І того було прикро і шкода, таки шкода, страшенно шкода його. Того, кому віддавала тіло, довірила й душу, саму себе до останку. Мусила терпіти, так собі визначила. Може, ще колись зустрінемося, інколи думала, розуміла навряд. А якби й зустрілися, не простила б. Вона любила такого Вадима, якого знала до того, як він поїхав. Тільки це ж знала. Виходило, що не знала до кінця. Час біг. Хай не біг, а волочився. Життя тривало, і в тому житті вростало в ній інше життя, якого прагла зберегти,
як зберігають маленький росточок від вітру, дощу, морозу, снігу, чужого вторгнення. Вдячна була мамі, татові, Василькові варці, бо розуміли і підтримували. Може, у душі й співчували, а мо й дорікали, але з нею говорили, мов би нічого не сталося, мов би так і треба. Треба їй було бути матір'ю. Вдячна була маленькому небожеві Тарасику, що він є, що можна підійти до колиски, побачити блиск оченят, потягтися навстріч його простягнутим рученяткам, взяти на руки, щось сказати і чути його смішне шмоктання. Ждала, ой, як ждала Соломія, коли ж перші поштовхи відчує, коли почне давати про себе знати її люба лялюня. Коли ж почула, неймовірно зраділа. Та малеча виявилася це то надто спокійною, це й лінивенькою, бо давала про себе знати рідко, раз-два на день, і Соломія ще частіше, ніж її мати, коли виношувала свою соломку, спинялася, прислухалася, просила. Ну ж бо, маленька, подай мамі знак. І тривожилася, і боялася, не дай бо, щось трапилося. Та час збігав. У ті роки в селі не знали ніяких декретних відпусток. Перейми, бувало, й на полі починалися. До неї єдиної, здається, не чіплявся новий голова. У цьому чоловікові поєднувалася хіть і жорстокість, власна любов до гріховних солодощів і насолода від страждання інших. Справджувалися слова колишнього голови, сказані, коли люди з клубу зі зборів виходили. Ви ще припомните добрим словом Федося Беза. Він ще вам пахнутиме. Примітка. Без бузок. Голова колишній любив заїхати на поле, перекинутися із жінками слівцем другим, пожартувати, злегка когось і притиснути, це й ущипнути. Жінки на його баляндраси й собі не лізли за гострим слівцем під спідниці, могли й по руках стукнути, як надто глибоко ліз, куди не тре. Федось був свій, шалапутний Федосько з сусідського села, котрий в активісти, а потім і в голови вибився, побувавши наприкінці війни, як і Захар Кодилів у червоних партизанах. Новий голова не жартував. Знав, здається, 4 слова. Робота, дисципліна, розхищення і наказання, які вживав найчастіше. Робота повинна була бути без жодної зупинки і не по обіді, як раніше звикли. Дисципліна без будь-якої отлучки. За розхищенням одразу йшло наказання по всій строгості совєтського закону. Що то таке? Дізналися, коли влітку затримав перших жінок, котрі несли виполоті проріджені бурячки. Виявилося, не можна. Ті бурячки мали йти на корм колгоспній худобі. Танька, котра була спіймана першою, отримала, як вважали в селі, ні за що, ні про що 2 роки. Першою жертвою соломійної ланки стала Катька, яка спробувала із жнив винести трохи зерна, заховавши його в мішечку за пазухою. Голова не посоромився полізти й туди. Катю, зважаючи на те, що мала 2 малих дітей, засудили на 3 роки. А сказали, що можна дати й більше, і навіть розстріляти. Після випадку з Катериною Соломка стала з поля носити в рядюшці виполотий бур'ян. Як перестрів перший раз Басюта, звелів висипати на землю. І, не розуміючи, дивився на перій, осот, деревій, подорожник, золотисту плутаницю. Перетрусив, а тоді до Соломії. Що? Знущатися надумала? У Соломії здивовані очі. А що і це я не мона нести? То я не буду. Свині, думала, дам, а як не мона,
То й не мона. Свиня твоя хіба переїсть? Та вона в мене сільська, неперебірлива. Дивіться, Соломія Антонівно, ви хоч і передова ланкова, та жартувати так не раджу. До того ж, вона зрозуміла, що має на увазі голова, те, що у неї ланкової незаконна дитина. Отож, десь в кінці зими Люба призналася. Минулого року неї викликав Федось голова і попросив самій піти з ланкової. І хай оберуть Соломку, Соломію. Вони так і зробили. Ти не думай, Соломко, ти нам добра, з тебе файна ланкова, то нічого, що так було. Після тих слів зрозуміла Соломія про те, що вона стала ланковою. Федося попросив тоді Вадим. Ще до того, як на полі появився. Хотів, щоб, як появиться, вона вже була ланковою. Щоб хоч трохи була якимось начальником. Злостиво звернулася Соломія до уявного Вадима, ніби той поряд стояв. Рівнею хоч трошки тобі була. Прикро, страшенно прикро стало Соломії. Ледве зібралися разом, сказала одразу, вона не хоче бути ланковою. Не просилася і не хоче. Хай далі Любка буде. Любка першою вкрик, я ні за що не буду. Жінки з лементом на Любку. Що ти таке сказала, Соломці безсовісна? У Соломії душа обривається, летить кудись донизу. Вони все знали, не ти, Любка, і прикидалися зрадниці. Що то було далі? Гвалт, лемент і просіння. Лишайся, Соломку, а на Любу, їй-бо з ланки виженемо. Любка, тоді я у мережці втоплюся альбо в своєму колодязі. Цего хочете? Тепер по-своєму, по-бабськи, мусили Любку заспокоювати і втішати. Одним словом, лишилася Соломія ланковою. Після того на серці тепліше стало. А через 4 з гачком місяці народилася її криклива Марійка, Маруся, Марусиночка. Таки криклива, прекриклива, бо репетувала вдень і вночі. От і візьми, а в животі такою спокійною була. Для Соломії настав час безсоння, що тривав цілих півроку, і скінчився десь аж по Дмитрові, цей по Михайлові, як білі мухи, прилетіли на їхній двір. Тоді вже й Тарасик видипцяв сам на двір і ловив ручками мухи-зірочки. На той час Варочка знову ходила з животом, щаслива аж світилася. Щасливою була й Соломія. Хоч і кричала Маруся, схожа й на Вадима, і на неї, і на бабусю Соломію, насамперед очима, хоч не блакитними, а наче б зеленкуватими, личко кругле, у них в роду таких пухнастеньких не було. Родимочки знаходить Соломія на боку й на спині. Значить, щасливою має бути її доня. А що кричить, що безсоння, перетерпить. Хоч від крику й таблетки не помагали, які виписала лікарка, до якої мусила повести маленьку. Соломія очима червоними від безсоння, хоч і підміняли і мама Соломія, і тато Антон пробували гуцикати малу, і Варка та Василь вставали, а Соломія все одно заснути не могла. Дивилася на свої бідні руки. Тими руками виривала дрібний, різучий коксагіз. Корінь його на дрібну рібку схожий, а стебло трохи на кульбабку, а трохи на осот. Голова скомандував тягти руками, бо коли лопатою підкопувати, можна зачепити той дорогоцінний корінець, аж в нього ж сік потече, а то втрата для виробників гуми. Від того тягніння шкіра тріскається, пухирцями вкривається, болить і пече, пече
і болить. Маленький у них виходить на бідній землі Коксагис, та голова каже, що наступного року збільшить ділянки, впертий, як дурний бик. Бицюра Басюта, що вже не одну жінку не тико облапав, а й змусив саму до контори прийти, пізньо вечора, або до альтанки коло джерела. Як узнала Соломія, хотіла сама ту альтанку порубати, бо ж то нейне кохання оскверняли. А Коксагис ще й насіння мав. Воно в таких парашутиках дозрівало на кульбабчини схоже. І треба було слідкувати, коли дозріє, щоб не раніше і не пізніше, бо недозріле потім не проростало, але дозріє, одривається і летить хто зна куди, і ловити його суща біда. Мусили діжурити коло того поля, приходити на світанку, бо саме вранці починався чогось дивний політ тих насінин. А хай хоч одна насінина пропаде, казав голова, за кожну порокові впаяють. Ну й шуткував, тільки все одно мусили ловити те насіння осоружне. Голова. Соломія знала, що дійде черга і до неї. Мусить дійти. Після народження доньки трохи округлилася, нелася ще більше. Литки, спокусу, сідниць не могла приховати й широка спідниця. Груди дві доспілих соковитих деньки аж просилися наверх. Соломія дивилася велике люстро, котре в місці купив Василько на привезені з Росії гроші, і думала, що якби була ото чоловіком, то таку жінку геть би спасла очима, не тикко очима. Кров шугала до голови і млоїла в грудях. Дворень ти, Вадиме, подумала якось при таких розглядинах. Ой, який же ти дурень! А якою б жінкою я тобі була? Узимку, після засідання правління колгоспу, до якого вели й Соломія кращу ланкову за поданням голови. Голова й попросив, ніби між іншим, залиштеся на пару хвилин, Соломія Антонівна. Одне питаннячко говорити треба. Недовго. Як лишилися удвох, Соломія наструнчилася, під ложечкою засмоктало, мов би в передчутті якоїсь звістки, що тут повідомлять. Глянула на вікно, де вечір розкинув чорні, аж сині крила, лише підсвічені трохи лампочкою з конторського вікна. На кожушок свій погляд перевела, уже трохи потертий, той, що Павло ще справив. Висів на тому самому вішаку, що рік тому шубка того вервиська, що невідомо чого до їхнього села припхалося. Відомо. Ой, відомо. А потому й полетіли під укіс Соломко, Соломочко, Солечко, кохана, всі твої мрії і сподівання. Ні, одно таки справдилося, вимріялось, і вже дома жде, ручки простягне. То я слухаю, Михайле Прохоровичу. Голова за столу вийшов, до Соломії притерся. Близько, близько, як сопе чути. Очі маслом у них не одну лампадку заправляти можна, а цілу гостину пригостити. Соломія. Не знаю, що й почати. Голос чогось захрип і вмовкає. Рукою за її рукав торк. Ви те, здається, простудилися? Соломія турботливо. Може, малини, ці калини принести? Тож зима, таке діло. Не смійся. У мене інша болячка. Чого б то я мала сміятися? Голос хрипкий. І очі, як у короля, звеняйте, почервоніли. Ну, Соломія Антонівна, благально, ви ж усе розумієте. Якусь роботу для ланки маєте строчну? Може, щитки от снігу треба поставити, то ми завтра вийдемо. Він тупцює, а Соломії, здається, от-от притуптувати почне. А може, і в танець піде. Гопака цей попригунця ушкварить. Страх раптом проходить, зникає напруга в тілі,
а натомість сміх починає розбирати. Хоч би не приснути, думає зненацька, бо тоді взагалі кумедія вийде. Ви мені дуже подобаєтеся, Соломіє, каже тим часом голова. Бери її за плечі. До себе впівоборота розвертає. Уже в очах не лампадки, а ліхтарі запалилися. І ви мені подобаєтеся, Михайле Прохоровичу, серйозно відказує Соломія. Керівник ви хороший, тільки серйозний надто, строгости б трохи менше. До вас у мене строгості немає, самі знаєте. І руки його вже на Соломійних плечах. На медаль подам, як на торік так само потрудитесь. А діло зараз у вас яке? Ніби не знаєте. Не мучте, Соломія, не мучте. Я жива людина, хоч і голова, чоловік. Та ж у вас жінка є. Ми ж бачили, як приїжджала. Кажуть, ви вже й квартиру для неї обладнуєте в куркульській хаті. Я то обладную, тільки вона з города не дуже то сюди рветься. Та й любов у нас давно минула. Вас я полюбив, Соломію. На Соломію, котра до того усміхалася, нападає злість. Вона відчуває, цей чоловік, цей Басю та Бецюра, як у селі прозивають, на відміну від Вадима, каже неправду. Нахабно, дивлячись у вічі, бреше. Так само, як брехав десятку, а може й більше жінок і дівчат з села, вдовиць, замужніх і незамужніх, котрих уже встиг покрити, і змусити до злягання за цей рік, спокусивши, а більше залякуючи тюрмою і Сибіром. І вельми полюбили. Вона вже теж неприховано сміється, глузує, насмішкувато, дивлячись його нахабні баньки. Не смійтеся, я вас люблю. Брешете, Михайле Прохоровичу, у спокійному голосі Соломії неприховане презирство. Так само, як брехали іншим жінкам, котрих обробили, теж в цьому кабінеті. Це на квартирі, яку для своєї жінки ладнаєте. Він отступає, чмихає, мов ображена дитина, аж пожаліти хочеться бідолаху. Тільки в Соломії жалість у цей момент із-за спини не виглядає. Соломіє, Соломко, каже він, навіть якби я неправду казав, хай уже так, як ти собі вважаєш, ми з тобою дорослі люди. Що, тобі, мов, не хочеться? Може, й хочеться, відповідає Соломія, і раптом знову веселіє. Мати мене хочете, солодкий Бецюро. Не дивуйтеся, вас у селі Бецюрою призивають. Ну, наш народ. Так от, Бецюро наш, ви те, колхозний. Я жінка гаряча. За вечір 5 разів підряд вдовольнити зможете? На менше я не погоджуюся. Смієшся, в його очах мішаються хіть і злість. Ну от що, досить, я тобі зараз покажу, що я можу і скільки. Бач, вона целку з себе корчить, а дитину з ким нагуляла, думаєш, не знаю, чим я гірший за твого уповноваженого. Хапає в лапища, дихає важко і гаряче, і Соломія розуміє, от-от повалить на стіл, або й на підлогу. Кажуть, брат у нього якесь ЦБ в тому НКВД чи МГБ, як там тую страшну силу кличуть, того й веде себе так нахабно, не по-людськи і нічого не боїться. Він, мов би, почувши її думки, хрипить. Вдова фронтовика, кажеш, а коханок по лісі гуляв, доки не підстрелили? Все знаємо. Сибір захотіла, як банпособниця. Руки його беруться розстібати ковтину Соломії, і от доторку цих коротких масних пальців ненависть Соломіна спалахує з новою силою. Вона головою, лобом б'є йому в носа. Басю та Бецюра скрикує, мимоволі відступає. З розбитого носа цебанить кров. Сука! Та я тебе зараз. Спробуй. Соломія відступає до вішака, хапає кожушка. Тільки зачепи, слизняк.
вкладає у слова таку ненависть, що ж самій страшно. Коханий у мене був, то правда, але коханий, а не такий, як ти. Був і змився. Він наближається до Соломії, перекриваючи вихід. Перед Соломіїни очима спалахує блискавка, іначе підказує їй слова. Його звати Вадим. Вадим Георгійович Коробченко. Можеш завтра подзвонити до Києва і перевірити. А не, то я подзвоню або поїду, чуєш? Він там зараз на такій должності, що тебе як мурашку здмухне. Брешеш? Хрипить, та все ж спиняється. Перевір, як хочеш. Навіть зараз дзвони. Там же, певно, не сплять у тій цекі. З тим і вибігає, тільки двері прищемлюють кинуті в спину слова. Ще прийде коза до воза. Передовиця засрано. Зимова вечірня вулиця остудила, розпашила Соломіїне лице. Тільки сліз не було. На відміну від минулої зими, коли вона так само вибігла з контори. Руки тільки ледь-ледь трусилися. Коза прийшла до воза спершу наприкінці зими. До того часу Соломія лише пару разів бачила голову колгоспу. Басюта розмовляв, мов би нічого не трапилося, хоч масності в його очах не зменшилося. А одного разу, як до кооперації йшла, долаючи замети, сани спинилися і почула знайомий голос. «Сідайте, Соломія Антонівна, підвезу». А що Соломія продовжувала мовчки витоптувати стежку, то він не минув, зате сказав, їдучи поруч. Не бійтеся, не вкушу і чіпати не буду. Мені пройтися корисно, нарешті сказала Соломія. Молока, кажуть, того більше є. Вона не сідала, а голова не минав, сказав тільки. З нас будуть сміятися. Ви йдете, а я їду. Хай сміються, може, сніг розтане. Ой, гордячка ви чудачка, ну та на мене такою ще більше подобаєтеся. І за той вечір вибачайте. Їжте на здоров'я, сказала Соломія. Їй стало веселіше, бо таки зрозуміла цей чоловік, що почувався господарем, паном у селі, а жінок свою власністю неї боїться. Якщо й не боїться, то принаймні побоюється. Неї й далекого, ненависного коханого Вадима. А Вадим даленіє і даленіє. Така вона вже вдалася. На зміну злості й образі прийшла байдужість. Наче й не було того з нею. Зустрічей, купання спільного, альтанки. Розуміла, то вона сама затоптує вогонь. І продовжувала затоптувати. Та вже ночами, особливо коли Маруся стала спати, навіть коли чула біля себе тепленьке тільце доньки, а ще більше, коли та спала в колисі, відчувала хочеться іншого, чоловічого тепла. Пригадувала, як Василько вставав ночами до сина, як брав малого на руки, підносив над собою, а тепер і підкидає, а той радо сміється, як дивився захоплено на сина вдень, чи ж його сина. Темна хвиля накочувала тоді на очі, стискав невидимий обруч груди, ковтала сльози, витирала їх долонею, а вночі подушкою. У якийсь час почала бажати, аби Василько і Варочка швидше забралися до своєї хати, яку вже другий рік зводили, та при новому голові заборонили через колгосп дерево виписувати. Розився Василь, що буде сам ліс красти, як дехто робив. Та Соломія обоє і Варка стримували. А знаєте, Соломія, що би я зараз хотів, вернув її до дійсності голова. Переїхати мене кіньми? Ледь не сказала Соломія. Украсти хотів би вас, відповів за неї Басюта. Та на санях, та серед зими, та на конях. Ех, як би ми любилися,
гордячка-забіячка, і вдарив коня батогом. І справді полетів, аж вітер засвистів, та снігова курява за саньми стовпом здійнялася. Уперше подумала Соломія, що, може, цей чоловік таки любить неї, хай по-своєму, грубо і брудно, як уміє, бо ж не сказав нічого, не похвалився, що нібито неї подужав, чуток ніяких не розпустив перед своєю чоловічою бандою, як про інших жінок. Зновика боявся. Відчувала Соломія не тико того. А козиця-коза жадібно замекала тої тоже пам'ятної ночі. Марічка захворіла. Може, тому що перед тим до дєдини гапки таки ходили. Хотіла стара, що вже й не вставала, подивитися, як вона казала, хоч перед смертю, яка в неї двоюрідна внучка. Побачивши незнайому бабцю, Марічка запхинькала. Так траплялося нечисто, бо, викричавшись, донька стихла і могла годинами дивитися непорушно в одну точку. Те трохи непокоїло Соломію. Правда, тепер, попхинькавши, швидко заспокоїлась і навіть кудись ручку потягла. Марусенці показали бабиного, рудуватого, смугатого, як тигряка кота, і Марусина спробувала його навіть погладити та схопити за шерсть. А що кіт незадоволено нявкнув, то й вона собі знов заплакала. Тьфу-тьфу, файна дівка буде, сказала баба Гапка. Коби ж то, Соломія. Ти ж тако хотіла, доню, аби таку боцюник приніс, сказала баба. Ну, а то що сама? Воно яко виходить з тими чоловіками. Що баба мала сказати, не зрозуміло. Язик їй повертався тяжко, так само й дихала. Скоро Соломія збиратись почала, а дорогою, як на те, колишню свою свекруху стрітила. Цього разу нічого не сказала, на привітання тихо щось буркнула, зате у спину почула Соломія, що скоро за тими байстрюками й вулицею не можна буде пройти. Знала, що недобре сприйняла Марія звістку про те, що колишня невістка живота носить, нарікала синові, чоловікові законному, дитя подарувати не спромоглася, а тут, бач, от чужого, заїжджого, як сучка шмитка, сім'я підхопила та понесла. А найбільше чогось неї образило, що назвали дитину Марією, і не одному казала, що навмисно спаскудили нейне ім'я, аби, мовляв, їй досадити. То була неправда, яка пекла Соломія груди. І зараз, трівши Павлу матір, ледь стримала сльози. Добре, що Явдоха, сусідка, колежанка по ланці навстріч ішла, постояла, поговорили, трохи відвела душу. Але ж донька й укутана була, старалась, аби ні вітринки не залетіло. І спала вже на той момент, а бач, як на те пішло. Певно, в роки от теї маньки, сказала мама Соломія. Мой так, тільки от того не легше. На другий день після тих відвідин донька раптом закашляла, а через день уже й лобик горить. Соломія ладна вбити себе, що до дєдини потелющилася, що з Явдохою довго балакала. Ну, ще до дядини Гапки сусідка забігала, казала трохи простужена. Фершила з медпункту покликали, то сказав старий мудрий Антін, котрого в селі їхньому доктором величали, що швидше за все інфекція, мой грип. І де той грип, видерся, бідкається Соломія, от кого і знов себе кляне. Під вечір 4-го дня стало геть погано. Фельдшер подзвонив у район. Обіцяли вранці лікаря прислати. А ні, то самі везіте в район. Вночі ж Марічка дихала так, що, здавалося, груденята геть розірве, плакала, а потім і плакати пристала. Тільки час від часу хапала ротиком повітря. Соломія не знала, що робити.
Страх, що донька може не дожити до ранку, охопив її. Вона заплакала, а потім закричала. Рідні заспокоювали, та в їхніх очах бачила теж розпач. Соломко, як Бог дасть, спробували було сказати Соломія старша, то Соломія вперше глянула на матір з ненавистю, мов би та була винна в біді. Мамо, що ви таке кажете? Я не переживу, як з нею щось станеться. Сіла, обхопивши голову руками. Що робити? Ще раз бігти по фельдшера? Так нічого ліпшого за ліки, які вже дав, у нього нема. З району, казали, дорогу замело. Враз думка майнула в Соломійній голові. З району? Можуть послухатися, як голова подзвонить. Ну, чимось та приїхати? Та що ж же треба робити? Не сиди сидним, наказала собі. Зірвалася з лавки, ноги у валянки, кожушок на плечі, хустку на голову, вже на бігу. Куди ти, Соломко? Я сам до фершала збігаю, почула братові слова. Я не до фершала кинула. На дворі вітер шугнув у лице, забив дух, жбурнув у вічі цілий оберемок снігу. На вулиці було ще гірше. Сніговиця-хуртовиця геть збивала з ніг. Соломія раз було впала в замет та піднялася, пошкандибала далі. Ішла, одверталася од вітру, передихала трохи і уперто місила заметену вулицю далі. У валянки набилося снігу, та вона на те не звертала. Мусила дійти. Йшла на той куток села, де жив тепер ще й досі сам голова колгоспу. Зірвала хустку з голови, понесло, та вона не спинилася і йшла далі. Коли нарешті дісталася, передихнула, пригадала Басютині слова, що прийде ще неїна коза до воза. Прийшла, та ще й такої ворохобної нічної пори. Довго стукала в двері, у вікно. Вже й подумала було, що голова, певно ж, у якоїсь вдовички, цієї чужої молодички ночує. Стукнула ще раз з усієї сили, ледь вікна не висадила, і тоді почула з глибини хати заспаний голос. Хто там? Якого ще хріна носить такої пори? Війна чи що? Голова постав на порозі розпатлений, в одній спідній сорочці. Соломія, оце так сюрприз. Вибачайте, Михайле Прохоровичу. Соломія важко сапала. Тільки на вас одна надія. З донькою у мене. Марусею зовсім погано, ледь жива. Не знаю, це й доживе до ранку. Так треба було скоро визивати. Дзвонили, Антон Платонович. Кажуть, машина десь у другому селі застрягла. Уранці приїдуть. То що я можу зробити? Голова хитався у дверях, як привид. Мабуть, випив добряче вчора, подумала Соломія. Ви ж маєте вплив. Може, з райкому яка машина? З якого райкому? Та ти знаєш, яка дорога з Головна до Загорян ваших такої погоди? Тут БТР не пройде, певно ж геть усе замело. Ну, може, з міста приїхали. Тут же шосейка. З Любомля. Тож тепер інший район. Хто б поїде та ще й за такої погоди? Соломія, в голові якої стукали десяток, а мой сотня молоточків теж захиталася. А тоді з своєї непокритої, продуваної вітром голови, дістала те, що згадала. Воже, друзі скрізь кажуть. Воже, брат, у тій НКВД. Друзі, кажеш, брат? Голова хитнувся і простяг до Соломії руки. Вона почула важкий запах перегару. А ти хочеш стати моєю подругою? Знаю, що не хочеш. Якби стала завтра, може, й подзвонив би кудись.
То що, згода-угода? Даси, як подзвоню? І спробував схопити Соломію в обійми. Вона відсахнулася. Погляд наштовхнувся на якусь палку чи лопату, яка стояла коло дверей. Не тямлячи, що робить, схопила ту палку, мабуть, таки городник, по вазі визначила, і шарахнула по ненависних плечах. Що ти робиш, сучище? Чула, як він закричав, та не обернулася. Пішла, сама схожа на примару, розпатлана і геть засипана снігом. Ледь жива дісталася доми. На вулиці стріла Василя, що її виглядав, впала братові на груди. Ридала, забиваючись у глибокому плачі. Маруся, жива? Жива ти, що? Брат підтримував під руку. Молоком гарячим трохи напоїли. В хаті Соломія, відігрівшись, підійшла до колиски. Потім взяла маленьку, що так само важко дихала, притисла до грудей, сіпала зуби, аби не плакати. Так тримала, колихала і думала, що жити без доньки вона на цім осоружнім світі не зможе. На тамтім, якщо Бог забере цю золоту крихіточку, їм обом буде тепліше і захисніше. Нє, то горіх, так вони там не стрітяться. Але що ж діяти? Що діяти, отче Андронію? Подумки простогнала. За нею, певно ж, прийдуть за покушення на вбивство голови колгоспу. Тепер точно буде бандпособницею. Соломія сиділа і колихала на руках доньку, не віддала й матері, котра хотіла її прийняти. Коли відчула, що знемагається, поклала Марусечку на ліжко, лягла поруч. Притулила кровиночку, що ледь зіпала і так лежала, доки не забилася у важкому напівсні. Прокинулася від грюкоту, хтось ніби добивався крізь двері, потім почула голоси чоловічі і жіночі. Братів, мамин і ще незнакомі. До кімнати зайшов брат, несучи запалену лямпу, а за ним двоє в білих халатах. Моложава жінка і чоловік з борідкою та з сумочкою в руках. «Добрий вечір. То хто тут у нас розхворівся, розболівся?» – спитав чоловік чомусь майже весело. «Добрий вечір», – прошелестіла Соломія. «От Маруся наша». Вони зміряли температуру. Жінка в халаті зойкнула, що майже 41, заметушилася. Зараз вколемо, жарознижуюче. Дала вкола. Маленька тільки схлипнула, ледь пхинькнула при цьому. Лікар з борідкою послухав Марусечку довгим шнурком з пипочками, котрі вставив у вуха. «Треба госпіталізувати», – сказав, складаючи з свого інструмента. «Здається, крім грипу, ще й запалення легенів, а це вже серйозно». «До больниці?» «Так, збирайтеся». «Уже в машині Бобику». Соломія спитала, куди вони їдуть. «До Головна?» «У Любомль», – відповів лікар. «Взагалі-то ми мали б вести вас до вашої районної лікарні, але щодо вас є наказ начальника райвідділу МДБ, Міністерства державної безпеки. Тому госпіталізуємо в Любомлі». «Дякую вам», – сказала Соломія. «Дякуйте Держбезпеці», – відказав лікар з особливою інтонацією. У ній залишалися страх і острога. Мов би торкнувся чогось такого, чого б і торкатися не варто. Десь за місяць по тому заарештували Василька. Таки не послухався брат. Домовився з конюхами, взяв увечері колгоспних коней і воза і поїхав до лісу, де напередодні зрізав з родичем пару сосен і дубка на крокви. Бо ж зруб уже стояв, а до літа, до іменин Тарасика хотів перехідщину зробити.
Варка народила доньку. В тісній хаті тепер було 3 дітей, і казав Василь, що пора й честь знати. А хіба він не хазяїн? Та ж і Тимко, і Лукаш так само хати доставляли. Ліс крадений привозили. А що діяти, як інакше не мона? Він договорився з хлопцями на пилорамі. Завезе до колхозних колод, складе, ну, а потім, як розпиляють, то вечірком і забере. Будьте ж обережні, наказували Соломія і Варка Василеві й Варчиному двоюродному братові Семенові. Все буде, як у казці. Як не золоте, просте яєчко, сказав Василь. Цілу ніч протремтіли Соломія і Варка, а вкупі з ними і старі, прислухаючись, чи не вертається брат і чоловік. Мали вернутися пішака після того, як завезуть на пилораму. Засинали, знову прокидалися, ойкали. Не діждалися. А вранці участковий прийшов з головою сільради. Обшук робити. Так і так. Затриманий громадянин Троцюк Василь Антонович при спробі крадіжки колгоспного лісу в особо крупних розмірах, і ото, певно, у вас на дворі теж крадені колоди. Варка, та де там тож виписані? Участковий. Тоді пройдемо до вашої недобудованої хати, там подивимось. Подивилися і забрали цілий віз дощок. Через день Соломія і Варка поїхали до райцентру, щоб там дізнатися від Василька, який сидів у КПЗ, що затримали їх уже біля самої пилорами, що йому світить як організатору, сказав слідчий, щонайменше 10 літ. А Семенкові, як співучаснику, може, ще й з 5 обійдеться дитячим строком, як казав слідчий. Варка плакала, а в очах Соломії застигла затятість. Верталися додому пішки. Навпрошки через ліс усього 7 чи 8 верстов буде. Чим ближче до села підходили, тим більше знала Соломія, що вона зробить. Варку заспокоювала, що обійдеться, вона з головою їхнім поговорить, а він впливова людина. Та ж він і затримав разом з участковим, чула? Сказала Варка. Спеціально, певне, підстерігали гади. Нічого, я чарівне слово знаю. Ой, Соломко, якби ж то все добре скінчилося. Скінчиться, пообіцяла Соломія. І таки скінчилося. Того весняного вечора Соломія зайшла до кабінету голови колгоспу, почула. Ну і чого тобі треба? Щось виписати? Чи за брата просити прийшла? За брата, видихнула Соломія. Он як? Ти думаєш, я всесильний і порятую твого брата, чоловіка, який вкрав цілий віз колгоспної деревини? 2 чоловіків, сказала Соломія. Їх 2. Тим більше. Голова дивився на Соломію відверто, насмішкувато. Більше того, глузливо. Неприховано, торжествуючи. Але вона бачила й інше. Його погляд поглинав неї. Всю з потрохами. Місяць тому він порятував їй доньку. Коли прийшла дякувати, розповів, що довелося йти в контору, та ще й з побитим плечем, дзвонити в район, просити, аби дали Володимир, міський відділ МГБ, де був начальником його брат. Ті будили брата, а брат мусив дзвонити в Любомль, аби тамтешній МГБшний начальник, теж піднятий з постелі на прохання брата, віддав наказ у лікарню, звідки й поїхав черговий лікар машиною до неї в Загоряни. Соломія зрозуміла, яку владу таки має над цим чоловіком. Але тепер він нарешті отримує владу над нею. Страшну, наскрізь прогірклу і просмерділу запахом його несвіжого, просяклого алкоголем рота і його гнилого сім'я
який, здавалося, Соломія чула уже в цим кабінеті з портретами Сталіна і Кагановича на стіні. «Порятуйте. Я згодна на все», – сказала Соломія прямо в його масні, трохи вже посоловілі очі. Він встав, зиркнув майже лагідно, ковтнув її поглядом, посмакував, і Соломія б заприсяглася, що облизався. Хоч і не видно було. «Ох, Соломіє, Соломіє, передова наша ланкова», – сказав голова майже ніжно. «Для вас я спробую зробити неможливе. Навіть захистити підозрюваних у важкому злочині проти держави і соціалістичної власності. Є тільки одне «але», – мовив і значливо виставив пальцем. Соломія завмерла. Щось опустилося всередині, як уже бувало з нею важкі хвилини. «А яка ця?» «Я згодна», – видихнула. «От і добренько», – сказав Михайло Прохорович. «Але стосується тільки одного. Спочатку ти, Соломочко, згодна на все, а вже потім я спробую зробити щось для твого брата. То як?» «Як хочете», – сказала Соломія. «І де хочете?» «От ти добренько», – він потер руки. «Хочу. Сьогодні прийдеш сама до мене додому і робитимеш, що я захочу. Сподобається, могтимеш і на ніч остатися. Згодна?» Соломія кивнула, стисла зуби. Цього чоловіка вона ненавиділа люто, як нікого ще в світі. Але ж саме він спас її доньку, її любу Марусечку, і зараз може спасти її рідного і Варчиного двоюрідного брата. Колись у війну вона згідна була віддати тіло німцеві в обмін на життя Руфини. Німець її пошкодував і збирався відпустити. Розуміла, цей чоловік не німець свій, не відпустить, скористається нею до кінця. Нехай. Після того чоловіків у неї все одно не буде. Жодного. Зате буде вільним Василько. Матимуть тата, син і донечка. Соломія вернулася додому опівночі. На подвір'ї взяла відро і невеликі залізні ночви. Потім до ковбані принесла дров і розклала вогнище. Сірники поклала до кишені заздалегідь. Вернулася до двору і коло рукомийника намацала шматок мила. Коли нагрівалася вода, налила в ночви. Найперш взялася полоскати рота, та ледве почала, як пригадала все, і її вирвало. Потім ще раз. І все ж вона виполоскала рота з милом. Потім, роздягнувшись, хоч і стояла ще весняна холодрига, помила все тіло. Гріла воду ще 3 рази. Не плакала, бо сльози десь пропали. Думала, що жити їй би не варто, але ж в неї була донечка. Маруся, Марічка, Марусиночка, кохана мавпунечка. Та якби таке трапилося з Віркою, скажімо, хто зна, чи не посміялося б. І тільки. Хто зна, хто зна. Хапаючи дрижаки, Соломія побігла до хати. Крізь сонне мамине, а де ти була, всі очі видивилася, пірнула в ліжко. Поруч спало її маленьке диво. Цьомкнула в лобик. Мала смішно поморщилася крізь сон. Тіло. Її сплюндроване тіло солодко нило. Соломія майже одразу кудись провалилася, а прокинулася посеред сонячного весняного ранку. Життя тривало. Під боком ще посопувала Маруська, коли ж ній прокидається дівчисько, глиб оченям, і знову затилнила, і сопу, наче спить. Значить, шкодує маму. Не хоче, щоби вставала, а мої ні. Надто маленька ще. Та все одно тепла хвиля огортає Соломію.
Моя ти малюська, шепче Соломія, і думає, що страшний сон минув. Минув, а за вікном оно яке сонце і маленьке сонечко під боком у неї. Через місяць судили Василька і Семенка. Дали їм, правда, не по 10 і 5, а 5 і 3 роки. Та відсидять лише рік і вийдуть по знаменитій Беріївській амністії. Той рік буде чи найклопітнішим за всі прожиті Соломією досі роки. Зустрівши її після суду, Басюта скаже: «Я зробив усе, що міг». І Соломія відчує, він таки каже правду. Новосілля самій Варці доведеться відкласти. Соломія помагатиме, Варці доглядати маленьку Оленку, втиратиме носи своїй найкоханішій Марусинці, що з величезним трудом вимовлятиме перші слова, і непосиді шкіднику Тарасику. Ходитиме в лавку, сіятиме, полотиме і копатиме буряки, жатиме жито, сіятиме і збиратиме ненависний коксагиз, який голова наказував обережно рвати руками без ніякого копання. З Воркути приходитимуть листи від брата. Писатиме, що все нормально. Незважаючи на його каліцтво, направили на шахту кріпильником, бо дізналися, що вже колись був шахтарем. Семена повезли ще далі на північ, у якийсь Мєдногорськ. Соломія намагатиметься хоч якось послабити податкову удавку, яка стискала дедалі дужче. Платити треба було за все. Живність, сам хлів, за кожне дерево в садку, кожен кущик ягід. Люди підпільно годували качок і курей, щоб продати і отримати хоч якусь копійчину для сплати податку, бо ж на трудодні платили мізер, та й то тільки житом. Тих, хто не платив, саджали. Тієї осені в Загорянах під сокиру пішли цілі садки. Вирішила й Соломія. Тепер уже не ланкова, бо ж брат у тюрмі, вирубати, якщо не весь, то половину саду. Лишить зо 2 яблуні вишню, аби були малим яблучка та вишеньки, ще кущ малини за хатою, а решта. І так у борг до вірченого свекра залізла. Марійці б черевички якісь купити на весну, бо ж ніжки, слава Богу, ростуть. Ні, не платитиме такого великого податку, як торік, хай він вигорить ясним вогнем. Взяла Соломія сокиру, пішла в садок. Шкода, звісно, рубати. І цю яблуньку ще зовсім молоду, і он ту сливку, що сама садила, і цю грушку. Та замахнулася, вдарила сокирою раз, удруге. Дерево зрештою повалилося, але перед тим, як здалося Соломії, застогнало. А мой заплакало, воно краплі сльози течуть корою. «Простіте, рідненькі», – прошептала Соломія. Згадала, як батько лякав узимку старі дерева, котрі не родили, погрожував, що зрубає. А вона не лякає, не замахується, а справді рубає, життя вкорочує. А що робити? Вдарила раз, другий по яблуні, коли чує, хтось гукає. Гля, а з вулиці підходить дядько Іван, колишній сільрадівський голова, тепер бригадир. Доброго дня, чого вам, Соломія? На роботу треба кудись іти. Яка там робота, коли таке горе, каже бригадир. Таке ото горе. Горе? Яке горе? Хтось умер? Хтось. Я тобі дам хтось, гнівно каже бригадир. Ти що, не чула? Товариш Сталін, наш великий руководитель і вождь, умер. По радіві передали. Той во трактур, як це там, ну, де плакати тре, об'явили. Я ж не знала, знічено відказала Соломія. Вона не знала, а треба було знати. Товариш Сталін умер,
А вона взялася садок рубати, вредительством займатися, понімаєш. Що, на Сибір захотіла? Це у Воркуту за братиком своїм. Дєдьку Іване, господи, як би знала. Сокира з Соломіїної руки, як була, на ногу бух, зойкнула. Добре хоч обухом, а не гостряком, а то б чобіт наскрізь. Точно ж, отправлять на Сибір. Соломії стає млосно. А як же Марусенька? Тим часом бригадир пальцем киває. Йди на сюди. І як Соломія підходить неслухняними, ватяними ногами до тину, бригадир каже тихо так, нахилившись до неї. Нащо рубаєш, дурна? Може, тепер щось зміниться? Може, й податки теї одмінять. Розділ 11. Ноги вимиті в Дніпрі. Через 4 з гаком роки, гаку 7 чи чимось місяців, від того дня, коли Соломія дізналася від бригадира, що помер Сталін, а отже не треба рубати оподаткованих дерев, осіннім днем 1957 року її викликали до колгоспної контори. Посильна Ганя постаріла і вже нарешті заміжня сказала, що Мико Федорович наказували, аби явилася строчно. Строчно, то й строчно, Соломії не звикати. Мико Федорович, так Ганя скоротила назвисько теперішнього голови колгоспу. Бів він у Загорянах уже 4-тим. Басюту пішли невдовзі по смерти Сталіна. Точніше, змусила піти жінка. Ще точніше 2 жінки. Перша приїхала в Загоряни, коли чоловік переобладнав і обставив хату. Законна дружина голови виявилася доволі невродливою та, як казала Вірка, губатою та цицькатою. Вірка ж і підсунула Прохоровичу велику, добре замурзану свиню. Вона прийшла до Алявтини, як звали головиху, і сказала, що повинна перед нею повинитися, бо ж мала любовні справи з її чоловіком. Та, знаєте, з таким чоловіком мусив мати діло, як же не мати, як він такий спокусник. З нього так і пре, самі розумієте, що. Вірка потім сказала Соломії, що хтось же мусив цьому гадові помститися. А ще вона повідомила ошелешеній головисі, що таких, як вона, в селі багато, і вони навіть вдячні пані товаришці Алевтині Дмитрівні, що мов би на якийсь час позичила їм такого апетитного чоловіка. Звісно, по такій звістці і такій бесіді мусив виникнути скандал. Дурна баба Басютиха навіть у райком поїхала. На диво сам Басюта не став відпиратися. Написав заяву і, як казали, зник у невідомому напрямку. Хоч подейкували, що, зважаючи на його зв'язки, обмежилися доганною за моральну поведінку, навіть з партії не виключили. Соломії його було не шкода, хоч перед тим, як зникнути з села, він таки зайшов до неї. Вперше зайшов, пішки, і, викликавши на двір, сказав, що розуміє, нема йому на що сподіватися, то був би неймовірно щасливим, якби вони поїхали звідси удвох. Не знала Соломія, плакати їй чи сміятися, прогнати, плюнути у вічі, це ж пошкодувати і зрозуміти. Тільки й мовила, їдьте собі, Михайле Прохоровичу, Бог вам суддя. Він зітхнув, потупцяв на місці, тоді сказав, розумію. Звиняйте, де зустрінемося. І пішов, уже не молодий, хоч і не старий, товстенький чоловік, котрий, дихаючи, сопів, як ковальський міг. Котрий багато чого міг у ліжку, а в Соломійній душі посіяв глибоко затамовану ненависть, яка тепер стала розлітатися в усібіч, як насіння осоружного коксогизу.
Після Басюти з сусіднього району прислали на голову Василя Миколайовича Кравця, котрий у серцях загорянців лишив добрі згадки. Був третій голова спокійним, розсудливим, не кричав, за жінками не ганявся, виписував і ліс. І міг закрити очі, коли хтось, якесь деревце друге, самовільно зрубували. Тож загорянці шкодували, коли через 3 роки його перевели в ліпший колгосп під Бугом. Наприкінці першого року головування відмінив вирощування коксагизу. Не росте на поліському ґрунті, сказав, не треба й мучитися. Тож жінки зустріли це повідомлення на ура. А через рік, як довідалися, перестали вирощувати це набридисько по всій Україні, бо щось там таке винайшли, що той кавчук можна якось із хімії добрати. Теперішній голова мав дивне прізвище Дударик. Прислали його працювати агрономом одразу після інституту у 54-м. Того самого року, в яким вернувся з війська Роман Пилипців, Вірчин коханий, і, дізнавшись, що в нього є син, прийшов до Вірки, а, побачивши сина, сказав, що вона мусить вийти за нього. Вірка посміялася, то хлопець не поступився, витримав і наскоки батьків, і прокльони матері, купив стару хатину на околиці села у баби Ганущихи і забрав туди Вірку зі своїм сином і 2 дітьми від загиблого Юрка. Роман в армії служив танкістом, тож його з розкритими обіймами прийняли в МТС трактористом на дизеля. Як казала Вірка, ходить тепер засмальцьований, зате щасливий. Через 2 роки народила йому Вірка ще одну дівку, викопаного ромця, чим подвоїла Ромкове щастя і нарешті навернула до себе свекруху. Соломії Вірка призналася, що могла бути іще одна дитина от того ж Басюти, та вона не допустила. Про Басюту, той страшний для неї вечір, Соломія не призналася навіть Вірці. Нікому б у світі не сказала. Та була її ганьба, яку мусила заплатити за порятунок Василька. Вернувшись через рік з тюрми, наступної весни брат справив таки перехідчину, а Варка заповзялася щороку родити по дитині, і на осінь 57-го у них уже було 5. Того дощового осіннього дня Соломія зайшла в намоклій куфайці до кабінету молодого голови і почула, що за ударну працю у змаганні на честь 40-ї річниці революції вона в числі інших передових ланкових областей нагороджена поїздкою до Києва на виставку досягнень народного господарства. Тож збирайтесь, Соломія Антонівна, сказав голова, через 2 тижні й поїдете. Я подав вашу кандидатуру і в районі, і в області схвалили. Я ж ніколи не була в тому Києві, сказала збентежена Соломія. То будете? Кому, як не вам, там бути? До того ж ви справді виростили гарний урожай льону довгунця. Скільки ж мої бідні руки навитягли, не висмикували того льону, тих стебел, подумала Соломія. І коксагизу, і льону, Боже мій. Дударик дивився на Соломію очима навіть не закоханими, а наповненими обожнюванням. Бо ж саме Соломія, яку знов жінки захотіли мати після повернення Василя Ланковою, запропонувала його на голову. Трапилося то наприкінці зими 56-го року. Тоді на місце Кравця привезли ще одного варяга. Сватав його сам перший секретар райкому. Та так розписував і заливався солов'єм,
який то добрий у них буде хазяїн новий голова, що Соломію занудило. Тим більше, що мордатий пузань, котрого одразу посадила за стіл президії і нахвалювали довгим язиком, чимось їй нагадував противного Басюту. І вона не витримала і підняла руку, а як їй надали слово, то сказала: «Ми вже тут набачилися чужих і знаємо їм ціну». «То я не про товариша Кравця кажу. То що ж ви пропонуєте?» – насторожився перший. «А чом би нам на голову не обрати нашого агронома?» Соломія аж сама здивувалася цій думці. Товариша Дударика? Перший мало не підскочив на своєму стільці. Його. «Я нічого не маю проти молодого спеціаліста», – сказав перший секретар. «Та Микола Федорович ще надто недосвідчений. А хай спробує», – задиркувато сказала Соломія. «Він хороший агроном, то й добрим головою буде. Ми йому довіряємо». І тут зал клубу зашумів, і жінки закричали: «Хай буде, ми йому довіряємо, хочемо Дударика на голову». За ними й чоловіки, та хлопець файний, тихо стидливий і горілки не п'є, хтось зі смішком. «Так то ж добре», – сказала Соломія, – «добре, що не п'є. Бачили ми петущих». І ті бущих бачили, чоловічий голос на всю залу. У відповідь зала гримнула реготом. Перший, що було, нахмурився, раптом вирішив, що то, може, і наліпше. Треба ловити момент. Щойно в Москві партійний з'їзд закінчився, а там сам Микита Сергійович велів підтримувати ініціативу знизу. «То що, товариші колгоспники, підтримуєте пропозицію вашої Ланкової?» – сказав перший вже з посмішкою. Зал загудів. «Підтримуємо». Перший: «А як сам Микола Федорович? Спробуйте. Справитеся?» Дударик звівся, червоний як рак, і геть засоромлений, мов дівка на сватанні. «Я молодий, звісно. Не чекав, що запропонують». І раптом відчайдушно, хоч і фальцетом: «Можу й спробувати». Так і став Дударик головою і головував уже другий рік. «Ніяких заперечень більше слухати не хочу», – сказав він тепер. «Поїдете до Києва, бо інакше я на вас ображусь». «Їй-бо, я вмію ображатись, Соломія Антонівна. Справді, вам би суворості трохи позичити». «Ви ще мене не знаєте», – сказав голова. Через 2 тижні, тільки з маленьким гачечком, Соломія вирушила автобусом до Луцька, щоби звідти разом з делегацією їхати до Києва. Спитала перед від'їздом доньку: «Що тобі привезти з столиці? З такого далекого міста?» Мовчунка Маруся тільки очицями блим-блим, і вже сльози на них навернулися. «Ви те мене назовсім покинете, мамо?» «Хто тобі таке сказав?» «Тітки Вірки Юрко. Він каже, раз у тебе тата нема, то й мами не має бути. Казав, що ви не вернетеся, а мене от баби Соломки заберуть і в дєддом дадуть». Не гиться же окаяний той Юрко. От я йому ні пряника, ні конхвети з Києва не привезу, – погрозила Соломія. Маруся посміхнулася, та через деякий час знову набурмосилася і бочком до матері, що якраз одежину у валізку складала. «А правда, мамо, що в тим діддомі дітей на цепу тримають, як псів?» Юрко казав. «Ага. Господи, що то за наказання, Боже, той Верчин Юрко. Ніхто там дітей на цеп не садить», – сказала Соломія і пригорнула доньку. «Я тебе ні за що не покину. І через 10 днів повернуся, от побачиш, з подарками. І ще й обіцяли якусь мигдалю дадуть. Черепляну», – і собі вставив слово дід Антін. Так уже й череп'яну», – образилася Соломія. «Мою золоту. Як лямпочка блистітиме, то вечорами зі зборів цискина видно буде йти».
Маруся вдалася і мовчазною, і сльозливою. Не раз думала Соломія, як то дитяткові неїному в цім житті доведеться. Думала, що якби хто тепер руку запропонував, уже, може, й не відмовила би, та тільки тоді, як би батьком для Марусини хто хотів стати. До тіла неїного були й досі охочі. Тільки Соломія, після пригоди насилля з Басютою, ще більше не мала охоти когось підпускати. Обгладила, обцілувала доньку на прощання. Мамі бабусі Соломії наказувала пильно наглядати. Соломія старша, та воно ж таке, що й на холодну воду дмухає. Добре в мене, гонучка, і не нарікай, і не кажи. То ти таке непосидюще була, і в усі кутки заглядуще, що треба було на прив'язі тримати. Ну так уже й на прив'язі. Я просто цікавою до всього була. А Маруся хіба ні? Оно, як мої казки любить, та й що розказували мені ще мама покійні. А ти ото поїдеш, то ми вечорами разом з Маруською вишивати будемо. Правда, дитинко? Правда, бабуню, сказала Маруся. А як голкою пальчика вколю, то ви те подмухайте, і все пройде. Їдьте, мамо. Київ приголомшив Соломію. Досі вона побувала, крім Загорян та сусідських сіл, у 3 маленьких містечках – Любомлі, Шацьку, Головному. Останнє взагалі нагадувало велике село, і в рік їхньої поїздки перестало бути районним центром. І то, правда, по ґрунтовій дорозі 7 чи 8 кілометрів, а по шосейці цілих 20, а то й більше виходить. А між селами ті ж розвезлі дороги не те, що до Шацька чи до Любомля. Асфальт. Перед поїздкою був інструктаж у райкомі, як поводитися в поїздці, в самому Києві, що розказувати про успіх району, а потому послали в ательє, де Соломію обміряли з усіх боків і сказали приїхати через 5 днів на примірку блузки, спідниці і спинжака. Ну, вона як побачила тієї обновки, а тоді вділа, то ахнула. Прямо пані городська, така, як у райкомі, тому в приймальній сидять. Маринарка, правда, тіснуватою виявилася. Нічого, сказала жінка з того ательє, зараз трохи підправимо, а далі то будете розстібнутим носити, пізно вже перешивати. Примітка маринарка – піджак. Жіночка, правда, в райкомі сказала, котра Соломію вдягнуту оглядала, що вона теж любить не застібнутою на всі гудзики ходити, а вільною, так жіночніше. Ну, жінки з ланки, як проводжали, наказували і те купити, гроші тицяли. У Київ їдеш, Соломко. Соломія пригадувала теї настанови, що вже в поїздці були порушені. Делегація обласна, ланкові, бригадири завтехніки, 2 агрономів. Уміла випити і закусити, припаси з дому взяті, майже зразу, як у поїзд сіли, подуставали. Ну, Соломія й собі крапельку пийнула. Не вельми любила цього діла, але щоб зовсім цуратися, то ні. Хай біг боронить. Таких у їхніх селі больними називали. Київ, матінко рідна, кілько-то людей снують по вокзалі, туди-сюди, геть чисто, як мурахи в мурашник, і куди так спішать. А на вулицях народу ще більше, особливо як на Хрещатик. Главну вулицю завезли, правда, втішили, що через пару літ дорога під землею в Києві буде, вже строють, поїзди там ходитимуть, то буде, сказали, Києву розгрузка. Соломія намагалася уявити поїзд під землею і не могла. Не менший мурашник був на тій виставці, куди завезли і де мали в основному бути. А що снопів із житом і пшеницею з льоном у нас не гірший, казали волиняни,
а що худоби та такої дорідної, доглянутої, що в їхнім колгоспі і близько нема. Хіба в тих хазяїв була, що в Сибір повивозили? І машин, і тракторів, і всеньких див набачилася Соломія, в голові аж запаморочилося. На першій урочистій зустрічі метка жіночка, схожа на їхню шкільну піонервожату, вручила кожному по конверту, на мелкі розходи сказала і за ударну працю. Соломія, як відкрила конверт, то оніміла. Гроші та й стико бумажок з Леніним. Перерахувала. Матінко, ціла 1000. Таких грошей з родовіку в руках не тримала. Грошей в колгоспі не платили взагалі. На трудодні давали мішок другий зерна, корми для худоби. Грошей можна було дістати, продавши теж зерно в місці, це заготівельникам, що починали з осені їздити по селах. Ще гроші привозили ті, хто їздив на заробітки в Східній області, на Дніпропетровщину, Одещину, Херсонщину або ще далі в Росію, той же Сибір. Та й там більше платили зерном, соломою, а в Росії лісом. Зерно молотили і продавали муку. Солому згодовували худобі або продавали в ті ж бідні поліські колгоспи. А ще гроші мали за вигодовані і продані домашні кури, гуси, качки, а то й підсвинка. А за ті гроші купували якусь одежину, взувачку, щось до хати, пацьори жінкам. А тут ціла 1000. Та як пішла по магазинах, добре, що Степанида, ланкова з села коло Луцька, з якою в одній кімнаті поселили, вже не перший раз у Києві була, бо ж і на партійний з'їзд їздила, і депутат якийсь там, то знала дещо купити мона, переконалася Соломія. Не вельми на ті гроші розженешся. Марійці то обновку якусь обов'язково купить, і мамі хустку. Ну, і коліжанкам з ланки, Вірці тій же. Ну, і Василькові та Вірці привозив вже брат із заробітків на Восточній, куди їздив овець пасти і гроші, і покупки деякі. Ну, виходило, що не вельми і розженешся, коли прицінилося. Слава Богу, 200 з дому захопила, і те, і гроші, подружок. Цього чоловіка Соломія завважила 3-го дня на зустрічі делегації кількох областей на тій же виставці. Там, крім їхньої, були ще й з Західної України та східняки. Виступали, як звісно, Соломія слухала і не слухала. В якийсь момент відчула на собі чийсь погляд, наче пропікав неї. Зрештою не витримала і озирнулася. І в ряду за спиною, навкоси однеї, побачила ті очі, чорні, жагучі. Вони справді пропікали її наскрізь. Пасмо такого ж чорного волосся, мов закинуте наперед крило, спадало до лоба. Чоловік, що був десь її віку, може, молодший, не відвів погляд, тільки ледь-ледь кутиками уст всміхнувся. Сидів би у Соломії за спиною, сказала б, що маринарку, жакета, їй пропалить тими очиськами, а так тихо подумала, та ну тебе безсовісний. Як зустріч скінчилася, вийшли з павільйону на двір, дозволили їм по виставці до того, як їхатимуть на якийсь концерт, прогулятися, подивитися, на що ще не подивилися. Соломія пішла спершу зі своїми, а тоді, коли якогось павільйону, там, де квіток росло багацько, затрималася. Оглянулася. Ні Степаниди, ні Поліни, ще однієї ланкової, з якою вчора гарно ввечері перед сном побалакали, нема. Кудись подалися, доки вона ловила гав. Ну й нехай. Пройдеться трохи та вернеться назад. І в якийсь момент відчула, що заблукала,
і не відає, де та дорога до виходу. Пішла на одну алею, на другу. Уже вирішила було, що спитає, де той вихід, як почула поруч себе приємний і співчутливий голос. Що, заблукали? Зиркнула вбік, і раптом ні з того, ні з сього в жар кинуло, бо поруч з нею стояв чоловік, що в залі очиськими циганськими наскрізь палив. Та не лякайтеся, повів далі, певно, помітив її збентеження. Я не злодій, хоч, кажуть, тут такі полюють. І навіть уже в одної нашої жіночки грошики разом з конвертом тютю. Плаче, бідна. А не треба було конвертика до кишені пальта сунути. Соломіна рука мимоволі шарпнулася до внутрішньої кишені, де й свої, і людські гроші лежали. Почервоніла, назад відсмикнула. Я думала, в столиці не крадуть, сказала. Ще як крадуть, по-столичному, і усміхнувся. Соломія помітила з правого кутика вуст залізного зуба. Задягнутим був у пальто. Не пальто, маринарку, не маринарку, хто зна, що то й таке чорного кольору із сірими полосками всередині, там, де гудзики застібаються. То давайте разом дорогу шукати, запропонував. Ви ж теж Ланкова, тоже. То можу представитися. Ланковий механізований ланки з Херсонщини Григорій Нечепоренко. А ви звідки? Я з Волині, сказала Соломія. Западенка, значить. У нас кажуть, що там у лісі у вас досі пострілюють і в колодязі передовиків кидають. Щось подібне Соломія вже чула. Учора ввечері на спальній вечері в їдальні, це як там при готелі, де вона жила, невідомо чого розізлилася. А вже ж, я ото теж пушку з собою привезла. Як сказав би один начальник з нашого села, опасно шутите, мілочка. Та не лякайтеся, я жартую. Хотів просто знати, де такі пишні троянди ростуть, то й спитав. А з тими словами він нагнувся до клумби, мимо якої проходили, і білу хризантему смикнув та простяг Соломії. Прошу, та не лякайтеся. Вона сама просилася, щоб я її зірвав і вам вручив. Дякую, сказала Соломія. Дякую. Звучить, як приспів до пісні. У нас так кажуть. Видно було, що цей чоловік за словом до кишені не лізе, та й не злякливих, бо коли квітку рвав, то зважав, що поруч аж 2 міліціянти стояли. Так подумала Соломія, і теплінь раптом не знати чого полилася всередину. Наче осінь з весною помінялися доріжкою, якою вони ото йшли. А квітів не треба так рвати, сказала. Я ж сказав, що вона просилася. Так уже й просилася. А чом би й не попроситися, побачивши таку гарну жінку? Я, щоб ви знали, мову квітів розумію. От бабці покійної навчився. А вона справді знала, про що квіти кажуть. Не вірите? Ви от як мене побачили, признайтеся, подумали, що на цигана схожий. Ну, подумки. Подумала, посміхнулася Соломія. Ну от, і багато хто так думає. А насправді то мені грецька кров дає себе знати. Бабця моя грекинею була. У нас те й греки живуть. Та ні, вони кажуть, на Донбасі в нас живуть. А дід мій бабцю із справжньої Греції привіз, ще до революції. Він матросом був. І Гриць Нечепоренко, доки йшли однією та другою алеєю, а потім і на центральну вийшли, взявся розказувати, як дід його в столиці Османської імперії угледів смагляву красуню, і вона так запала йому в серце, а він їй, що коли їм мали відпливати, запросив її наче б судно оглянути, та так заговорив, що вона, бідолашна, й не помітила, як той російський корабель відчалив та взяв курс зі славного міста Константинополя до порту прописки, бо ж вертався вже в рідні краї до Херсона. Ну, дівчина як отямилася, підняла крик і гвалт. Капітан матроса-викладача добре словами відбатькував
та кулаком орило, але що вже вдіяти, як корабель на всіх парах плив найсинішим у світі Чорним морем. Капітан пообіцяв, як припливуть, полонянку відправити назад за рахунок матроса Гультяя, порушника всіх морських міжнародних конвенцій. Та як пришвартувалися в славному Херсоні, виявилося, що юна красуня-гречанка не вельми прагне назад вертатися до батьків, котрі от-от мали видати неї за багатого, але старого купця. Так і лишилося в Херсоні. А в степ мусили втікати тоді, як одного дня побачили на Херсонській вулиці свого родича і злякалася, що той сюди за нею приплив. Така от історія моїх предків, сказав Григорій, коли вже до виходу під центральною аркою підійшли. А бабця Леоніда справді вміла із квітами, і з деревами спілкуватися. Казала, що їй свою душу акації та троянди відкривають. Я теж колись із квітами розмовляла в дитинстві, призналася Соломія. І джмелями. Джмелями? Ну, то взагалі цікаво. І що ж вони вам казали? Всяке. Мої братики мене сестрою джмелів називали. Здорово, засміявся Григорій. А як же звати сестру джмелів? Соломія. Соломія? Вперше чую таке ім'я. Польське чи що? У вас же там багато поляків живуть? Уже не живуть, а ім'я українське. І маму мою так звуть. І маму? А як же вас лагідно звуть? Чоловік, наприклад? У мене нема чоловіка, сказала Соломія. Я вдова. Вибачте. Нічого. На війні загинув в останній день. А звуть мене вдома Соломкою. Тато, маму кличуть Соломинкою. А єден чоловік називав Солею. Солею? Красиво. Можна я вас так буду називати? Спитав він. Якщо хочете. Дуже хочу. І передасте тому чоловікові, що вас так гарно називав, що він чудове ім'я придумав. То не він придумав. І він теперка далеко. Соломія погасила зітхання і здивовано відзначила. Уперше, коли Вадима згадала, нічого в ній не здригнулося, тим більше не заквилило, як то раніше бувало, тільки й того, що зітхання було народилося, схоже на подмух легесенького вітерця. Ото і все. Вітерець полетів кудись і розстав вдалечині. Так почалося їхнє захоплення одне одним, їхній шлях одне до другого. Того надвечір'я Григорій сів разом з їхньою делегацією, бо збрехав, що автобус, яким мав їхати на той концерт, вже від'їхав. Сидів поруч. Увечері разом вернулися до готелю і прогулялися перед сном. За ту прогулянку Соломія багато дізналася про нього і сама розказала. Був на 3 роки старшим, встиг повоювати, має поранення, та в таке місце, що й казати соромно, не те, що показувати, посміхнувся. Дівчина його не діждалася з війни, вкрав якийсь тиловик. Та він таки женився, а відбив жінку, ти не повіриш, Солю, рідний брат, старший. Рідний брат, як то? Здивуванню Соломії не було меж. А так, кажуть, бурхливе кохання вийшло. У нього теж грецька кров, а в неї прадід, казали, гайдамакою був. І ти її не вбив? Він засміявся широко, розкотисто і в той же час гірко. Та я тільки на вигляд такий, як ти подумала, циганкуватий. Насправді, як молоко, що скоро збігає, та швидко по плоті розтікається. Та й за що вбивати, як може справді любов? Вона мені з сином не боронить зустрічатися. А брат?
Він у мене з війни на костелях вернувся. Правда, видно, апарат чоловічий добре працює. І очі красивіші, ніж у мене. Того вечора у них ще нічого не було. Розійшлися по своїх готельних номерах. На другий день Соломія під блузку вдягла тонку мережевну комбінацію, яку привезла з собою, рожеву, подаровану колись Вадимом, яку цілих 7 літ не вдягала, але й викинути ніяк не могла. І в останній момент рішила до Києва взяти. Стрітилися на тій же алеї на виставці, не змовляючись, потяглися туди. Григорій взявся показувати техніку, комбайни, які незабаром мали і в їхній колгосп прийти. І коли оглядали, уперше між 2 комбайнами, новісінькими, червоними, неї поцілував. Цмокнув у щоку, як хлопчик. Соломія аж мало не присіла з несподіванки. Знову були вечірні ходіння. Григорій взяв Соломію за руку. Цього разу поцілував на прощання вже в коридорі готелю. Соломія того вечора сказала, що в неї теж є дитина, дочка. Тільки не від чоловіка, а затнулася. Мала сказати од іншого і не спромоглася. То й що? Сказав Григорій. Ти ж, певне, хотіла мати дочку? Хотіла, видихнула Соломія. А звати твою доньку як? Марусею. Чудненько, відказав. У мене теж сестра Маруся. Марусиною часом зву. І я свою так, то і я так зватиму. При цих словах у Соломії забухало серце. Здавалося, якщо не цілий Київ рознесе, то готель напевне. Верталося, геть усе в ній співало. Степанида, певно, помітила, бо сказала, а ви, Соломія Антонівна, бачу, часу даремно в столиці не гаєте. Та так, постояли побалакали з одним, теж ланковим, сказала і сховала лице в подушку. Вночі прокидалася в гарячому поту і дорікала собі, що його слова нічого не значать, ще й не сказав, що любить, і вона не сказала. 2 ж дні лише минуло. Спи, спи, Соломко. Дитина ти, досі дитина. Правильно, мама кажуть, дітвак. На що ж ти надієшся? Звідки взялося те, що було вже зовсім у собі пригасила? Ще через день вранці, раненько дітвак Соломія вийшла з кімнати, тоді навшпиньки, а чого боятися? Пробралася до сходів і далі до виходу з готелю. Степанида вчора сказала, що до родички поїде. А яка в неї родичка в Києві? На дворі спитала, як до Хрещатика добратися. Добралася. Сіла в тролейбус, спитала, скільки платити тре. Почула, скільки? Вот деревня. Втягла голову в плечі, а на Хрещатику коло магазину довго простояла, доки не відчинився. Стояла і думала, яка вона дурна, але вперто стояла, бо впертюх, бо вчора ходили з Новика, як маленькі, за руки взявшись, балакали, і все. Всеньке все. У нього слів, як насіння в пшениці, анекдотами сипли, історіями. А ще розказував про степ, який він широкий, безмежний. Можна їхати 1, 2, 3, навіть півдня і день, і не побачиш. Жодного деревця. Жодного? Соломія незмірно здивована. Як живете? Живете без дерев. І садків нема? Ну, садки в селах є. Яблука у нас великі родять. Соковиті такі. Шкода, що я не привіз. Тільки і садки літом поливати тре.
І пшеницю поливаємо, і помідори. А які в нас соняшники? Ну, та нічого. Кажуть, скоро от Каховського моря канал почнуть копати, і в степу вода буде. І ще про той степ. Як весною в ньому рясно-рясно маки цвітуть. І як він, коли оре сам, можна сказати, один однісінький на весь степ, ну, ще часом причепши коло прицепа, співає в кабіні свого трактора. І розпрягайте, хлопці, коні, і ой, чий то кінь стоїть, а в нього кінь свій, залізний, дещо й Соломія розказувала про село їхнє, ліс, як по ягоди ходять, як колись у лісі рись серед ночі стрітила, коли од німців у тому лісі ховалися. Тільки про те, хто її непритомну після тої стрічі з риссю найшов і на руках до табору ніс, не сказала. 5-й день кінчається, думає Соломія, коли підходить до готелю, де світяться майже всі вікна. 4 застається, і роз'їдемось, як хурманки на дорозі. Хай біля годиться, слово про любов сказав. Правда, перед прощанням притис так, що аж душно стало. І губи нейні таки знайшов. А вже як лежала в своєму номері на м'якому ліжкові, у півтемряві, крізь яку блимало око маленької, тремтливої зірки, ледь помітна та жива, подумала Соломія, що даремно вона вдягає щодентую сорочку, комбінашку тую, як казав Вадим, і те, що Вадима згадала, кинуло ще в більший жар. Негоже, ой, негоже чекати чогось од єдного чоловіка, будучи в сорочці, подарованій другим. Може, того й ждання, невідомо чого, даремне. Може, чує той, від якого серце 3-й день завмирає, що на ній щось не те. Жінки таке добре чують, а чоловіки невідомо. І надумала Соломія, поїде і купить сорочку нітрохи не гіршу. І от вона дожидається, вже й намерзнувшись, осінь все-таки, хоч і тепла, відкриття магазину, якого запам'ятала при тій екскурсії по Хрещатику. І заходить, і бігом шукати тую залю, і вже біля тих сорочок стоїть. Жіночко, то комбінації, чує голос. Молоденька продавчиня в синьому халатику, з якого видно загорілі коліна, дивиться так, ніби вона, Соломія, вкрасти щось хоче. Ніби ті тонкі з мережевими сорочки, і вона то щось несумісне. Вгадала, що перед нею сільська жінка. А вже ж здогадалася, чом би й ні. Я знаю, каже Соломія винувато, і додає нащось. У мене є гроші. Ну тоді вибирайте. Приміряти не можна. Я знаю, каже Соломія. Насправді ж вона не знала. Вже картає себе, що прийшла, але таки вибирає. Таку красиву, що очі хочеться примружувати. Не рожеву, а білу. Білішу за сніг і весняний цвіт. Такий прикладає до пальта. Здається, в акурат по ній. Тико закоротка і виріз на грудях завеликий, хоч і м'яка, м'якенька. Яка ж ти дурна, Соломко, картає вона себе. Та сорочку таки бере. Їй показують, де каса, і там загортають сорочку в папір. І ошелешують. З вас 270 рублей 42 копійки. Соломія холодніє. Як то? Що ж лишається на подарунки? Рідним і Марусиці. Зовсім тронулася баба. У вас немає грошей? Та, що коло каси, питає неприховано презирливо. Нє-нє, є, чом би нє. І Соломія дістає з кишені того жакета маринарки гроші. Відраховує. На дворі витирає рукавом спітнілого лоба. У вухах дзвенить почути навздогін. Ти смотри, Нінка, уже колхозниць на друге бельо потягнуло. Конець лета і сезона мороженого. Ну, вообще-то, в ней
чувствуется какая-то порода, и мордашка словно не с хуторской пропиской. Раз уже вирвалась, посамовольничала, то тре і в другі гамазини та й зазирнути, вирішує Соломія. І заглянула, запитала, де тут для дітей щось продається, і Марійці платячко та сандалики вибрала, ну і мамі хустку в друге місці, а Варці кохтину. Загодя розміру знала. На виставці Соломію трохи посварив керівник делегації та й по всім. На другий день їм зранку мигдалі вручили, а по обіді дозволили бути вільними. Григорій запропонував їй з'їздити до Дніпра. Вона ж, певно, на своїм полісі й річки справжньої не бачила. Бачила, трохи ображено відповіла Соломія. І що то всі неї такою забитою вважають? Та не обіжайся. Чудо моє горохове, сказав Гриць якось так, мов би вони були бозна скільки знайомі. Дніпро справді вразив Соломію. Не могла повірити, що є такі широкі річки. Не річка, а справжнє море. Море у нас на Херсонщині, коло Каховки викопали, сказав Григорій. Колись побачиш, обіцяю. Серце Соломійне з Новика теньк. Що ж то за сильця для неїного бідолашного серця розставляє, розкидає цей чоловік. А він розтягає усмішку аж до вуха. Скупаємось? Та ж осінь. І вода, певно, холодна. Та нам не звикати, каже, і починає роздягатися справжній вар'ят. Лишається в одних трусах, зовсім не соромлячись. Ну, йому не стидно, то й Соломія може зирнути. Зиркає в півока, а потому в цілих два. Тіло ще більш налите, хоч і невисокий, і геть волохатий, як ведмідь. Де ж у тебе та й рана? Хоче спитати Соломія, та соромиться. А він заходить у воду, хекає. Правда, каже, що бррр, таки холодненька. Ну, та нічого, скупається. І пливе широко, розсікаючи водну гладь руками. Соломія підходить до води, зачерпає рукою човником. Холоднюща. І доки Григорій пливе, переживає за нього, бо ж зведе чого доброго тіло судома, як тоді рятувати? Плавати то вміє, але в таку воду, мов з криниці, не одважиться. Чи для нього, може, й одважилася б? Хоч воно й написано «Пляж номер 5». То, певно, що тут купатися можна, здогадується Соломія. Та довкола ні людиночки. Та доки так переживає, Григорій пливе до берега. Обтрушується. Каже, що то тільки спочатку вода холодною здається. Витрається хусткою, що дістає з кишені. Соломія вже майже відверто милується його поставою і не витримує, питає, де ота рана. А зараз побачиш, весело каже Григорій, бо я ж мушу труси викрутити. І таки скидає безсоромник, правда, одвернувшись. Ну, Соломія таки зиркає на єдненьку хвилю. На лівій половині дупи ціла вирва, а однеї шрамисько. Бойове ранення, яке тільки героям слави полагається, регоче Григорій. То считай, що я герой. Воским діло маєш. Труси викричені до кишені пальта куртки ховає, а як вдягається, каже, то ж ганьба, у Дніпрі навіть ноги не намочити. Намочиш? То вода тільки спочатку, бррр, а так тепло, от побачиш. Та ні, і тут він ще веселіше. А давай я тобі ноги у Дніпрі помию. Таке собі символічне омовення. У батькові Славутичу, як у нас кажуть. Соломія віднікується, та він наполягає і каже, що оно й човен біля берега припнутий. Давай, іди сюди, не будь такою страхопуткою. Не знати чого? Та Соломія підкоряється. Він сам і розв'язує шнурки на червиках, і справді спочатку хлюпає водою на її ноги. Добре, що вчора помила, думає Соломія, а потім таки по-справжньому миє. Соломії страшенно ніяково.
Вона пручається, я сама, і в той же час страшенно, вражаючи приємно. Дивне, незнане блаженство розливається її тілом. Щось нуртує всередині, починає пекти, тоді стає гарячим всеньке її лоно. Розкішниця Нейна, як часом сміються баби з того назвиська. А коли Гриць бере в руки її ногу, праву, а за нею ліву, тулить до щоки, а потім починає обціловувати пальці, кожен зокрема, Соломія ледве стримується, щоб не закричати. Такої насолоди зазнає, аж губу закушує і заплющує очі, а затим з нею відбувається те, що досі було тикко тоді, як у неї входив, брав її чоловік Петро, Павло і осоружний Басюта. Вулкан вивергається назовні, і Соломія з жахом думає, як вона теперка буде кудись іти. От і завершена церемонія, мов крізь сон, чує Гриців голос. Тепер би не мішало б і чарочку хильнути. Ти як, не проти? Соломія тико киває головою. Ні, не проти. У неї відібрало мову. Вона ледве зводиться на ноги і виходить з човна. Я рахманна, мов та курка, недоречно думає Соломія. Рахманна курка Соломія йде вздовж берега, тримаючи коханого за руку. Так, віднині коханого, піднімається з ним сходами наверх до траси. Потім знайшли і їдальню, і таки випили. Соломка грамів 100, Гриць за 200. Що дивно, зовсім не сп'янів. Був таким же веселим. Вернулися до готелю ввечері і уже перед входом сказав. Прийдеш через годинку, посидимо. Мій сусід обіцяв, що на 9 до когось там піде. Соломія сказала, що з людиною, котра мила їй ноги, посидіти не відмовиться. Знала, що прийде. Знала, що далі буде. У голові легенько шуміло. Було більше хмільно, хоч досі трохи соромно від того, що сталося там на річці в човні. Розкажи комусь, що їй мили ноги в Дніпрі, не повірять. Хіба Вірка? Та й Вірка скаже, а бре, подрухо. Я не бре, подумала Соломія. Вона, звісно, прийшла. І лишилася на ніч. Довгу і швидку, майже безсонну ніч. І чхати було на те, що скажуть сусідки тимчасові, Степанида, депутатка, делегатка та Поліна. Хай собі думають і кажуть, що хочуть. Вона щаслива. Наступного дня вранці щасливій Соломії в їдальні Григорій сказав, що мусить звозити неї в одне місце, щось показати. Ми їдемо зараз в колгосп, сказала Соломія. На зустріч якусь везуть і екскурсію. Знаю, і нас возили, і теж везуть. Давай не поїдемо, бо ми ввечері додому від'їжджаємо. Їдуть? А раніше нічого не казав. Соломія завагалася, що їй робити. І так у делегації скоса на неї дивляться. Та враз вона подумала, що, може, зараз обирає свою долю, хапає за хвоста щастя своє. І вона відважилася. Я поїду з тобою. Тільки що ж мені придумати? Збреши, що хвора. Живіт заболів чи що, або зуб. Ні, ліпше живіт. А то ще якусь таблетку дадуть. Соломія так і зробила. Сказала керівникові їхньої делегації, що крутить у животі, а потім, опустивши очі, що в неї розстройство. Гаразд, сказав керівник, обласний начальник сільського господарства. Коли таке діло, лишайтеся в місті. Тут, на виставці, є медпункт. Сходіть туди.
а потім вертайтеся в готель. Соломія пішла було шукати той медпункт та спинилася. Подумала, що й так недобре зробила, а теперка ще й докторові доведеться брехати. Ні, не піде. Скаже, що живіт раптово перестав боліти. І не пішла. А Григорій повіз її у місто, а там завів до якоїсь крамниці. Соломія, як зайшла, то обімліла. Стико блискучих цясьок разом вона ніколи не бачила. Матінко рідна, і персні, і якісь цяцьки фігуристі, і ланцюжки, і все золоте. Що він хоче, злякано подумала Соломія. Григорій підвів неї до однієї з вітрин, подивився і попросив продавця показати он той ланцюжок. Коли продавець, молодий чоловік з вусиками, подав, підвісив ланцюжок на пальця і сказав Соломії: «Подобається?» Тоді приміряй». «Я? А хто ж?» «Грицю, не треба», – прошептала Соломія. «Де ж його носитиму?» «На шиї», – сказав Григорій. «На твоїй найліпшій у світі шиї. Скинь пальто і розстебни блузку». Він таки заставив Соломію приміряти ланцюжок, що складався з тонких золотих пластинок. Коли ж Соломія одягла, сам застебнув і сказав, що забороняє знімати. Підвів до дзеркала. Соломія глянула і завмерла від захвату. Це було дивно і незрівнянно ліпше за всі пацьори. Але як і де вона те носитиме? Ти заслужила, шепнув на вухо Григорій. І Соломія здалася. То був шалений і щасливий день. Вони дивилися кіно і, як діти, ласували морозивом, потім каталися на каруселі, обоє сміялися, а потім, вийшовши з дитячого містечка, крадькома, мов юні закохані, поцілувалися за якимось розлогим деревом. Поцілунок був довгим і солодким. Ввечері Соломія привела його на поїзд. Вже на пероні, як заніс речі, Григорій промовив: «Я тобі не хотів казати, а то щоб подумала, що я хвалько. Ти жонатий? Ну, от іще за 3 рублі пісня з квасом-прибамбасом», – сказав Григорій. «Я вчуся заочно в сільгоспінституті на інженера-механіка». «Я рада за тебе», – щиро сказала Соломія. «Чого ж не казав?» «Таким і похвалитися не гріх». «Не казав, бо ще подумаю, що строю з себе великого вченого». «Я тебе всяким люблю», – сказала Соломія, – «і любитиму». «А я тебе всякішою», – посміхнувся Григорій. «Тільки я не те хотів сказати. У мене взимку, десь у січні, сесія буде в інституті. Тут від Києва недалеко, в Білій церкві. То я тобі дам знати, коли напишу чи подзвоню. Приїдеш?» «Приїду», – щасливо видихнула Соломія. «От і чудненько», – сказав він. «Тоді і зустрінемось, і все обговоримо». «Пасажири, займіть місця в вагонах», – оголосила провідниця. Григорій поцілував Соломію. Соломія поцілувала Григорія. Він стрибнув на приступку, уже коли поїзд рушив. Соломія довго махала рукою. У готелі Степанида повідомила, що неї викликає керівник делегації. «Піду завтра», – відмахнулася Соломія. «Як вам не соромно», – суворо сказала Степанида. «Ви ж не просто ланкова. Така честь, а ви...» Віктор Петрович був сам не свій, коли дізнався, що ви навіть не були у медпункті. «Мені не соромно, бо я щаслива», – подумала Соломія. З тим і заснула. Десь чахкав поїзд на Херсон. Щось бурмотіла Степанида на сусідньому ліжкові. Нотація, котру вислухала наступного ранку в останній день їхнього перебування в Києві,
була єдиною прикрістю Соломіїного перебування в столиці. Втім, начальник сільгосуправління вичитував якось в'яло. Настрій у нього був чудовий. 2 дні тому він провів переговори про можливе переведення до Києва у міністерство. Вчора під час поїздки добре хильнув, та ще й коньячку, виставленого йому персонально районним першим секретарем. Вночі після повернення його гарно обслужила провідниця їхнього управління, котру під виглядом зоотехнічки він включив до списку делегації. До того ж вранці йому зателефонували, що справа з переведенням майже вирішена, то нащо дуже вже сварити якусь там Ланкову з Поліського району та робити собі ЧП в делегації. Ну, теж десь гульнула молодичка, казали з якимось механізатором зі Східної області. Ще, дивись, зав'яжеться соцзмагання і обмін досвідом, посміхнувся начальник управління. Соломія не їхала. На крилах летіла додому, наче хто підхопив поїзда в небо. Пила потроху з усіма, хто прийшов до їхнього столу у плацкартнім вагоні. Жартувала, сміялася на почуті анекдоти, на Полінине «А який у тебе дарунок люксовий?» про ланцюжок, тільки посміхнулася загадково. І щасливо. 3 щасливо, 110 разів. Як нарешті глибокої ночі вагон угомонився, і вона задрімала. Раптом здалося, що незримий вихор підхопив поїзд і кудись поніс. Може, в той степ? Подумала Соломія. А я ж ніколи його й не бачила. Тепер побачу. Степ, у який вчора повернувся і Гриць. І, може, завтра, їдучи на своєму тракторі, заспіває пісню. Після для неї, для Соломії, соломки, солі. Розділ 12. Бунт і викрадення. Перед Новим роком Соломія остаточно переконалася. Вона з Новика понесла. Новина її не засмутила. Подумала, що й для Гриця буде сюрприз, коли через місяць чи стільки там приїде до теї Білої церкви. Ні, вона не збирається тим його якось заохочувати женитися чи що, але й дитину не збирається позбуватися. Хоч тепер вже й можна було в лікарні, вона знала кількох жінок з їхнього села, робити аборти. Слово, яке дурне, подумала, і ненаське, і холодом відгонить. Потім прийшло відкриття, яке вразило Соломію. Виходило так, що вона заплінювалась тільки тоді, коли дуже цього хотіла, бо скільки б не лукавила, що хотіла від Павла, насправді ні. От Петра теж не хотіла, раз надумали, що прийде до нього в ліс. Де там родити? А от від Вадима бажала. Перед тим пару років мріяла про дитину. І коли кохалася з Грицем, ледь не просила зробити їй сина. Соломія носила в собі плід, ще нікому не признаючись. Цього разу навіть матері. Ховала бажання їсти кисле, приховувала те, що нудити почало. Про звістку першим мав дізнатися він. Дивувалася. Їй вже 33-й рік іде, а закохана, як дівчинка. Дівчинка, соломка, соломинка, соля йшла через зиму, різдвяні свята і чекала. Листа або дзвінка, ні того, ні іншого не було. Зате були збори, на яких їм сказали, що у зв'язку з тим, що товариша Дударика забирають на роботу в райком, рекомендують обрати головою знову товариша Беза Феодосія Петровича, який усвідомив усі свої помилки, добре зарекомендував
на посаді бригадира рільничої бригади, а в останній рік і агронома. Гадаємо, ви його підтримуєте, товариші? Ну, чом би не підтримати? Свій чоловік, хоч і партизан, і за комір любить закласти. Правда, останнім часом менше. А ще хвалився, що родич матрос такого горіха привіз, що розкусиш, і запаху, як не було, скільки б не випив. Обрали одним словом. Десь за тиждень після водохрещі Соломія не витримала і подалася на пошту. Там робила Варчина двоюрідна сестра, тому не скаже, що комусь там дзвонила, а скаже, то нехай. Мусить дізнатися, що сталося з Григорієм, її Грицем. Може, трактор перевернувся, покалічений, може, хворіє, або влетіло йому, що, як і вона, кудись таки не поїхав. Несміливо спитала, чи можна подзвонити далеко, аж на Херсонщину. Танька сказала, що можна. Тільки доведеться пождати, може, годиною, це й дві. Всяко буває, або й раніше дадуть. Кажіть адресу. Вона сказала. Назву села запам'ятала. Новоолександрівка. Гриць жартував, що ліпше було б Новогригорівка. Колгосп, каже, імені Хрущова. Так хай буде контора. Ждала десь із півгодини чи більше. Кусала губи. Паленіла сама не своя. Танька питала, а як там у Києві було? Розкажіть, а що бачили? Відповідала невпопад. Аж Танька губи свої підтисла. Ще, подумає, нагордилася. Але вдіяти з собою ніц не могла, трусилася вся. Зайшла Ганзя Трусюнова. Конверта їй треба було. Чого ждеш, Соломко, спитала. Та подзвонити тре. Ганзя. До родичів, альбо як? Тож у вас родичі де? Мало не накричала. А в чим Ганзя винувата? Нарешті почула. Тітко, Соломко, пройдіть до кабіни і візьміть трубку. Вже й тітка подумала чогось. Не набагато старша Таньки. Пішла не своїми ногами до кабінки, піднесла трубку і почула. Викликаємо Новоолександрівку, контору колгоспу імені Хрущова. Говоріть. Інший голос теж жіночий, тільки старший. Колгосп імені Хрущова. Альо, сказала Соломія. Доброго вам дня. Я вас слухаю, голос у трубці. Хто це? Говоріть. Це які Загоряни? То таки на Волині, сказала Соломія. Село таке. А я ланковастого села. Це не можна почути вашого ланкового механізованої ланки Нечепоренка Григорія. Григорія Вікторовича немає, почула відповідь. Щось йому передати? А де він? У больниці? Соломія вся задержала. Чому в лікарні? Він на сесії, в інституті. Вчора вже мав повернутися та чомусь затримується. Що йому передати? Передайте, Соломія почала і затнулася. Нічого не треба передавати. Він того й затримався, що, певне, їде до неї. Сам явиться як сюрприз. Дякую, сказала. Нічого не передавайте, я сама. Тоді дзвоніть через пару днів. Він от повернеться. До побачення. Бувайте. Соломія заплатила за переговори. Коли йшла додому, душа співала. Співала і ждала. Ждала і тривожилася. Далі тільки тривожилася. Григорій не приїхав. Що ти собі думаєш, Соломко? То мамині слова, коли дізналася, що вона знову загрубіла. Признайся, подруго, привіт із Києва, Вірка. Далі відказала. Далеко, Віруню, так далеко, що звідси не видно, і з Києва не видно. Вірка, Господи, та ти ж заслуговуєш щастя більшого, ніж усі ми разом узяті. Виходить, то і моє щастя. Щастячко, як макове зернятко, а маківка скоро виросте. Перш ніж виросла маківка, вибуяла блекота. Соломію, як передову ланкову, крім районної і обласної газет, зобов'язали
передплатити київську колгоспне село. Посередині весни вона, заглянувши в ту газету, побачила Григорія. На портреті, коло свого трактора, в робочому комбінезоні, з широкою, так знайомою їй усмішкою. А як дивилися його циганкуваті очі! Не циганкуваті, а ті грецькі. Заголовок над фотографією і великим матеріалом стояв «Степовик, орденоносець». Прочитала перші рядки, що за ударну працю і передові методи вирощування зернових, ланкової механізованої ланки Григорій Нечепоренко нагороджений орденом Леніна. Далі. «Я дуже люблю наш степ. Найбільше за все на світі», – каже Григорій Вікторович. І відчула, як у неї поплило все перед очима. Схопилася за ріг стола, щоб не впасти, та таки посунулася додолу. «Соломко!» – останнє, що почула перед тим, як знепритомніти, був мамин крик. А перше, що зробила Соломія, коли прийшла до тями, взяла ту скриньку із золотим ланцюжком і вийшла з хати. Хотіла в комбаню викинути, та подумала, що в тій же воді їм ще прати. Коробку викинула в бригадєрову річку, хай пливе собі, а ланцюжок впихнула в якусь нірку серед поля і ногами затоптала. Верталася до хати вже іншою Соломією. І всі ці місяці до пологів сміялася і жартувала. Ходила милуватися садками, що цвіли, безом, що запаморчливо пахнув, квітами в полі, як то колись радила мамі вже покійна Луциха. Казала до маленького ці маленької ніжні слова. Раділа, що не почула ні у вічі, ні за спиною жодного поганого слова. Сказала товаркам, що так вона схотіла, щоб була ще одна дитина, братик чи сестричка для Марусеньки. А той, хто її не побачить, йому ж нагірше. А потім розказала раз за роботою про любов свою київську, про те, як красиво ухажував. Помните, ланцюжок показувала золотий, його дарунок. І сам він такий, що задивишся, в газеті подивіться. Сама дивувала з себе, ніби й справді була новою Соломією. Тільки маленька пташечка ночами в серці жалібно пищала та шкребла кіхтиками мишка шкреботунка. Та ще Маруся прикрощів завдала. Спершу взялася гадати, як братика чи сестричку назвуть. А ти сама вибереш, як народиться, сказала Соломія. Та через годину мовчазного сидіння в куточку я вже вибрала. Як братик, то Васильком, як наш дядько, а як сестричка, то Соломкою. Соломкою? У нас же є 2 Соломки, спробувала заперечити. Ну й що? Маруся сплеснула в долоньки. Буде 3. А то не хороше. Бабця Соломка є, мама Соломка є, а сестрички Соломки нема. Ну, ти й мала виду маха, Соломія поцілувала доньку і подумала, що мої справді назвати Соломією. Ні, заперечила собі, не те. І в мами не зовсім така доля, як хотіла. А про мене то й не кажу. То що, будуть такі імена? Соломія доці не міла відмовляти, кивнула головою, та по часниці мовчання Маруся ошелешила. Мамо, а у братика або сестрички теж не буде тата? Це буде. Соломія ледь стримала сльози. Пригорнула доньку. У вас є мама, і бабуся, і дідусь, і дядько Василь, і тітка Варка. І пожартувати спробувала.
На тата в мене грошей не хватило. Тому щось продамо? Ну, що ти їй скажеш? Щоб донька не побачила сліз, пішла на двір портися. Через місяць по тій розмові народилася таки донька, яку назвали Соломією. А через пару тижнів після уродин наприкінці жнив на поле завітав голова колгоспу. Велів одірвання льону одірватися, бо треба провести збори ланки. Соломка, що хоч мала тепер право на декретну відпустку, і до села дійшли ті закони, на прохання голови теж вийшла на роботу. А як жінки зібралися в кружок, то сказав, опустивши очі, ще тверезі, тут таке питання, що той, маєте собі нову ланкову вибрати, або ми призначимо, як хочете. А що то за новості з бабського Радіва? Вірка аж присвиснула та затим сплюнула набік. Нам Соломка добра, то чого міняти? У неї ж нікого з новика не посадили, здається. Та й чесне той. Федось без повертів у руках свого білого картуза. Було видно, що муліє і його те, що сказав. Нарешті по мончанці мовив. Я ніц проти Соломки не маю. І робите ви добре. Тільки таке указання з райкому прийшло. Ну, на що то їм моралі там казали? Ну, жіночки, рідненькі ви мої, я без дорогою душею Соломку лишив, тільки є указання. Ну, недобре кажуть, що в Ланкової двоє дітей, а чоловіка нема. То вибирайте. На Соломчине диво не тільки Вірка, а Євдоха, і Любка, і геть інші. Всі сказали, що ніякої нової Ланкової обирати не будуть. Тоді я назначаю Лідію Гарасюк, сказав без і мерщій до брички, а уже звідти гукнув. Не хочете Ліди, то завтра скажіть, кого вибрали. І помчався. Побачив Соломійну ланку на другий день вранці, ледь планьорку провів коло контори без Соломки. Бо вчора, як не казала Соломія, що хай вже вона не хоче бути далі Ланковою, побула й хватить, хай Лідка справді буде, ні в яку ми тебе обідати не дамо, хай знає той вилупок, цей теї райкомівській мудрагелі, що ми щося значимо. Отож ціла компанія. Запримітив пару жінок з інших ланок, увірвалася до Безового кабінету. О, ланочка дорога, кандидатуру свою хочете предложити? І тут йому виклали таке, що у Федося Петровича очі на лоба полізли, і рідкі волосини на лисині заворушилися. Вони не підуть з контори, доки не скаже, що Соломка лишається Ланковою. Без поглянув на жінок. У руках кожної по серпу і сапці, у Люби коса, а у Вірки навіть вила в руках. Та ви що? Подуріли це зранку, попивалися, сказав голова. Тож формений бунт робите, таке в Совєтському Союзі непозволітельно. Вражеського Радіва чи що наслухалися? Та знайте, що вам за те буде. Що би не було, сказала Вірка, а ми від свого не відступимося. Правда, жіночки? Усі загукали правда. Вони не проти совєтської власті, а проти несправедливості. Соломка що, чоловіку змінила? Це покинула дітей? Та такою, як вона, сам би товариш Хрущов гордився. Матір-одиночку, та ще й вдову фронтовика треба підтримувати, а не такого топтати. Добре здався, товариш Федось, побачивши, що сим розпасійований жіноцтвом каші не звариш. Я мушу з районним начальством порадитися. То радьтеся. Та ви вийдітте, бо важний і трудний розговор буде. Тут спробувала зайти новий агроном
Іван бригадір та жінки виштовхали у двері. Затим і самі вийшли. Стали зі своєю трудовою зброєю коло порога. Лишившись сам, Федось без міркував, що йому діяти. Він би і лишив Соломію. Та ж секретарша по тій ідеології хреновій уперлась, заладила, як пташка заморська, що в кіні бачив, аморальна поведінка, ганьба для передової ланкової і колгоспу в цілому. Тьфу, таранька засушена. Мабуть, і не знає, що таке чоловік. Та що ж йому робити? Що чинити, як діяти? Позвонити в райком до тої ж Параски Микитівни? Не пойме, баба з норовом упертіше за 100 кульбачок. Ще накапає першому, а той на розправу скорий. Чого доброго розприндиться і знову з голови попре. І так сумлівалися, чи довірити зновика колгоспом керувати. А ще раз попудять, то дідька лисого втретє в обойму попадеш. Усе життя на бригадєрських харчах проскнієш, незважаючи, що заслужений червоний партизан. А ще чутки ходять, що головам колхозним машини будуть виділяти. Ну, хай там бобик брезентом обтягнутий, а все ж машина. Як то буде селом проїхатися? То тобі не бричка однокінка. Так розмірковував і мучився Федось. Федось без. Рука тяглася до телефону і назад отсмикувалася. Навіть для хоробрості хильнув з недопитої потаємної плящини. І тут йому просвітліло в голові. І він прийняв майже Соломонове рішення. Треба змитись. А там видно буде, до завтра перекип'ятиться, охолонуть, ну і порозумнішують, змиряться. Але як утекти? Прорватися через двері, як червоний партизан, крикнути «Ура!» і в атаку? Та вони зараз такі нарвані, що може котра й серпом черкнути, і галайкувата вірка й вилами штрихнути. Ні, він ще генвалідом мирного времені не хоче бути. Та потім і стиду не оберешся. Як другі голови узнають, скажуть, з бабами воював, з бабським військом справитися не міг. Капець на випивку і 2 хвостики на закуску. І тут погляд Петровича Беза упав на вікно, і він зрозумів, що то йому сигнал і його порятунок. Підійшов тихенько, чоботи на носочки ставлячи odчинив, і от уже єдна нога за вікном, а за нею й друга. Картуза свого білого забув на вішаку, та хрін з ним, обійдеться ще ж літо. Та тільки Федось Петрович спустився на землю, чітко, як заслужений парашутист колгоспу «Світанок», як тепер називався колишній колгосп імені Кагановича, і як почув збоку, з лівого вуха: «Стій! Куди? Руки вгору!» З-за вугла окаянна вірка вигулькає з вилами і з серпом у руках і репетує на штири горлянки з виглядом хуже есесівського офіцера. Ну, не ірод же ви те, Петровичу, щоб такого через окно свою партійну совість виносити. Дівчата, сюди, та хутчіше. Не встиг Федось Петрович оком кліпнути і чобота з квітника, куди приземлився, вийняти, як за вугла висипає розлючений осиний рій з таким рейвахом і вискоком, що ніжні барабанні перетинки голови, здається, лопаються від того крику, як мильні бульбашки. Ну, а далі? Далі його під справжнім конвоєм повертають до кабінету, дають у руки телефона, дзвони. І тут у загнаного в глухий кут голови прокидається отчайдушність помирати так з музикою. І він набирає номер самого першого.
приреченим голосом пояснює ситуацію. Просить дозволити лишити Соломію Рощук ланковою. Чути, як перший матюкається, посилає Беза туди й сюди. Каже, він що, участкового не міг визвати? Та я понімаю, Іване Сидоровичу. Без мало не плаче, умовляє. Та мовчить і на тем кінці дроту. Перший теж міркує, що робити. Тож ЧП не на колгосп, на весь район, на область. Іде в його районі антисовєтська вилазка, бунт. Можна, звісно, настрахати, кагебістів визвати, парочку посадити, як не в кутузку на пару літ, то на 15 діб хоча б. Але ж, міркує перший, то пляма не на колгосп, на район. Ніде ніякого бунту, а тут прямо нова Венгрія. Натяк на революцію угорську. Та хай йому горець, щоб із-за однієї дурної баби ставити під удар власну репутацію. Ліпше хай буде все тишком-нишком. Кажеш, хороша ланкова і вдова фронтовика, перепитує. Точно, Іване Сидоровичу, вловлює нові нотки в голосі першого Федось Петрович. Ну, то раз народ хоче, хай лишається ланковою. Милостиво дозволяє перший і додає. До того ж, я знаю, роботяща і симпатична жіночка. Та й у Київ, здається, їздила в прошлім році. Точно, Іване Сидоровичу. На виставку, як передовичка. То все, будь здоров. А Параскові Микитівна не буде проти? Я сам скажу тій панчосі, хай не суне носа, куди не треба. Коли Федось Петрович сказав, що Соломія лишається ланковою, жінки ще більше здуріли. І ну цілувати голову, а тоді на руки та підкидати. Так закінчився єдиний подібний бунт на Поліссі і Волині. У хрущовські часи на Волині була демонстрація проти закриття Свято-Троїцького собору в Луцьку. І його відкрили на другий день. Локальні виступи проти закриття церков у селах, короткий бунт проти приєднання Волинського села Княжого до Львівської області. А ось такий, як у Загорєнах, здається, єдиний. Жінки-бунтівниці нарешті пішли. Федось Петрович витер чоло і таки знову каплящину недопиту дістав. Портрет Кагановича і Сталіна на стіні як не було. Їх замінили Ленін і Хрущов. Чи п'є Микитка? Без не знав. А от Ілліч, кажуть, до пивка було хоч. Ну, пивка ще встигнемо, вирішив голова. А таке нервне напряження треба зняти чимось міцнішим. Осіннє листя ще не сипалося під ноги вродливої жінки, котра йшла, гордо, як завше, задерши голову загорянськими вулицями. Одною, другою, третьою. Перший багрянець добре гармоніював до її засмаги і вроди. Тієї осені, вчетверте, після заміжжя, навідалася до рідного села Раїса, колишня Руфина. Втретє вона на тиждень приїжджала 3 роки тому, як завжди влітку. Тепер же завітала ранньої осені. Світле пальто, білі черевички, дорога, доволі коротка кремова сукня, бурштинове намисто і золотий кулончик на ній, легенький капелюшок, беретик і, нарешті, ажурні рукавички на пещених руках, а в них невеличка червона валізка. Така жінка будь-де викликала захоплені погляди, навіть у Загорянах. Втім, на загорянських вулицях було геть порожньо. Якраз надійшов сезон копання поліського хліба, бульби. Лише старезна баба Пріська та Барка вилізла погрітися на сонечку і дрімала на лавці коло воріт.
все ж на Райчине привітання глипнула сизим оком. Ля, руфочка вродь. Ніяк не забуду того імені, подумала Раїса. Вона раптом спіймала іншу думку, що й сама не проти до нього повернутися, цього колись осоружного імені. Бо з чужим іменем наче втекла доля. Утекло, побігло, збігло щось важливіше, навіть за її персональне щастя. Що? На душі в Раїси було геть кепсько. Вона не знала, нащо приїхала до свого села. Побачити маму? Можливо. Тільки особливих почуттів до неньки у Раїси не було. Тим більше до вічно затурканого батька, який в останній приїзд тільки те й робив, що кашляв, часом аж заходився, та до братів і сестер, котрі так і залишилися селюками, вона була байдужою до їх численних дітей. Змусила її поїхати невідомо що. «Не ізбівная тоска», як співається в одній пісні. Нудьгувати Раїса не любила і не вміла. Мусила втікати. От теперішнього розкішного життя. Другого чоловіка, полковника, старшого од неї майже на 20 років. От самої себе. Її перший Олег Боришко, котрого вона змусила лишитися на військовій службі, з кожним роком відчував до цієї служби дедалі більшу огиду. Будучи за своєю суттю абсолютно цивільною людиною, він ще терпів життя військового офіцера, доки треба було воюватись, турбуватися про солдатів, чекав закінчення війни. Прагнув вернутися додому. Безтямно, безмежно закоханий у дівчину, котра стала його дружиною, ладен був виконати будь-яку її примху і забаганку. Навіть лишитися в армії, якщо вона, його кохана, його незрівнянна богиня, цього бажала. Він шалено любив не тільки її тіло, а й ті зустрічі, ті вистави, які вона влаштовувала після його вечірніх повернень зі служби, а особливо з ненависного полігону. Та з кожним роком, місяцем, днем згасав його погляд. Не міг полюбити запаху і звичаїв казарми, офіцерських пиятик, сальних анекдотів. Ненавидів муштру і вислужування, а без цього годі було й думати зробити військову кар'єру. Хотів було перейти на замполітську службу, так звану військово-політичну роботу. Але як людина думаюча, з досить гарним літературним смаком, зрозумів, що не зможе день за днем повторювати ті догми, які треба було втовкмачувати в голови солдатам і офіцерам. Надто вони різнилися від життя, в яке поринав. Варто було ступити за поріг казарми. Навіть не казарми, а штабу частини, де служив. Все це по-своєму бачила і відчувала Раїса. І все ж вона змусила чоловіка поступити в військову академію, більше того, сприяла цьому через командира дивізії. А коли приїхала слідом за чоловіком до Москви, перед нею відкрилися величезні можливості московських універмагів і численних просто магазинів, ба більше валютних магазинів. За слухачем академії Олегом Боришком зберігалася його попередня зарплата, а якраз перед вступом до академії його теж за сприянням друзів Раїси призначили начальником штабу зенітно-ракетного полку. Отож дорогий одяг, білизну, золоті прикраси купувати було за що. До того ж, у Раїси Боришко і в Москві з'явилися, як би тепер сказали, впливові спонсори. Вони, а ще добрі знайомі, і дружини столичних полковників та генералів, і самі генерали,
заведені на численних вечірках в Академії Міністерства оборони і Головпурі, були головною надією Раїси щодо чоловіка. Примітка. ПУР – головне політичне управління. Так щодо чоловіка, бо її Олежик мав після академії, якщо не лишитися в Москві, треба старатися, то отримати призначення на солідну посаду велике місто, центр округу. Та на його останній практиці перед закінченням академії сталася біда. На полігоні майор Олег Боришко зіткнувся з солдатом, який підносив снаряди до зенітної гармати. Снаряд упав на ногу Олега, розтрощив кістку і стопу. На допиті солдатик клявся, що він нічого поганого вчинити не хотів, що товариш майор сам його штовхнув. Діло зам'яли, списали на нещасний випадок, та після тривалого лікування в госпіталі Олег міг ходити лише спираючись на паличку і досить сильно накульгуючи. Природно, що про строєву службу варто було забути. Пропонували, правда, місце в якомусь військкоматі, однак Олег Боришко відмовився, бо для строєвика, до того ж бойового офіцера-фронтовика, то було, на його думку, принизливо. Він вийшов у відставку і прийняв рішення повернутися в рідне місто, піти вчителювати в школу і поступити заочно в університет чи педінститут. Раїса за цей час пережила не одну істерику і ходила темно, мов дощова хмара. Вона сильно підозрювала, що її коханий, точніше закоханий досі, чоловік таки влаштував це каліцтво сам собі, щоб позбутися набридлої осоружної служби. Але скніти на вчительську зарплату не збиралася. За цей час вона ухитрилася здобути екстерном, треба вміти, середню освіту, але найбільше, на що погоджувалася, була робота бібліотекарем в військовій частині. Звісно, вона навідувалася, навіть провела 2 ночі в госпіталі, навіть поїхала з Олегом на його малу батьківщину. Та перспектива жити в манюсенькому містечку, де всього лиш 2 школи і 1 єдиний ресторан, жодних розваг, аж ніяк не влаштовувала Раїсу. Як і жити в маленькій комунальній квартирі, де треба було самим палити грубку, а митися ходити в міську лазню. Даремно переконував Олег, що йому, як відставнику-фронтовику, от-от дадуть квартиру. І теж без зручностей? – єхидно спитала Раїса. Якщо додати бурчання, котре поєднувалося з приторною запобігливістю свекрухи Аделіни Панкратівни, її натяки, що пора б уже й дитинку мати, що вона, бачте, хоче онучків, то Олег був удвічі безсовісним. Мало того, що назло їй покалічився, обірвав розкішно перспективне життя, так ще й привіз у цю замурижену глухомань. Раїса вже забула, звідки була родом сама, отож вихід був єдиним. Геть, геть, геть. Звісно, в Загоряни вертатися не збиралася. Раїса прикинула кілька варіантів. Їхати в Москву до котрогось із тамтешніх коханців. Невідомо, як сприйме. Спробувати спокусити котрогось з молоденьких лейтенантиків з єдиної військової частини в їхньому містечку, щоб виїхати з ним кудись. І розпочати все спочатку, спитала себе Раїса. Лишився 3-й варіант – вернутися в Кіров, де теж не бракувало обожнювачів. І коли подумала про Кіров, стала згадувати близько і мимохідь знайомих офіцерів, то раптом почула фразу. «Якби ви не були заміжньою, Раїса Кирилівна, я б мав за честь запропонувати вам руку і серце».
Це сказав заступник командира їхнього полку, підполковник. Як же його прізвище? Здається, Комаров. Ні, не Комаров. А як же? Ага, Косарів, здається, такий Косарів, точно Косарів, Борис Іванович Косарів, від якого перед тим дружина втекла з якимось лейтенантиком. То пропонуйте, мов би жартома сказала Раїса, подумки оцінюючи його посаду, статки і можливості. Спробуйте відбити у свого підлеглого. Чи боїтеся? Не хочу робити, як моя колишня, сказав підполковник. Знаю, як то боляче, коли розбивається сім'я. Косарів. Коли Олег пішов вчитися в академію, його кудись перевели. Отже, про травму Олега свого колишнього підлеглого, напевне, не знає. Але куди перевели? Поїхати і запитати в Кірові. І тут Раїса згадала, що один з її московських залицяльників казав, що він кадровик Міноборони. Вона ще тоді подумала, може, згодиться при потребі. Валерій. І вона поїхала в Москву і провела з Валерієм 2 ночі, і дізналася, що полковник, тепер вже полковник Косарів Б.І., служить. Раїса ледь не підстрибнула. Косарів служив командиром частини на теплій Кубані, біля самісінького Чорного моря. Лишалося тільки бажати, аби досі не одружився. Вона таки вдруге спіймала свого птаха удачі. Вона постала перед полковником Косарем з соромливо опущеними очима, сказала, що випадково опинилася в їхньому місті дорогою з відпочинку на Чорному морі, була тут на запрошення знайомої і раптом побачила зовсім випадково на вулиці його, того, кого не може забути ось уже цілих 5 чи й більше років. Вона, звичайно, ні на що не претендує, просто рада його побачити. Вона угледіла боковим зором, як спалахнули вогники в чоловічих світло-сірих очах. Вогники стали фарами, маяками. Коли довідався, що вона вже не живе з Олегом, хоча ще офіційно не розлучилася, бо Олег там, у Москві, знайшов собі іншу. Через 2 місяці вона таки розлучилася з чоловіком, який спочатку просив подумати, у відповідь на її «я зустріла іншого», а потім дав згоду. Якщо ти так хочеш. Та Борис Іванович Косарів виявився педантом, акуратистом, страшенним ревнивцем, скупердяєм і до того ж вимагав, аби його бойова подруга, як її собака, називав, неодмінно десь працювала, мусила йти в ту ж бібліотеку. Він, як і Олег, до того ж хотів мати сина, бо з тим, що мав, попередня не дозволяла зустрічатися та й жила далеко. Через 1,5 року Раїса вперше згадала останні Олегові слова, сказані, коли виходили з залу суду. «Якщо захочеш повернутися, я чекатиму». Ще через 1,5 року Раїса дізналася, що генеральське звання її благовірному не світить, оскільки має за плечима тільки військове училище, хай і вище, а в академію вже вступати вік не дозволяє. Ну, а через рік йому взагалі світить пенсія, хоч і велика, військова. Нащо я приїхала? Це питання задавала собі Раїса не раз під час свого перебування у Загорянах. Нила душа, нило серце, і десь пекло під серцем. І коли зустрічалася з матір'ю і батьком, з братами і сестрами, майже з ненавистю дивилася на численних небожів і небіжок.
Відповідь на своє запитання до самої себе отримала, коли навідалася до Соломії. Точніше, коли побачила її маленьку доньку, теж Соломійку. «Я називаю її ще Солечкою», – сказала Соломія. А Соломинкою і Соломкою, посміхаючись, спитала Раїса. І так теж. Двомісячне маля лежало і смішно морщилося. Воно було чорняве і з темними очками, схоже на Соломію і ще невідомо на кого. Вже виходячи від Соломії, пообіцяла завтра щось привезти і для цього карапузика. Карапузеняти. Марійці привезла гарну шапочку і в'язані рукавички з орнаментом, від яких та була в захваті. Неодмінно привезти, бо ти, Соломко, ой, пробач, солю, схожа на квасолю, ти не ображаєшся, ха, маєш таке диво. І де таки купують? У Київському універмазі, посміхнулася трохи сумовито Соломія. Обов'язково заїду по дорозі в Краснодар і собі куплю. Вона раптово зрозуміла, що заздрить, страшенно заздрить Соломії. Тій Соломії, яку завжди не любила і водночас тяглася до неї, у якої загинуло і чоловік, і той, кого кохала, в якої двоє дітей невідомо від кого, двоє байстринят, а вона тим, здається, не вельми і переймається. Прийшовши до батьківського двору, відчула, як дивна паволока насувається на очі. Раїса поспішно вибігла в сад і заплакала. Вперше заплакала не тому, що слізьми хотіла щось вибити у Олега чи Бориса, не тому, що підкосив черговий напад істерики, що прагнув виходу, а тому, що щемкий жаль за чимось, що їй недоступне, охопив її, закутав у невидиму обгортку, кудись поніс, як несуть, буває, так, як несуть маленьку сповиту дитину. Це парадоксальне порівняння не так здивувало Раїсу, як підказало, що й робити, як діяти далі, який шукати вихід з того глухого кута, до якого потрапила чи загнала себе сама. Тут, у селі, вона остаточно зрозуміла те, у чому боялася признатися собі ці 1,5 чи скільки там років. Відколи все більше відчувала, як їй не вистачає Олегового обожнювання, його захопленого, закоханого погляду, його ніжних, і навіть через 10 літ сімейного життя, мов би боязких докорів, жаских і водночас соромливих поцілунків, їхньої гри у роздягання і переодягання, чоловічого шепоту. Ти тільки моя, правда? Навіть того, як він дмухав їй у вухо і здмухував кучері з лоба. Як, зрештою, пахла його шинеля, коли вертався з полігону. Оті слова, що він чекатиме її повернення, тепер звучали, як далека, але така хвилююча пісня. І тут до розпаленої Раїсиної голови прийшла думка, вона мусить повернутися. Це її обов'язок, спокута за всі прикрощі, котрі завдала Олегові, за всі зради і, зрештою, втечу від нього. Не тільки він кохав і кохає її, а й вона, виявляється, його любить. Так, любить, кохає і кохала завжди. Не треба себе обдурювати, а те, що було. Ах, вона була поганим дівчиськом. Але й погані дівчата мають право на любов і на щастя, і на помилки, звичайно. Вона мусить повернутися, але не сама, з дитиною. Нехай не від нього, але з маленькою дитиною, стати з малям на поріг
і опустити винувато очі. Ось і я. Ти сам казав, що приймеш. Тож приймай або прожени, і я піду світ за очі, бо насправді любила тільки тебе, зараз це усвідомила, а це я і моя донечка. Донечка. Чому донечка? Ліпше підійшов би син. Він казав, народи мені сина. Донечка тому, зрозуміла Раїса, що вона знає ім'я своєї донечки. Соломійка. Соля. Солечка, ось як звати її донечку. Нейну, як кажуть у їхніх Загорянах. Моя Солечка, прошептала Раїса. Наступного дня Раїса поїхала до Любомля і в райунівермазі купила з-під прилавка 200 додаткових рубликів, зробили своє, 10 пелюшок, 2 сорочечки, маленьку шапчинку і іграшку брязкальце на додачу. З тими дарунками і явилася увечері до Соломії. Вислухала. Ой, ну нащо, Раю, тож, певне, такі витрати, і де ти взяла це багатство? Секрет крокет, сказала задоволена Раїса. Хай носить на здоров'я, як у нас кажуть. Ну, а коли вийшла Соломія проводжати і сказала те, що мала сказати, що хотіла сказати з вчорашнього дня. Віддай мені, Солю, свою дочку. Соломія. Як це віддати? І далі. Раїса, я не жартую. І пояснила, що вона хоче мати дитину. Давно хоче. Та їй не можна. Не народить вже. Винна вона. Ой, винна. Колись не хотіла, береглася. Ну, і аборти робила. А тепер уже пізно. А мій полковник хоче дитини. А ще більше я хочу. Можна, звісно, взяти з дитбудинку. Та чиї там діти, невідомо. Віддай, Соломіє. Соломочко, Солечко, благаю, як до рідної ставитимусь. У маслі купатиметься твоя і моя донька. Все матиме. У тебе ж є одна, а з 2 буде важко. Я дам гроші, багато грошей, все, що маю. Всі гроші і все золото віддам. До віку тобі і твоїй дочці вистачить. Нє, сказала Соломія, і не проси. Як я можу віддати свою кровиночку? Я ще прийду, пообіцяла Раїса. Подумай, Соломко. Вона ще приходила двічі. Навіть ставала на коліна. Була сама не своя. Соломія аж злякала, дивлячись на неї. Зрештою, розсердилась і прогнала. Та коли вернулася до хати, їй стало невимовно страшно, набагато страшніше. Поглянула на донечку, котра мирно спала. Мамо, тітка Рая тебе обідала? Спитала Маруся. Ні, Люба, то я так. Соломія закусила губу і пригорнула доньку. Соломія недаремно боялася. Раїса справді задумала викрасти маленьку Соломієчку. Ця нав'язлива думка вже на 5-й день переслідувала її. Проходила мимо Соломійної хати кілька разів, придивлялася до двору, чи не винесуть їй лялечку подихати, або чи не вловить такого моменту, коли Соломійку лишать у хаті саму. Лишають же дітей самих, коли вони сплять. Їй неймовірно пощастило. Коли проходила вдень мимо двору Зозуликів, побачила на подвір'ї дерев'яне ліжечко-гойдалку. Соломія казала, що його змайстрував Вірчин Роман разом з її Василем. Біля ліжка на лавці сиділа Маруся і колихала сестричку. Раїса сховалася за деревом неподалік воріт і стала спостерігати. Через хвилин 10 Марійка майнула за хлів, може, схотіла в туалет. Раїса блискавкою метнулася на подвір'я і схопила Соломійку на руки, кинулася на вулицю і побігла. Спочатку в один бік,
потім і другий, бо збагнула, що коли схопляться, то кинуться насамперед до її батьків. Шкода, що не взяла з собою речей, та дарма. У місті купить те, що треба. Вона була місцева, загорянська руфка, тож знала, як непомітно поза городами і садками вийти в Лозняки, а потім уздовж Бригадєрової річки до Шосейки. Йти до автобусної зупинки було ризиковано, бо в селі міг хтось зустрітися, вже, певно, підняли тривогу. Соломійка, її рідна Солечка, було запхинькала, то Раїса поколихала, і мала перестала. Розумничка моя, похвалила Раїса. На шосе їй ще раз пощастило. Десь в кілометрі від села її підібрала попутна легкова машина. На той час дитина знову запхинькала, а потім заплакала. Пелюшка, в яку була замотана по грудки, знизу стала геть мокрою. Даремно Раїса її колихала і заспокоювала. Вона з розпачем озиралася довкола. Ген у полі обід шосе щось роблять жінки. Повно барвистих хусток, певно, копають картоплю. І, певно, почули дитячий плач, бо повернули в її бок голови, показують руками. Тут і з'явилася машина-рятівниця. Раїса сіла в газик на заднє сидіння. «До Любомля?» – спитав солідний чоловік, котрий сидів на передньому сидінні. «Так», – сказала Раїса, – «їдьте швидше, будь ласка». Соломійка плакала все дужче. Від неї вже недобре пахло. «Ви б її погодували», – порадив водій. «У мене пропало молоко», – відповіла Раїса. «То ви їдете в лікарню?» «Так». «Чого ж ви без нічого вибралися? Треба було якусь одежку взяти». «Моя Солечка хвора», – вперто сказала Раїса. «Везіть її швидше». Її завезли до районної лікарні. Раїса подякувала і вийшла з машини. Її плаття теж було спереду геть мокрим. Не треба було цю малу сцикуху тримати в машині на руках, подумала Раїса. Їй трусило. Шкодувала, що вдалася до такої авантюри. Видно, їй не судилося мати дітей. Якби не дивилася в спину тій з машини, то поклала б дитину коло дверей і пішла б геть. А так мусила заходити всередину. Тут її помітила медсестра, бо ж мала продовжувала репетувати. Вже буквально заходилася плачем. Хворі в коридорі, котрі чекали прийому, повертали голови і ойкали. «Що з нею?» – спитала медсестра. «Моя доня хвора», – сказала Раїса. «Температура?» «Не знаю. Вона весь час кричить». «Ходімо до лікаря». В кабінеті Раїса сказала лікареві, що їй теж недобре, мусить сходити в туалет. «По коридору наліво», – сказала медсестра. Раїса вийшла в коридор і швидко попрямувала до виходу. На дворі побачила, що машина, яка привезла її Солечкою, котра тепер вже не буде її донечкою, як жаль, нема, вона швидко пішла вулицею. Її затримали на вокзалі, піднята по тривозі оперативна група. Спочатку Раїса твердила, що ніякої дитини вона не приносила, назвалася чужим іменем, та потім, збагнувши, що її везуть до лікарні, визнала, так, привезла сюди в місто хвору дитину своїй подруги на її прохання. «Прізвище, ім'я по батькові матері дитини», – сказав міліцейський сержант. «Із якого населеного пункту? Ну?» Замість відповіді Раїса заплакала. Плакала ревно і щиро. Її плечі здригалися. «Не прикидайтесь, громадянко», – сказав сержант. Торснув за плече. Раїса хлипала, як маленька. За все життя у неї не було таких сліз. «Вона не прикидається», – сказав лейтенант, начальник групи. «Хай виплачеться. Зараз вона нам усе розкаже». «Все минуло», – подумала Раїса. «Ось я і прийшла. Але чого так довго йшла? І що то було?»
Цій миті зрозуміла, їй байдуже, що їй буде, судитимуть за викрадення чи ні. Найбільше, що хочеться, це хоча б раз, зараз чи потім, ні, зараз глянути на маленьку Соломійку. Частина 3. Фіналь. Гордіїв вузол. Розділ 13. Цей чоловік завітав до їхньої оселі теплого весняного дня серед дощу, який прийшов на зміну яскравому сонцю на 3-й день Пасхи. Цього дня обов'язково вже виганяли на роботу, садили бульбу, і жінки вельми зраділи, коли на півночі, десь у Білорусі, певно, стала збиратися хмара, і нестримно, хоч надто повільно, як їм здавалося, почала наповзати на Загоряни. Молоденька Людка Бартусьова, котра прийшла в ланку на зміну Мартусі, навіть у долоні заплескала. Дощику, дощику, припусти, тут нема капусти, буркнула Варка. Ще зіврочиш, то забух понесе. Тамика поляки давно відсвяткували свою Пасху, вставила слово Люба. То нащо їм дощ? Дощ таки пішов, потім і припустив рясненько, та ще не дочекавшись його приходу, на полі, як тільки хмара сповела село, кинули роботу і розійшлися по домівках. Коли Соломія вибиралася, незважаючи на дощ, до Вірки, ніяк не могла відвикнути називати подругу Віркою і Вірунькою, бо ж таки 3-й день свята Великого годилося посидіти несподівано, і прийшов той чоловік. Звали його Гордієм. Доводився молодшим братом тому самому Тимошеві, Тимкові, котрий сватався колись до Соломії. Тимко давно женився, мав 3 дітей. Рано так само обзавівся сім'єю і молодший десь на літ 7 за Тимка Гордій. У нього діти вродили ще рясніше, раз за разом було вже 4. Та 2 роки тому од раку крові померла Гордієва дружина. У селі співчували чоловікові, що лишився з таким дитячим кагалом, де найстаршій дочці ледь 10-й рік минув, а найменшій на 4-й тико завернуло. Та казали, що Гордій з дітьми справляється, як може, і відмовився найменшу віддати двоюрідній сестрі, а про дитбудинок і чути не хотів. Як похрестосувалися і за столом трохи посиділи, Гордій сказав, що хотів би з Соломією наодинці про одне діло побалакати. Вийшли в другу хату, примітка друга хата кімната, і там, зітхнувши пару раз, зімкнувши, а потім розімкнувши пальці обох рук, Гордій і почав свою мову. Він почав з того, що ти, Соломко, певно ж знаєш мою історію. Не буду приховувати, нелегко доводиться самому з дітьми. Ще жінці, як сама, буває, зостається то якось ліпше, бо вона звикла і господарство вести, і за дітьми наглядати. А він що, звісно, діло чоловік коло трактора, то все знає, і зорати, і дров нарубати, і щось змайструвати, а до женського діла, то сама, понімаєш, незвичний, не вельми йде до рук. Ну, Світлана найстарша помагає, старається бідолашка. Але ж тільки 12-й на Спаса буде. Ну, то він і вирішив ніяк не обійтися без жінки в хаті. Багацько над цим думав. І з дітьми радився. Чого там? Ну, вони пристали на його думку, хоча й не зразу. Мами не вернеш, жизня є жизня, то Бог розсуджує, що давати, а що
забирати. Одним словом, ти вже вибачай, Соломко, то прямо скажу. Рішив я, що ліпшої жінки не найду. Не обижайся, коли не так мовив. Я ж на літ 7 чи 8 за тебе старша, сказала Соломія. На 7? Ну, то й що? Навіть колись навік не вельми зважели, а тепер і вообще часи міняються. І далі признався, як то колись слідом за Тимком у Соломію залюбився, бувало, крадькома і на їхню вулицю приходив, щоб побачити хоча би. То треба було й посвататися, Соломія жартома. Та в армію забрали, цілком серйозно, сказав Гордій. Ну, а потім Таньку свою стрів. А далі у тебе 2 дітей. Ну, старша то вже геть дівка, а менший десь до 10 підбирається. Літом 9 буде, як дасть Біг, доживемо, уточнила Соломія. Одним словом, ще раз вибачається, мой дурницю каже, а хотілося б поєднати їхні долі, ну і сім'ї. Стрінуть неї діти добре, то він гарантує, а ні дітей, ні неї не обіжатимуть. Ну, тепер таке діло, маму мою знаєш, німці ще у війну забили, батько геть старий, а братова там єдна чи друга забігають, та в них зі своїми дітьми клопіт. Ну, я й подумав, що ліпшої жінки, як ти, Соломко, не найти. Всі кажуть, і добра, і роботяща, і дітей любиш. Того дня Соломія ледь стрималася, щоби не сказати щось різке. Сказала тільки, що подумає, і за пару днів дасть відповідь. А як пішов Гордій, дала волю сльозам. Господи, невже вона не заслужила до цих пір ліпшого, як за чоловіка з 4 дітьми йти, чужі носи підтирати та одежу прати? Хіба їй не хватає 2 власних доньок, раз чоловіка в хату Бог не послав, щоб чужих доглядати? Цей чоловік явно хотів їй надурити, ще відвертіше, ніж Вадим і Григорій, навіть не приховував того, що хоче нею покористуватися. Не тільки тілом, її добротою, тим, що вона гарна господиня, все вміє. Він мов би, погоджувався одружитися на ній. Він указував їй місце, яке вона тільки й годна зайняти. Так міркувала Соломія того дня. А виплакавшись, пішла таки до Вірки і ще посиділа там за столом, а потім і розказала Вірці про Гордіїв прихід і дивну пропозицію. І не думай, подруго, сказала Вірка, трохи захмеліла. Бач, що надумав той тихоня Гордійчик. Гордійчик, Мацрапків. Ну, йди, Соломко, моїм дітям носи та дупи підтирати. Та вже треба якою дурною бути, ну, штукар. Та пройшло 3 дні, 4, а той візит, той прихід, ті Гордієві слова, ні-ні, та й згадувалися. Не хотів її образити, весь час вибачався, може, й справді любив її колись. А теперка тая любов у такий дивний спосіб вернулася. На 5-й день у неділю були проводи. Соломія з батьками та обома доньками пішла на могилки. Перед тим ходила прибирати, та звіддалік ніби й бачила Гордія. Жінка його з краю похована, тоже, мабуть, прибирав, граблями опале листя довкола могили згрібав. А сьогодні, як посиділа коло одних і других діда й баби, поговорили із знайомими та родичами, щось ніби потягло Соломію в той другий бік на край могилок.
Отоді й побачила їх. Усіх. 5. 3 дітей стояли рядочком, взявшись за руки, а найменшеньку Гордій на руках тримав. Казали, що в 4 Тетяна його загрубіла, як уже знала про хворобу, та не схотіла вбивати нове життя. А померла, коли дитці ще й року не виповнилося. Світлану, найстаршу, якось бачила в школі, як на батьківські збори до Соломійки приходила. А решту дітей вперше. Ой, ні, та ж Віталька Гордіїв Соломійку в одному класі. Пройшла мимо, привіталася. Гордій відповів, а за ним і діти. Як попрямувала далі, відчула, дивляться їй у спину, проводжають поглядами. Всі гуртом. Подумала раптом, то ж Танька десь років на 10 за неї молодша була, як умерла. То всього 30 літ і прожила тико, а бач, 4 народила. Не думала, звісно, що так обернеться, що чоловік сам з дітьми зостанеться. Ішла, йшла, поки не завважила, що на другім краю могилок уже, що треба вертатися і йти іншою стежкою, щоб з Гордієвою сім'єю не стрітися. Соломія розписалася з Гордієм у вересні, якраз напередодні свого 42-річчя. Хоча до того приходили не раз до Родюків по вуличному Мацарапків, і на диво була добре прийнята і сприйнята, тільки Віталик, який йшов за Світланою, випустив на волю кілька йоржистих слів. Тоді першого свого приходу Соломія вирішила взяти бика за роги і сказала, що зараз приготує їм дерунів, хай Світлана поможе чистити бульбу. У хаті справді було чисто. Соломія сказала, що маму вона їм не замінить, маму свою вони повинні пам'ятати. За Віталиком, якому було 8,5, йшов 5-річний Микола. Коля, Колюня, як називала його Світлана, а найменшу звали Олюнькою. Гордій признався, що він наполягав, щоб назвали як маму Тетяною. Та Тетяна старша заперечила. Вона чогось вважала, що як буде 2 Тетяни, то одна має померти, а в те, що виживе, сама вірила до останку. Маруся, як перейшла до останнього 10 класу, сказала, що лишиться з дідусем і бабусею, помагатиме по хазяйству, нічого їй там в чужій хаті робити. Соломійка спершу вирішила, що теж зостанеться сестричкою, та потім передумала і сказала, що мусить піти в нову сім'ю. Так і сказала, нову сім'ю, бо треба ж маму захищати від того Орависька. До того ж вона знає того поганючого Віталька Родюка, свого однокласника. Через рік, у неповні 43, Соломія народила свого першого сина. Всім її дітям випало бути літніми. Син з'явився на світ одразу після Спаса. На спільній сімейній нараді його вирішила назвати Олегом, хоч Соломія й була проти, бо згадала Руфининого Олега. Та всі, крім неї, проголосували за Олега. Хлопчисько був світлооким і крикливим, ще крикливішим за Марусю. Невже потім буде таким же мовчуном, як накричиться, якось подумала Соломія. Оскільки наша розповідь про Соломію добігає до кінця, настала пора розказати, як склалася доля її родини і всіх близьких їй людей. Отож по порядку, або по порядку, як досі кажуть в Загорянах. Антін прожив на світі 81 рік. Може, прожив би й більше, якби раз не потрухикав за чужими гусьми,
що залізли в город. На бігу причепився об колоду і вдарився об неї головою. Лікар констатував крововилив у мозок. Антін очуняв та говорив погано, заїкався, не міг згадати слів, от чого сердився. І через рік після другого інсульту віддав Богу душу. Соломія ж, лишившись сама, звісно, навідувалася і Соломія молодша, і Василь, а Маруся взагалі так і жила з бабунею. Через рік по чоловіковій смерті мала теж несподіваного гостя – Степана. 5 літ тому він похоронив свою Віталію, діти вже були дорослі, 3 роз'їхалися по світах, а 2 жили окремо в селі, мали свої сім'ї. Отож, сказав Степан, що нарешті прийшла пора Соломці перебратися до нього. Соломія старша вагалася півроку, то зрештою здалася, бо ж дід Степан приходив як не щодень, то через день. Ухажор з кульбакою, незлобливо казала про нього Соломія. На той час ішов їй 79-й рік, а Степанові 83-й. Разом вони прожили ще 7 літ. Взагалі ж Бог відвів Соломії старшій без 1 року 90. Останні роки вона доживала в своїй старій хаті, яка стояла порожньою після від'їзду Марусі. Маруся так і лишилася тихою і мовчазною. Думала завше про щось своє. Не вельми любила помагати в полі, на городі, та нічого ліпшого не було для неї, як напувати корову, чистити її. А коли корова мала принести телятко, для Марусі то був час великої радості і великого нетерпіння. Телятко доглядала, як маленьку дитину, напувала і молоком, чомусь вважала, що ліпше видоїти корову, а тоді годувати теле з соски, і теплою водою, і пілом чистила і мила. У старших класах стала ходити на ферму і сказала, що піде туди робити після школи. На Соломіне, а може б ти в технікум спробувала поступити, непогано ж вчишся, відповіла категорично, не хочу. Вчилася справді, хоч і не на відмінно, але мала і 4, іноді й 5. Правда, була одна особливість, про яку Соломії на зборах і при зустрічі казали вчителі. Якщо відповідає на уроці, то варто їй поправити, як далі не скаже ні слова. Або зіб'ється сама, то, впустивши голову, йде від дошки за парту, а той вибігає з класу. Зрештою, таки єдина з класу по закінченні 10-річки не захотіла поступати навіть у профтехучилище і пішла на ферму до телят. Ні в школі, ні після школи, ні з ким з хлопців не дружила. Соломія час від часу ковтала сльози, дивлячись на старшу дочку. Десь у 10-му. Та вперше задала питання, якого чекала і боялася Соломія. Мамо, а хто мій тато? Соломія чесно розказала про Вадима, про їхню любов, про те, що поїхав і не повернувся. А тому зараз вже великий начальник. Куди нам? Тільки й сказала Маруся. Боялася Соломія, що так і лишиться донька старою дівою, що буде в неї доля ще гіршою, ніж у матері. Та вже коли їй минав 30-ник, приїхав у село в чергову відпустку Вірчин Юрко. Коли після школи поступав і не поступив до інституту, його призвали до війська, то потрапив служити на Чорноморський флот. Море так йому сподобалося, що після закінчення служби на військовому флоті переїхав до Одеси
і, повчившись рік чи два в училищі, став матросом торгового флоту. Під час його відвідин загорян, сусіди й родичі, роздивлялися небачені екзотичні речі – фігурки, статуетки, маски, фотографії, а ще слухали розповіді про далекі моря і країни. Раз розповідав, як чекали на завантаження в Бразилії, щось там затримувалося, то крадькома навідалися до нічного бару, де офіціантки, казав Юрко, ходять тикко в трико, то такий тонкий, напівпрозорий спортивний костюм, де все закрито, а відкриті цицьки і нижнє сороміцьке місце. І ото ходять і не встидаються, допитувалися. Нє, можна собі на коліна посадити, а як заплатиш добре, то й помацати за те місце. Мрійливо закочував очі Юрко. І ти мацав? А що? Я в богателя з'їв, чи грошей не маю, казав Юрко. Та слухайте його, холерника, налітала Вірка. У нього ж не тільки на вербі груші ростуть, а й смажені галушки. Юрко задоволено реготав. У свої 35 лишався холостяком і казав, що в нього в кожному порту по 5 наречених і 3 жінок з дітьми. Одне біле, а 2 в смужечку. У смужечку? Як то? А то от чорної, це жовтої дівки такі виходять, цього разу серйозно казав Юрко. В той приїзд, заскочивши до хати Соломії старшої, де жила й Маруська, він побачив неї не в куфайці, не в робочій одежині, а в відкритому рожевому платтячку, бо ж збиралася до однокласниці на хрестини. Маруся хоч і не була красунею, але мала непогане лице, а до 30 форми виразно округлилася, і такою угледів її Юрко. Поглянув новими очима, а прийшовши наступного дня, переконався, що вона прекрасний слухач його довгих морських історій. Одним словом, через 2 тижні відвідин і спільних посиденьок Юрій заявив, що поїде до Одеси тільки удвох з Марусею, а якщо вона не згідна, то втопиться в їхній ковбані, а це буде небачена ганьба для цілого чорноморського морського пароплавства. У відповідь на несміливе Марусине «А як же телєта?» пообіцяв, що замість телят привезе з чергового рейсу 2 кити, 30 тюленів, 2 десятки дельфінів, а за бажанням і штук 10 акул. Чи то налякана, чи зворушена такою щедрістю, Маруся згодилася вирушити в мандрівку з бувалим морським вовком. Юрко на початок повіз наречену до Луцька, де купив шикарну весільну сукню. В сільраді терміново прийняли їхню заяву, і ще через 2 тижні пів села гуляло на їхньому весіллі. Наречена в довгому пишному платті і жених в тільняшці. Це було щось. Юрій повіз Марійку, котра через рік народила йому дочку, а ще через 2 сина, якого ухитрився змайструвати під час короткого пришвартування в Одесі. Маруся сиділа вдома з дітьми, доки одного разу не повела доньку і сина в зоопарк. Невідомо, хто вийшов із споглядання різноманітної звірини більш зачарованим – діти чи мама. Через тиждень вона влаштувалася на роботу в зоопарк доглядальницею тварин. Юрій і Марія час від часу навідувалися до рідного села, а на початку нового століття Юрій нарешті кинув якір у порту навічно. Після розвалу Союзу він поплавав і під всілякими ліберійськими, грецькими і іншими прапорами,
Потім же лишили одеську квартиру заміжній доньці, а син, якого батько заразив любов'ю до моря, поступив у Севастопольський військово-морський інститут. Юрій, котрому йшов 57-й, і молодша на 6 літ Марія, взялися обкладати цеглою стару дідову хату, а Марія ще й купила першим ділом теличку. Меншенька Соломійка була повною протилежністю старшій сестрі. Про таких кажуть, наче не від одного батька. Та Марійка і Соломійка і справді мали різних батьків. Соломійка не питала маму про батька, тільки сказала одного разу: якби зустріла, я б йому шию скрутила. І показала, як би те зробила. А вдруге сказала: таку жінку, як ви, мамо, обдурити — то гріх. Аж у Соломії закралася підозра. Невже знає щось більше, хоч і не питала. Виросла Соломійка, гінка, чорнява, циганкувата, і ця її смаглява краса вже в класі 8-му притягала не стільки ровесників, а й старшокласників, і навіть тих, котрі вчилися в лісовому технікумі чи профтехучилищі, і у вихідні на танці до Загорєн приїжджали. Вдалася Соломійка гостра на язик, смакущі слівця колючки розсипала повними жменями. Добре вчилася, бігала, їздила на змагання і олімпіади. За неї Соломія мама не боялася. Особливо часто нашпилювала на свій язичок спис Віталика. Підколювала з приводу і без приводу. Могла й крадькома штурханця дати і навіть обмовити. Правда, названий брат теж у боргу не лишався. Якщо Соломія казала біле, то Віталик чорне і навпаки. Був момент, коли Соломія подумала, що треба нейну гострослову Соломійку відправити додому до бабусі, бо здавалося, що от-от уб'ють одне одного. Та коли сказала про те, що, може, треба пожити якийсь час з бабусею і сестричкою, почула, що вона такої розкоші цьому задрипанцеві не подарує, не поступиться. То тепер її хата теж і квит. Ну, якщо тобі так хочеться, тільки й сказала, здвигнувши плечима, а тебе без мене загризуть. Хто? Та хоча б цей дурнуватий Вітюк. Пройшов ще рік, доки Соломія не збагнула. Та ж ці двоє жити одне без одного не можуть. Час підтвердив, що вона мала рацію. У 10 класі Соля і Віталик вже й не приховували своїх почуттів. На той час закінчила школу Світлана, і скільки була в неї мрія під впливом ранньої смерті матері рятувати людей, то поступила в медучилище. Згодом вона закінчить і медінститут, і працюватиме у Луцьку дільничим терапевтом. До речі, Світлана останню з Гордієвих дітей почала називати Соломію мамою. Спочатку так називала Олюня, котра рідної мами і не пам'ятала, потім Коля Колюня, далі Віталик якось начеб обмовився, а потім замамав, а останньою Світлана, уже приміряючи плаття на випускний: «Ну, як воно на мені? Вам подобається, мамо?» «Дуже», — сказала правду Соломія, і на її очах сльози виступили. А далі не стрималася, кинулась, пригорнула і почала обціловувати Світлану. У той теж сльози на віях блищать. А тоді, наче б засоромившись: «Ви не думайте, мамо, я й маму Тетяну не забуду, тільки я ж бачу, як ви до мене та маленьких ставитесь. Стільки походили, як ми хворіли коло нас». То була правда. Соломія не робила різниці між Соломійкою і Віталиком, між Олешком і Олюнькою чи Миколкою. З усіх сил старалась не робити. І біля рідного, і біля Гордієвих провела
не одну безсонну ніч, нікого ніколи не обділила, лихим словом не образила. Вона була такою, як була. Чи любила вона Гордія, чи жаліла, шкодувала такого, яким Гордій був, який не зміг забути Тетяну. На Вірчине запитання: «А ти любиш його подругу?» відповіла: «Знаєш, як пізній цвіт перецвітає». Після школи Віталик вирішив поступати в технікум радіоелектроніки і автоматики. Дізнався, що є такий у Львові. То був його вибір. Вмів і радіоприймача поремонтувати, на той час їх все більше з'являлося в селі, і навіть обидві Соломії ойкали від захоплення. Сам змайстрував приймач, що ловив зарубіжні станції. Соломійка, дізнавшись про такий вибір, уперлася: «І я туди хочу». Віталик сердився і доводив, що їй треба йти у фізкультурний інститут, що з неї виросте неабияка спортсменка, мала вже перший розряд і перемогу на шкільній міжрайонній спартакіаді. А у Львові вони будуть все одно разом, зустрічатимуться після занять. «Ти вважаєш, що я дурніша за тебе?» – репетувала Соломійка. «А я теж цікавлюся технікою, знаю математику і запросто вступлю». Сварка між коханими тепер братиком і сестричкою, як завжди, закінчувалися примиренням, поцілунками, вже й не стидалися халамидники, і, як підозрювала Соломія, не тільки поцілунками. Зрештою, перед випускним Солька-долька, так любив називати Віталик, здалася і сказала: «Хай уже буде так, як чоловік хоче». Тут був язик висолоплений. Вона йде у фізкультурний. Та вреднюща Соломінка наймолодша, опинившись у Львові, крадькома від коханого подала такі документи в той самий технікум. Гоголь зі своєю фінальною ревізорською сценою відпочивав, коли Віталька побачив перед екзаменом абітурієнтку Соломію Рощук. Соля, звісно, подарувала свою найциганськішу грецьку посмішку і поблиск диву очей. Взагалі-то Віталик зрадів, особливо як здали твір обоє на п'ятірки. А потім сталося найгірше. Обоє і не вступили. Соломія підозрювала. Віталик спеціально завалив головний екзамен після того, як кохана Соля схопила на ньому трояка. Вперше між ними пробігла чорна кішка. Після сварки Соломійка несподівано подала документи в профтехучилище. Їй, бачте, забаглося стати кондитером. На щастя, сварка тривала недовго. Під час уже першого приїзду на вихідні з Червонограда, де навчалася Соломійка, вона першою ж підійшла до набурмосеного Віталика і заспівала: «Мир миром, пиріжечки з сиром, вареники в маслі, ми, дружечки красні, поцілуймося». Після в'ялої реакції гордого парубка свавільниця заявила, що або вони негайно миряться, або вона через тиждень вискочить заміж. Так і сказала: вискочить за молодого майстра з їхнього училища. Віталик помирився, і тоді Соломійка з усмішечкою: «Ніякого майстра нема і не було». І Віталик, який пішов працювати помічником бригадира тракторної бригади і готувався до наступного вступу в технікум, їздив до Червонограда, і Соломія мало не щовихідні приїздила в село. Та навесні хлопець отримав повістку до армії. На випроводинах Соломійка сиділа поруч з ним, потім супроводжувала на збірний пункт військкомату. Втрьох Соломія, Гордій, Соломійка їздили і на присягу до міста, де служив Віталій, а потім ще 2 рази сама Соломійка. Через рік з хвостиком
він отримав відпустку. У Загорянах якраз була пора косовиці. Скинувши форму, син разом з батьком косив і колгоспну траву, і заготовляв сіно на відведеній їм ділянці. Та, приїхавши, перше, що спитав, а де Соля? В Криму була на практиці, сказала Соломія. А потім написала, що їде з подругами чогось у Грузію. Я був у Ялті, в тому санаторії. Заїжджав по дорозі додому, сказав Віталій. Практика закінчилася ще на початку червня. Всі роз'їхалися по домівках на канікули. Де ж Соля? Чого вона поїхала в Грузію? З ким? І чого поїхала і з ким? Соломія дізналася через тиждень, як поїхав Віталик. Соломія писала, що вийшла заміж. Гостювала у батьків Гревоза, точніше у його дідуся й бабусі, котрі його виховували, бо він сирота. Дуже добре прийняли, тільки весілля не буде, бо Греваз уже був одружений, в тій сім'ї мав дітей. Він працює директором автомайстерні, відпочивав в санаторії, де вона була на практиці. За навчання не тривожтеся, мамо. Греваз оплатив його вартість, щоб не було ніяких претензій. Житимемо тут, у Батумі. До вас приїдемо наступного року. Вибач, мамо, що не спитала. Не попросила благословення. Надто це було для мене швидко і несподівано. Як ураган, мамо. Ти, певно, знаєш, як то буває. І наприкінці листа Соломійка просила, аби вона сама, мама, її написала Віталикові, бо вона не може. Кілька разів пробувала і не виходить. До того ж, Гривас дуже ревнивий і так гнівається, що вона вже не дівчиною була. От і все, мамо. До зустрічі. До зустрічі, прошептала Соломія, коли прочитала того листа. Нащо ж я тебе Соломією назвала? Такою була перша думка, відповіла собі. Бо Маруся попросила. А мене так захотіли назвати тато. Господи, що ж робити? Як же Віталик? Писала і рвала написане. Потім попросила написати Марусю. Жахнулася, коли прочитала написане старшою донькою. Тая сука, яку називав братику Солею, вискочила заміж за якогось старого грузина. Як будеш переживати, то будеш дурним. Вона не варта твого мізинця, і ти ще стрінеш в 100 разів ліпшу дівчину. Плюнь і розітри. Казали мені, що хлопці через таких хвойт в армії і страждають, і намагаються щось собі зробити. Помни, що в тебе є мама Соломія і тато Гордій, є брати і сестри, і є в тебе я, твоя сестра Маруся, хоч і не рідна, але яка тебе кріпко любить. Ждемо твого дембеля і ще погуляємо на твоєму весіллі. Як не послухаєшся і втнеш яку дурницю, то сильно обіжуся. До свідання, твоя сестра Маруся. Може, не треба так, тільки й сказала Соломія, прочитавши написане донькою. А як тре? Не знаю. Але ж, може, Соломія направду полюбила того грузина? Ну, а Віталик? Спитала Маруся. Не даси послати, все рівно напишу так само. Що ж, посилай. Соломія ж написала Соломійці, що дочка вже доросла. Їй вирішувати свою долю, проте могла б із батьками порадитися. Віталикові написала, що в житті всяко складається, що вона жде його з армії, всі його ждуть, не діждуться. Десь через місяць Маруся показала письмо від Віталика. Він писав, що вельми вдячний за підтримку, а от тієї зрадниці забути не може, не так неї самої, як зраду підступної, і коли дебельнеться, то все одно знайде неї і вб'є.
Що робити, мамо? Спитала Маруся. Якби ж то Соломія знала, якби ж то знала. Мала надію, що все перегорить, пом'якшиться, якщо не забудеться. Їй було шкода, невимовно шкода Віталика. І шкода старшеньку, шкода дочку, Соломку вредницю, Соломійку дурну, Солечку її найріднішу. Спочатку отримали телеграму. Дорогая мама Соломея и папа Гордей, поздравляем, у вас внучка Тамара. Целуем, Ревас, Соля. А потім вони побачили внучку, теж чорненьку, схожу на обох батьків одразу. Ревас був смаглявим, ще ліпшим, ніж на фотографії, де вони втрьох тримали на руках внучечку. Високий, сильний, правда, навіть старший на вигляд за свої 38. Привезли багаті дарунки. Аж із Грузії Волгою приїхали. Всій родині і одягу, і перснів, та дивних тарілок вистачило. Соломія і раділа, не могла першою своєю внучкою намилуватися. Та тривожно на серці було. З'їдала та тривога серце й душу. На дворі стояв початок травня, цвіли садки, а то значило, що тот мав вертатися з війська Віталик. На третій день гостювання сказала про те Соломійці. То й що? Відповіла дочка. І тоді Соломія мусила сказати про те, що написав Віталик, що їм би ліпше не зустрічатися. Покарання буде справедливим, зіронізувала Соля. Достойним Шекспіра. Ох, Віталик. Та побачила Соломія сум в дончиних очах. Ледь пробивається, не одразу і оздріш. А через день ще спитала, чого ж таким ім'ям внучку назвали? Вроді у грузин нема такого, то виходить українським. Якраз у грузин є Тамари, відповіла Соломійка. Навіть цариця Тамара була. Коханців у безодню кидала, з кручі такої скидала. Нащо ж вона так? Може, щоб нікому не розказували, тільки наша Тамарочка, названа так на честь іншої Тамари. Сестри? Ні, сестри ж його якось по-іншому казав. От-от. То, може, бабця чи дід. На честь першої своєї жіночки назвав. Та ж вона ж хіба не вмерла? Жива живісінька. Од Реваза до іншого пішла, а тепер і від того. От і назвав на честь неї. А ти як же? У них жінка повинна слухатися чоловіка, та ще й такого гарячого і ревнивого, як Реваз. Ой, доцю! Тривога Соломіїна росла, затьмарювала весну, обривала цвіт. Хоч і бачила, як ходить коло жінки своєї той Реваз, як ніжно в вічі зазирає. Ще через 2 дні вони поїхали. Поїхали. Як заведено твердила Соломія те слово, поїхали. Куди? Їй здавалося, що то вона сама кудись їде, а Соломійка, її Соломійка з Ревазом лишилися, дожидаються, мусять діждатися Віталика. Дочекатися, щоб убив їх обох? Ні, вона аж охнула, коли прийшла та думка, щоб забрати Соломійку. Ту Соломійку, котра сказала на прощання за якусь годину до від'їзду. Мамо, я не знаю, що то було. Засліплення чи щось інше. Ми вдвох як засліпилися. Весна, море. Ой, мамо, що ж мені робити? Що робити? Соломія не знала. Не знала, видно, і донька. А неїн чоловік. Реваз, із яким зіткнеться, коли нестиме їм 10 яєць на дорогу, хоч що вони робитимуть з ними в дорозі.
Соломія Антоновна, вы настоящим женщина. Настоящая. Настоящая мама? Я это сразу понял. Простите, что похитил у вас дочь. Через півроку. Він примчиться через пів Грузії, мало не пів Росії, всю Україну сам і скаже. Как мне просить у вас прощения? Как? Навіщо? Спитає Соломія. Навіщо? І це що? Перепитав він. Соломія не знала, як по-руськи те слово. Навіщо? Він мало не застогнав. Не знаю, что такое. Возможно, вы спрашиваете, зачем? Вы понимаете? Нет. Я хочу вернуться к Тамар, но, понимаете, я не могу и этого сделать пока. Скажіть, хай Соломійка вертається додому. А моя дочь, вона же и это не отдаст? Дивна думка прийшла до Соломії. Вона сильніша за всіх чоловіків, з якими зводила доля. Вона народжена для того, щоб їм допомагати. Допомагати шукати самих себе, якщо вони цього хочуть. Вона довго дивилася вслід білій машині, котра від'їжджала їхньою вулицею, потім повернула на іншу. Зникла. Розтала в осінньому багрянці, наче й не було. Як і не було високого, вродливого, смаглявого, збентеженого чоловіка, яким захопилася було її донька, також Соломія, третя Соломія в їхній родині. Спочатку було письмо, якого принесла поштарка. Точніше, поштарчина дочка, що розносила часом письма і газети. З якимось трохи острахом, а ще з дивною надією, так, надією, що світилася в очах, вручила Соломії ненастського конверта. Тут-то вам, видать, із-за границі. За границі? Ну да, бачите, не по-нашому написано. Здається, з Канади. З Канади. Ага. Ото й адрес по-англійськи. Точно. Канада. Вінніпег. Ага. По-їхньому спершу ім'я і фамілія. Дайте прочитаю. Троцюк Тарас. Тарас. Господи! Боже мій! Поліна з Соломійних рук несла якраз дрова до хати, щоб грубку розпалити. Одне за одним на землю повалилися. Одне по пальцях, як боляче вдарило, та не от того замерехтіло в Соломійних очах. Голова закрутилася, у скронях загуло. Тарас живий. Вам погано, тьотя Соломко? Нє-нє. Завжди, зараз присяду. Оно там, на лавці. То хтось із рідних? Допитується дівча. Брат у мене був, Тарас. Стільки літ не було звісток. Чого був, думає Соломія. Живий же, раз письмо прислав. Сідає на лавку, бере, розриває конверта з не нашими буквами, з малюнком, на який височенний будинок. Прочитаєш зараз. Ти по-їхньому знаєш? Ага. Поштарчина донька Оля. Та читати не треба. На білім довгім листку паперу наші букви. То самі прочитаєте, Оля. Бо мені ще розносите пошту. Прочитаю. А вам непогано? Вже ні. То так щось голова закрутилася. То я піду. Дівчина йде, трохи заспокоївшись. Соломія береться читати. Доброго дня, Соломія. Певно, вже здивувалися, отримавши цього листа. Не дивуйся. Я твій брат Тарас, живий і здоровий, чого й тобі бажаю, як у нашому селі писали. А я пишу саме тобі,
тому що інтуїція мені підказує, ти теж жива. Сподіваюся, і ти здорова, і Василь, хоч він і старший на пару літ за тебе. Добре було б, якби були живі здорові наші батьки, мама Соломія і тато Антон. Тоді з усіма побачився б, бо вже маю тепер надію, що таки побачу і рідну землю, і вас. Бо ж у вас тепер перебудова. На Горбачова вашого і тут всі моляться. І на Україні там бурхливі події, про які й мріяти раніше не доводилося. Вибачте, що не писав, не подавав звістки. Не хотів завдавати прикрощів і клопотів і вам, і собі. Як зустрінемося, поясню і розповім детальніше. Поки ж скажу, що в 42-му році я потрапив на тодішнім Калінінському фронті, куди нас перекинули з Далекого Сходу, до полону. Був поранений і контужений. Та вижив. Далі були всілякі перипетії, пригоди приємні і не дуже, пошуки й помилки. А після війни я опинився спочатку в Західній Німеччині, а потім у Канаді. Тут, помандрувавши трохи, і осів. Спочатку в містечко Осідертаун, а потім перебрався до Вінніпега. Трудитися довелося тяжко, заробляючи на прожиття, та мене виручало те, що мав нахил до будівельної справи, а тут якраз почався будівельний бум. Нині маю і невеличку будівельну фірму, і крамницю будматеріалів, тож живу непогано. Точніше, живемо. Я тут зустрів свою долю, женився. Звати дружину Дженні. Маємо 2 синів і дочку, вже й 3 внуків. Гадаю, колись ви їх побачите. Ось поки що і все. Міцно цілую. Дженні передає привіт. Синів наших звати Говард і Роберт, дочку Вірджинія, внуків Гордон, Тоні, а внучку я попросив назвати на честь нашої мами Соломією. Ну, тут кажуть Соломея. То є ще одна Соломія. Бувай, сестричку, жду вістей, твій брат Тарас. Соломія сиділа довго з листом в руках. Хотіла прочитати ще раз, та не було сили. Згадала, як переживали, як чекали, якщо не сам з'явиться, то, може, подасть якусь вісточку брат. Потім і ждати перестали. І от тепер вісточка з'явилася. Терпла душа Соломіїна, і брата хотілося побачити, і щось таке домішувалося, що й словами не передати. Те висловив Василь, коли з письмом до нього прийшла. Чого ж він хоч словечка не написав, хоч би 2 слова, і я живий. Чого? Вони дізнаються через 3 роки. При незалежній Україні то буде. До Києва поїдуть зустрічати Тараса і Дженні, Василь з Олегом. І побачить Соломія гарно вдягнутого, досить моложавого пана в дорогім костюмі, і подумала, невже то Тарас, а пані, що з ним приїде, у костюмі якомусь і простому, і дорогому водночас. Вибачатиметься, що майже не знає вона української мови. Та й Тарас говоритиме, наче чужі слова вимовляє. Пояснить, що то акцент називається. Що так сталося, женився на канадійці англійського походження. Того нечасто з українцями, котрих у їхній місцевості чимало, спілкувався. Пані його була худа, якась геть, уся виструнчена, ніби палку ковтнула. Через пару днів дізнається Соломія, що вона донька колишнього Тарасового майстра. Майстра,
що батько помагав бізнес налагоджувати. Ще багато чого дізнається Соломія. І чого не писав Тарас, як у лон попав, то довелося і поліції послужити. Ні, нікого не вбивав, склади якісь охороняли. Та казали, що на таких, як вони, совєти полюють. Їм боявся зробити зле, та чого там гріха таїти і собі. Ну, пробач, Соломенко, що так усе вийшло. Шкода, що тата з мамою нема. Маму з татом не вернути, сказала Соломія. Якби діждалися, знаю, що винен. Що ждали? Як же ж ти боявся, братику, подумала Соломія. Як боявся, гірше за нас. Щось просилося до згадки, стукало в неїну пам'ять. І тут згадала той їхній вечір, похід селом перед тим, як мав до війська піти, і маленьку, засохлу квітку з далекого степу прислану в письмі. Пам'ятаєш, квітку ти зі служби прислав? Квітку? Яку квітку? Коли? Тоді з-під китайської границі. Не пам'ятаю. Я багато чого забув. Так багато, що давнє життя сном здається, наче не моє. Згадала тут Соломія мамині слова за день перед смертю, за півроку до його письма з Канади. Так і не побачила Тараса, а віриться живий. Я колись сон бачила, наче стукає у вікно, впустити проситься. Розділ 14. Господиня великого дому. А цей чоловік вийшов з великої чорної машини, ще більшої й, видно, потужнішої, ніж та, якою приїжджав колись Реваз. Машина спинилася коло воріт. З машини вибрався високий солідний чоловік, і Соломія побачила крізь вікно, як він іде до старої хати, до якої згодом вернуться нейні Маруся і Юрко. Тоді ж вона жила в хаті сама, а чоловік очинив сінешні і потім хатні двері. Доброго дня, ви дозволите? Щось у його голосі змусило здригнутися Соломію. Дрібно затрусилися руки, сіпнулася нижня губа. Доброго дня, сказала вона, підводячись з лавки, на яку була присіла. Ви те до мене? Ви те 100 років не чув цього слова, сказав прийшлий. І звучить майже так само, як колись. Ну, здрастуйте, Соломія Антонівна. Не впізнаєте? Не впізнаєш? Тут Соломія зойкнула і захиталася. Він, певно, помітивши її стан, підхопив за руку. Соломія впізнала старого сивого чоловіка з великою лисиною у добротному світло-сірому костюмі, при галстуку. Перед нею поруч стояв Вадим. Вадим Коробченко, уповномочений, її велике кохання, одмучене колись і забуте. Батько Марії, Марусі, яка вважала, що і шукати не тре, а він сам приїхав. Нащо? Тепер впізнаю, сказала. Скілько літ, кілько зим, яким вітром занесло. Попутнім, можна я присяду? Сідай, те, вимовила Соломія майже байдуже. Скільки разів вона уявляла цю зустріч, можливий його приїзд у молодості через місяць, півроку, рік, потім у зрілому віці, коли була з 2 дочками, потім з Гордієм і геть забула, і не ждала, навіть не згадувала. Більше Григорія, Гриця, бо то ніби ближче життя і гостріший, відчутніший біль був.
А теперка нащо? Що казати? Коли і 73-й скоро буде, а йому ж ще більше. Поїхав і обірвав. Не поцікавився, не поінтересувався, як вона тоді жила. Нащо вона тепер йому і він їй прогнати? Якось не годиться при їхнім віці. Я ось що. Він затнувся, задихав тяжко. То був подих немолодого вже, доволі огрузлого чоловіка. Я там у машині дещо привіз, піду візьму. Боявся нести, бо не знав, як зустрінеш. Там і їсти є дещо. Гадаєш, я голодна? За всі роки рішив накормити. Нащо ти так? Хоча, розумію, винен. То я піду візьму. Не треба, сказала Соломія. Сказала грішуче і підвелася. Якщо вже посидіти хочеш, то давай на моєму посидимо, своїм нагодую. Не забув, як загорянське сало пахне. Не погромічаєш? Примітка. Не погромічаєш, не погидуєш? Погромічаєш. Він оживився, засовався на лавці. Слухай, я ж згадав це слово, і що воно означає. Ну, от і добре. Піду щось згодую. Зготую. Ну, я таки теж дещо принесу. Не тре, кажу. Соломія дістала в коморі шматок сала, принесла з городу огірків і жовтих помідорів, розбила 4 яєць на сковорідку, яку поставила на електроплитку. Вадим таки приніс сумку з продуктами, в якій виявилася і пляшка коньяку та вина, і ковбаса, і шинка, і сир. А ще баночка оливок. Соломія сказала, що того не тре, обійдуться їхнім сільським. Подумала, що ще не пізно спинитися, припинити це приготування, або й самій піти на двір і не вернутися. Хай зрозуміє, що він небажаний гість. І відчула, не може того зробити. Бо не зможе. Бо хочеться їй посидіти і щось дізнатися про нього. Пана, от біда біданиця, таке горе. Він дістав з целофанового пакета велику хустку шальоху, кольорову, з різними узорами. Не візьмеш, звичайно. Сідай ліпше до столу, сказала Соломія. Можеш з дороги руки помити. Дістала з шафи блящину самогонки. Василь ніби спеціально, ніби знав, що буде гість, перед тим приніс. Ти тоді колись пив домашню. Доводилося. І тоді, часом і пізніше. Вже як випили, закусили, спитав. Де зараз моя дочка? Дочка? Соломія зиркнула на нього. Гірка усмішка лягла, наче тінь на його уста. Ти знаєш, що в тебе дочка, а не син? Знаю. Подзвонив тоді в контору. Хотів у Беза спитати. Бач, не забув прізвище. То у вас вже інший був голова. Ну, його спитав, хто в тебе. Сказав, що з райкому. Він не знав, то спитав у когось. А мені не сказали. А мой сказали, та забула. Соломія таки повіла йому, що дочка зараз в Одесі живе, що чоловік матрос на кораблі, що в моря океани ходить, що має він 2 внуків, внучка і внук. Внучка на 2-й рік школу закінчить, внук на 3 роки менший. Знаєш, я винен. Треба було хоча б гроші висилати. І тут сказав, що дружина його Марина сказала, як довідається, що він. Вона взагалі його шантажувала. Побоявся він долю, кар'єру ламати. До того ж сказала, що як жениться на западенці, політику пришиє. Та й за тих часів
не міг розлучитися, з партії виключили б. Зараз розуміє, що те ніц не варте, що треба було одважитися. Раз навіть вирушив на Волинь і з півдороги вернувся. Ну, а потім Марина таки народила сина. Допомогло лікування в санаторіях. 2 сини є – прийомний і свій. Обоє бізнесмени. Той старший уже пенсіонер, бо в міліції служив, підполковником закінчив, а менший комсомольську кар'єру робив, потім в науку піти спробував, а як Союз розвалився, то теж бізнесом зайнявся. Будматеріали там, вигідний бізнес, бо ж багато будується. От і він збудувався. Має будинок під Києвом. Живе сам, бо Марина 10 років як померла. Це розпечінки. Хоч і не пила ніби, ну, та колись гепатитом перехворіла. Спитав, а ти була замужем? Була, сказала Соломія. Дітей маю купу. То ти щасливіша, сказав і спитав. А чоловік? Чоловік теж помер. Серце хворе в нього було, а він приховував. Так хотів на тракторі робити. Не міг без трактора. 2 їх таких було в селі. До трактора нарваних. Нащось ще додала Соломія. Вже як випили ще по 2-й і 3-й, Вадим сказав, що він, власне, приїхав, що не знає, як вона поставиться, що вина його безмірна, та він би, може, хоч трохи її спокутував. Одним словом, він пропонував Соломії, хоч тепер, стати його дружиною і переїхати жити в його будинок під Києвом. Коли Соломія тричі сказала «нє», він якось дуже тихо, аж по-дитячому. Я ще приїду. Соломія, як хочеш, але думаю, що не треба. Попросив дати адресу Марії. Соломія відповіла, що мусить порадитися з дочкою. Він легко згодився. Добре, хай буде так. І ще сказав, всі ці роки відкладав гроші для дочки. Ой, брешеш, Вадіку, хотіла сказати Соломія, проте не сказала. А як поїхав, довго сиділа самотиною. Вже й геть звечоріло, і треба було корову йти доїти, свиням давати їсти. А вона сиділа. Перед очима раптом постало, як умирав Гордій. То таки правда, серце в нього слабке було, та не признавався нікому. А їй признався. Як знову схопив інфаркт той, то дівку одну на комісії підкупляв ту, що серце провіряла. Дуже вже хотів далі своїм трактористськом їздити. Дурне таке суперництво було в нього із Романом Пилипцьовим, чоловіком вірченим. За руку взяв слабою своєю рукою, прости мою дурість, і сказав. Вона простила. 63-й ішов йому, Гордієві. Всього 63-й. І похорон стояв перед очима. А потім постала одвічна, не одвічна, а та, що після школи народилася, як син у світ подався, тривога за спільного їхнього сина Олега. Від батька передалася любов до техніки, тільки не до тракторів, а до мотоциклів. Ганяв по селу, як ошалілий, а тепер десь там, далеко, з тими самим, як він, байкер цей, як там здається. Замирає серце Соломії, як бачить таких, як він, у телевізорі. 30-ник уже має, а женитися не збирається. Час від часу з'являється звідкись, обвітрений, щасливий, часом з таким, як він, а то заскочив з дівкою на пару, тоже на тому страшному мациклеті. Очі сяють, як на Олега дивиться, а хто зна, це вийде щось. Соломія встала нарешті.
Корова бачила через вікно, сама зайшла в хлів. Треба щось робити. Господи, то ж восени 48 літ буде, як розлучилися, подумала. Казав, що нападало щось на нього, як серпень настає, коли ми залюбилися. Брехав, мабуть, а коли ні, спробував поцілувати наостанок, ухилилася, все ж цмокнув у щоку. Через 48 літ. Казав, що великим начальником був, в різних областях, до заступника міністра доріс, а щасливим по-справжньому не був. Соломія враз почула голос голови колгоспу, 6-го чи 7-го в загорянах їхніх. Ювілейну медаллю вас нагороджуємо, Соломія Антонівно. Нарешті можемо, а вже ж могли. Бо тепер вона була заміжня. Вірка сміялася. Аби раніше замуж вийшла, то й в партію би вступила. Треба буде Вірці розказати про той приїзд. Та знає, що скаже подруга. Не будь дурною, ти ж панною станеш, хоч на старості. Та йди вже доїти корову, подумала Соломія. Та прожени ті спомини. Треба було зразу в хату не пустити, а тепер в голові шумить. Ото з тобою сам заступник міністра пив самогонку. І вже як прийшла до хліва і чорнушку свою побачила, то аж об поле вдарила. Тож він лишив тою хустку, та хай би його згоріла, все одно її носити не буду. Чого ж не оддала, а руки не тицнула. І коняка з вином стоїть разом на столі. Вилити цим озвіркою те вино випити. 2 старі баби питимуть. Хіба Варку покличемо Васильову, подумала. Вірка радила так, як Соломія і гадала. Не будь дурною. Та я би йому таку пісню заспівала, такі примхи закатала. Обдери, як липку, того клятого багача, того комісара. Як не для себе, то для дітей і онуків. Геть об'явився. Соломія не послухалася. Вадим приїхав у друге 15 вересня. Сказав, що пам'ятає, який сьогодні день. Дарунком був перстень золотий. От і моя обручка весільна, подумала Соломія. Друга обручка. Бо перша була позолоченою та вузенькою, в скрині лежить, давно неї не носить. Скинула, вдові не годилося носити. Чи й годилося би, як спомин, якби серце було інакшим до Павла. Не тре, сказала вона, не тре, Вадиме. Що зробити, щоб ти простила, спитав так тихо і жалісно. Що ж саму жаль пройняв? Тоді не простила. Вірка ще прийшла, Люба, Катерина, як і вона старі вже. Ну, Вірка під'южувати взялася, аж Соломія цикнути мусила. І Василь прийшов, а Варка мала геть попухлі ноги. То неї їхній Петрусь Петрик на машині своїй підвіз. Після розмови, пісень, якось відтало серце в Соломії. Тихий спершу сидів Вадим, а потім розговорився. Все юні літа, проведені колись у Загорянах, згадував, і якось так, що теж теплішало на серці. Не ятрилося, а теплішало. Діти прийшли з невеликим запізненням, Гордієві і її діти і онуки. Потім Вадим приїхав ще раз, перед Дмитром. Вона сказала, лишайся на праздник. Лишився. Разом до церкви пішли, дехто й пізнав. Вадим розмовляв охоче, цікавився життям, новинами, кількох пригадав, котрі тоді в 50-м ще молодими були.
Їх то потішило. Із родиною з сусідських сіл за празниковим столом поспілкувався. Соломія, здалося, сказала, що приїде сама. Про себе вирішила, приїде забирати, то поїде. Приїхав. І вона поїхала у його дорогій машині. Утретє в житті Соломія побачила Київ. Вперше тоді в 57-м. У поїздці, що зарубкою на серці, а може й цілим шрамом, зосталася. Вдруге, як до Колі Колюні, на воєнну присягу їздили. І теперка. Теперішній Київ був зовсім незнайомий, з новими, здоровезними будинками, такою кількістю машин, що важко було уявити, як можна не оглухнути от того гуркоту, не отруїтися димом, і людей на вулиці побільшало, раз по разу з темною шкірою зустрічалися. І Дніпро побачила Соломія, той Дніпро, в якому колись інший неїн чоловік, інший коханий мив їй ноги. Але то було потім, а спершу вона побачила Вадимів маєток. Так і подумала. Маєток, як під'їхали, як відчинилися перед ними ворота. Згодом друге слово прийшло – палац. Але той палац, панський, графський, який був колись в їхнім селі, про який тато розказували, і вона ще руїни стіни до кінця не розібрані, застала, він і в підметки не годився проти Вадимового палацу. Як заїхали, зліва величенький луг зелено зблиснув. Соломія здивувалася. Трава тепер пізньої осені після Дмитра перед Михайлом була геть і зелена, і свіжа, як літом. За лугом вдалині кружок молоденьких дерев виднівся. То верби й тополі, пояснив господар. Довкола ставка висаджені, влітку рибу ловити будемо, а можемо й зараз, або взимку, як ставок замерзне, якщо, звісно, зима справжня прийде. Маєток палац мав 3 поверхи. Критого балкона, лоджія, казав Вадим, на 3-м. В кімнатах можна було заблудитися, аж 26 їх виявилося. Нащо то? Щиро дивувалася Соломія. Щоб у схованки гратися, сміявся у відповідь Вадим. А ще ж було 2 спальні, 2 ванни, їдальня, кухня для приготування їжі, кімната із столом для настільного тенісу, тренажерна зала, кладовки, кілька загадкових порожніх маленьких кімнаток. 2 гаражі внизу, погріб, майстерня, де Вадим стругав і пиляв. А в кожній кімнаті меблі інші і картини. Картини на стінах. Була ще одна велика кімната кінозал. Тут вечорами вдвох, а часом в присутності сина. Молодший приїжджав частіше, дивилися кіно. Сини обоє були, як батько, статні, солідні, при своїх машинах і галстуках. Правда, часом приїжджали і без галстуків. Але ті приїзди були раз на місяць, а то й на 2 місяці. Уперше удвох приїхали і зачинилися в одній з кімнат з батьком, і чути було чи то сварку, чи розмову, що явно радісною не була. Соломія зрозуміла, вона тому причина. Не треба великого розуму, щоб здогадатися. Але з нею були вічливі, підкреслено вічливі, чемні, все при нечастім спілкуванні Соломія Антонівна, раз чи 2 молодший. Ростик, навіть пані Соломія сказав, і все ж відчувала, нутром відчувала Соломія холодок, і не те, щоб зверхнє ставлення, а якесь таке, мов би вона тут істота чужорідна, така, що й прогнати,
і нічого зробити не можна, і образити не образиш, а доторкнутися остерігалися. І в той же час є якась і повага. Може, думають, бач, яка спритна баба, зуміла такого заможного чоловіка хоч на старості літ обкрутити. Жінок обох бачила поразу, менш одвічі. Обоє моложаві, вифренчені пані, Вероніка і Ольга. У меншого друга жінка. Діти обох за границею жили. Ростикова донька раз приїхала на другу зиму, то вона була проста, правда, худюща, як тичка, і диміла, як паровоз. Всі говорили російською, хоч Ростик і знав українську, та з нею підкреслено спілкувався. Мусила визнати Соломія. Найбільше їй подобається, коли лишається сама. Раніше в домі була прислуга. Теперка, сказала Соломія, вона і прибиратиме, і готуватиме їсти. А що ще робити, раз городу нема? Продукти, бульбу, там помідори, огірки, всякі овочі, фрукти заморські доставляють або Вадим, або от синів прислуга привозить. Соломія було запропонувала, мого роду хоч трошки заведемо, он місця скільки. Вадим тільки посміявся, сказав, що колгоспи вже закінчилися, і вдома ліпше квіти вирощувати. Квітів було в маєтку багато, і на клумбах, перед і за будинком росли, і під склом оранжерея. Вадим пояснив. Квіти Соломія любила, доглядала, поливала, та не шланги, а з відра чашкою. До синів, котрі мали і квартири в Києві, і свої маєтки, Вадим не повіз Соломію жодного разу. Мабуть, не хотіли неї бачити. Часто їздив у місто і до якихось приятелів під Києвом. Казав у теніс пограти. Ну, ти ж не граєш, казав. І до нього якісь знайомі приїжджали, то або сиділи з вудками коло ставка, або якимись штукенцями м'ячики маленькі в ямочки на другій половині лугу заганяли. Гень би маленькі діти. Або в шахи грали, це в карти різалися, тільки не в дурня, а якісь генші чудернацькі ігри, де могли подовгу мовчати. Часом їхав Вадим на 3-4 дні, казав на рибалку у плавні. Правда, рибу справді привіз, та вже почищену. Раз сказав, що на полювання вийде, хоч вік не той, а згадає молодість. А вернувся, то за серце вхопився і на ногу став шкутильгати. Правда, за тижнів 2 пройшло. Був ще в будинку зал. Збоку ніби на першому поверсі, де залізяк повно, і їх Вадим пробував піднімати і сміявся, що не той тепер Миргород, Хорол-річка не та, і що такий кінь, як він, вже глибокої борозни не вигоре. Спали разом. Та все більше здавалося Соломії, що то не Вадим поруч на широчезному ліжкові, а чоловік незнакомий, щораз гинший, мов би хто підкладає тих чоловіків, щоб охороняти неї, щоб не втекла нікуди. Такі от чудернацькі видіння. Говорили мало, згадували. Вадим анекдоти розказував, Соломія посміхалася, а раз спіймала себе на думці, то не вона сміється. З сусідами майже не спілкувалися. Раз тільки прийшла жінка, виявилася служниця сусідського будинку. Подзвонила у ворота, Соломія відкрила. «Хазяїн поїхав?» – спитала. «Ага», – сказала Соломія. «І мій теж». Розговорилися. Та як довідалася, що Соломія тут хазяйка, не подала виду, що здивувалася, а тільки спохмурніла на виду. Певно, теж подумала, як тобі, сільська бабо, такого пана вдалося обкрутити. До Києва за 1,5 року Вадим Соломію 3 рази возив. Раз по магазинах пройшлися,
кохтину і спідницю, та ще чобітки вибрали. Раз у парку над Дніпром посиділи, потім перстень їй купили, а раз у цирк сходили. На ведмедів, тигрів і клоунів подивилися. То навесні вже було, після 8 марта, коли з Вадимом разом вино пили, а перед тим Ростик привіз їй букет троянд. Ага, ще на Пасху разом до сусіднього містечка їздили на всеношну і святили Пасху. Кілька разів Соломія в село неподалік до церкви сама ходила. Крадькома од Вадина. Він ще сервився, міг би й підвести. Часом, як Вадима не було, їй здавалося, що навмисне тут, в цім порожнім, великім, безбережнім маєтку неї лишив, що сама до віку тут зостанеться. Від того ставало страшно. Вона чекала. Вона чогось чекала. Од Вадима і не од Вадима. Мало статися щось особливе, щоб повернутися. Наче з того напівзабутнього часу, що десь там, у височині, плив і не міг спуститися на грішну землю, і хоча б ще згадати про неї, якщо не приголубити. Раз приїхали Соломія, наймолодша із Віталиком. Прийняв Вадим добре, тихо посидівши трохи. Вибачився, що в нього ділова зустріч. Вернувся аж вранці і знову вельми вибачення просив. До Загорян поїхати не пустив, і саму, і вдвох їхати не схотів. Боюся, що ти вже сюди не вернешся, сказав, а я тебе люблю і не хочу відпускати. Що, перечував? Чого так поводився? Соломія збагнула. Не міг інакше. А потім настав той літній день. До Вадима приїхав один з його знайомих. На веранді сиділи, розмовляли, вино пили, і той гість сказав, що вельми смачне, заграничне. Вона хотіла їм принести млинців з сиром, що якраз приготувала. І спинилася, бо почула, як той гість спитав, хто ця жінка. Та так, з села, де я колись працював. Домогосподарка, можна сказати, служниця. Соломія стояла і боялася випустити тарілку з млинцями. Та таки заспокоїлася, занесла. Намагалася не дивитися на них, а щось спитали, то відповіла. Потім Вадим поїхав проводжати гостя. Соломія сиділа в кріслі і пригадувала, що її одним Вадим представляв як його дружину, навіть господиною дому, а більшості ніяк не казав. Хіба це моя Соломія? Сліз не було. Тільки душило, ніби щось, це хтось за горло. Зрештою, Соломія підвелася і почала швидко збиратися. У сумку пакет поклала тільки деякі речі, привезені колись з собою. Писати щось чи не тре. Зрештою, знайшла ручку. На листку, вирваному з блокнота, вивела рукою, яка трохи дрижала, нерівні букви. Вибач, у нас різні шляхи. Хотіла щось додати, та не знала, що. Зрештою, написала внизу Соломка. Хотіла виправити Соломія, та не стала. Хай. Треба швидше піти. Звідси до залізничної станції кілометрів 5, вона знає. Взяла документи. Хотіла гроші, хоча б на дорогу захопити. Та згадала, що поїздом тим, дизельним, пенсіонерам безплатно можна їздити. Ну, добре. Візьму пару яблук на дорогу. За 2 млинці сама ж зготовила. Вранці 3-го дня Соломія була вже в Загорянах. Довелося, правда, на вокзалі в Ковелі передрімати, та їй не звикати. Літо, до того ж, раненько звелася, крана найшла, лице сполоснула, попила води,
Нічого в грудях смокче, вдома поснідає. Правда, в Любомлі довелося до родичів зайти, на маршрутку грошей позичити. Вадим не приїхав, як десь в глибині душі сподівалася Соломія. Ні 15 вересня, ні пізніше. Тільки на Новий рік прислав привітання із новорічними та різдвяними святами. Без слів вибачення. Просто друкований, набраний на комп'ютері текст. Від руки одне слово – Вадим. Соломія весело розказала і Вірці, і Василю, і іншим про своє панське життя, якого не витримала. Розповідала з гумором та сумними очима. Вночі, щоб не пустити сльози, разів зо два міцно стискала зуби і губи, потім відболіло. А десь за рік поштарка вручила конверта, в якому був текст. Писав старший син Вадимів. Повідомляв, що батько помер від інфаркту. Гадаю, що й ви доклали до цього певних зусиль було далі. І потім повідомлялося, що батько Коробченко Вадим Георгійович лишив заповіт, в якому він відписав їй, громадянці Родюк Соломії Антонівні, будинок з усіма надвірними будівлями і земельною ділянкою. Прийомний син Вадима повідомляв, що в разі пред'явлення нею претензій він подаватиме в суд, оскільки вона, громадянка Родюк, не перебувала в шлюбі з батьком, не була навіть прописана в цьому будинку і є свідки, що не вела спільного господарства з покійним, а була лише домробітницею. І брат, і донька, і всі рідні радили судитися, якщо є заповіт. Соломія сказала «нє», просила пробачення, що, може, грошей таких позбавляє, тільки вона швидше умре, ніж візьме той дарунок. «Простітте», – сказала Соломія, – «простітте». І вмовкла. Вперше за багато літ почула, що не заболіло, а запекло серце. Їй дали води, побігли за валідолом. Тільки Вірка сказала на другий день: «А знаєш, Соломко, сива моя голубко, я тебе розумію. Я б теж не взяла і не судилася б. Хоч вір, хоч не вір. Хай вони вигорять з тим своїм багатством». «Я тобі вірю», – сказала Соломія. Серце у неї вже не боліло, тільки глухо нило десь коло лівого плеча. Мойне серце. Чось легше стало, як згадала. Маруся в той маєток так і не приїхала. Розділ 15. Подарована пісня. 2 роки з гаком, опісля повернення з маєтку, те муляло Соломію. З'явилася думка і не відпускала. Думка про Григорія. Гришу, Гриця, який мив їй ноги у Дніпрі, який найліпше з усіх 6 чоловіків, котрих знала за своє життя, умів кохати. Невже й він такий самий? Чого не приїхав, не написав, не позвонив хоча би? Різні думки роїлися, мов бджоли навесні у вулику прокидалися. По-різному гули, навіть кусали. Як же так обманювати Мона, верталася забута думка. І ще одне з'явилося. Нема вже на цім світі тамтого Гриця, а раз нема, то й питати нема кого. Треба заспокоїтися. Зрештою, таки подзвонила в ту Новоолександрівку. Не знала, це є в тім селі колгосп, бо в їхньому вже не було. Всі корівники і телятники розібрали, то на пошті сільраду попросила замовити. З Новика почулося, тепер набагато менше ждати довелося, жіночий голос. На Соломіїне
чи у вас живе такий і такий-то, почула, що то бухгалтер сільрадівський говорить, що Григорій Вікторович живий, на жаль, хворіє. З очима в нього погано, осліп, глаукома. Операція була невдалою, а останній місяць вже й не встає з постелі, бо погано з ногами. — А що йому передати? — спитала бухгалтерка. — Ви його родичка чи знайома? — Передайте вітання від Соломії, — тільки й сказала Соломія. Він знає. І поклала трубку, бо запекла вже долоню. Дівчина на пошті була молодою. Соломія не одразу й згадала, чия то, подякувала, спитала, скільки заплатити тре. А через місяць Соломія вирушила в дорогу. Скільки не відмовляли, ніц не вийшло. Казала, що хоче тихо з'їздити, побачити там того чоловіка і все. — А скільки тобі літ, подруга, помниш? — То Вірка, звісно. — 78-й, — сказала Соломія. На ногах триматися і казати щось можу. І пам'ять Бог дав, не одібрало. Добре, що Соломія менше тепер у Луцьку жила, бо хто зна, як би до маминої забаганки поставилася. У дорогу взяла спечених коржиків, яблук, що з осені зосталися, баночку огірків і баночку сливового варення, ну і баночку чорниці з цукром. Од очей помагає, мо хоч якось поможе. Внук, Ольжин син, який до села заїхав якраз, дав їй маленького телефона, що і в селі вже з'являтися почали. То мобільник бабусю сказав і роз'яснив, як користуватися. Сказав, що собі іншого купить. А номер цей всім родичам повідомить. Он і у дядька Василового сина Петра є такий мобільник, і дядька Віталика повідомить. То дзвоніть, як тре, і ми будемо до вас дзвонити. Цілий екзамен устроїв бабусі халамидник. Ну, того телефончика Соломія взяла, раптом і справді згодиться. Над Загорянами з новика розпростерла крила весна. Розстав сніг, світило сонце, і вже як вийшла на вулицю, раптом у небі крик почула. Почула таки, хоч і стара вже. Звела очі. Зір не той, а таки угледіла цятки. Матінко моя, то ж, певно, гуси. Дикі гуси вертаються з вирію, як тоді колись. Ой, Господи, якого ж то року? У війну було, і вона тоді кинулася гуску рятувати. Гуску, до якої вже біг Петро. Сльози навернулися на Соломійні очі. Рясні, як потоки дощу, геть заволокли обрій. Степ Соломія побачила спочатку з вікна автобуса, яким добиралася до Новоолександрівки. Поле, на яким зеленіла озимина, тяглося, здавалося, аж за обрій. Там пропадало і обмотувало землю, щоб винирнути з другого боку. Далі пішла рілля, зорана, вочевидь, з осени, далі знов килим, але не озимини, а трави. Матінко рідна, тут же ніде сховатися. Ні од дощу, ні од грому, подумала Соломія. Око може втомитися, як у той безмір вдивлятися. Люди в автобусі говорили по-українськи, тільки не так, як у них, домішуючи інші слова, мабуть, руські. А мова була про те, що і в них про весну, врожай, буде чи не буде дощ, а жінка якась бідкалася, що цієї неділю знову підсвинка не купила. Озвався той телефончик, якого Соломка в кишеню пальта вклала. Внук питав, де вона. Та їду тутечки тим степом, кінця краю не видно, сказала Соломія. Скоро приїду. У автобусі їхали 4 хлопців, що голосно говорили
Гиготіли час від часу, а то й ржали, як коні. Реготнув один з них і тепер, гля, Валерка, крута бабка з мобілою. Ана, далі було грубе слово, звичне для Соломії, але ж то молодій, він їй другий спитав. Точно в буржуїв надо ізимать современне добро, реготнув третій. Соломія мимоволі зіщулилася. Їй зробилося страшно, бо зрозуміла, ці реготуни і матюкальники можуть що завгодно зробити, той же телефончик забрати. Головне, що внук і дочка будуть хвилюватися, не знатимуть, що з нею. Мов попросити, пояснити. Нє, таких нічого не допросишся. Затамувала подих Соломія. На її щастя, автобус спинився, і шофер оголосив, що Новоолександрівка, хто там просив сказати. Соломія кинулась до виходу. Котрийсь із хуліганів підставив ногу, ледь не впала. За спиною пролунав знову регіт. Гля, как удирает бабка! Віддать, дорогая мобіла. За Соломією вийшли ще жінка, то в неї спитала, де Григорій Вікторович, Ланковий колишній. Ходімо, покажу. Жінка літ 50 з виду махнула рукою кудись перед себе. І вже дорогою заговорила, як то бідує останні роки дід Гриша, а такий же справний був, перший веселун і роботяга на селі. Добре, що племінниця приходить, та ще сусідка, а то як би справлявся без очей та й без ніг. Без ніг? Ну, то я до того, що покрутила ноги, зовсім ослаб. За однією бідою і друга не відстає. А ви йому якась родичка? Можна сказати, що й родичка, отказала Соломія. На подвір'ї добротного будинку загавкав великий чорний пес, схожий на вівчарку. Соломія спинилася було, та побачила, що псисько прив'язаний, з ланцюгом на дроті бігає. Мало до хати не дістає, але пройти можна. Вона й пройшла. В хаті стояв затхлий запах, як то буває, коли довго хтось хворіє. Соломія роззирнулася на гарний сервант, на диван у кутку стіл. Хто то? То ти, Зою? Почувся з другої кімнати слабкий старечий голос. Чи то Качка? То я, сказала Соломія, заходячи. Доброго дня, Григорію. На ліжку лежав, під натягнутим під груди одіялом, старий, геть висохлий і сивий дідок, в якому годі було впізнати колишнього Григорія, бравого, чорноволосого ставного Гриця, неїного Гриця, хоч і на тиждень всього, а правдивіше на день це два. Пальці його, худі кістки, обтягнуті поморщеною шкірою, перебирали складки на одіялі. Розплющені очі були вкриті якоюсь плівкою, і відразу було помітно, що невидющі. Доброго вам дня, сказав хрипко з натугою. Тільки хто то? Щось по голосу пізнати не можу. То я, Соломійка, Соломка, як ти казав, Соля, приїхала от провідати, больний сказали. Соломія, яка Соломія? Соля, ой, Боже ж мій! Боже! Голос його задрижав, затремтів, збився, мов би кудись полетів. Спробував підвести голову, та не зміг. Затремтіли й губи, що силкувалися ще щось сказати. Тихо, тихо, ти не рвися так. Соломія поклала свою руку в його. Він зробив якийсь порух. Хотів мов би, підняти Соломіїну руку, може, піднести до губ, щоб поцілувати, та не осилив. Соломія злегка стисла його пальці, потім другу руку поклала ліву і погладила
тильний бік долоні. Нащо ж ти приїхала? Прости, бо ж я, то ти дзвонила, мені приказували. Я сказала Соломія. Ой, прости, прости. Вийшло, як тоді бачиш, як Бог мене покарав. А я ж у нього колись не вірив. Думав, мій Бог трактор. Ще степові поклонявся. Мовчи. А тоді і він заплакав. Скупо, але гірко. Соломія присіла на стілець, як з тих, хто знов проказала. Я тоді, і зновика Соломія сказала, мовчи. Добре, згодився Григорій. Може, ти їсти здоров'я хочеш, то там зготов собі. Зараз Зойка має прийти племяшка, то покаже дещо. Я тобі яблук привезла, сказала Соломія. І варення од очей помочного, і коржиків. Тільки вони щерствили за дорогу зовсім. Спасибо. І перегодя трохи. Ой, соломко, солю, яка ти тепер? Така, як і ти, сива. А бач, з такої далечі добралася, а я заворушився, звестися на лікті спробував, упав на постіль. Не ворухався. Зараз і зготуємо щось. Тугий клубок сидів в Соломіїних грудях. Це мов би висів у чорній порожнечі. Не міг зрушити з місця, хіба груди прорвати. Якби теперішній розум, теперка, то теперка, сказала Соломія. Вона прожила в оселі Григорія неповні 2 місяці. Так попросив Григорій залишитися. Познайомилася з його родичами і односельчанами. Розпитували про далекий край, звідки приїхала, дещо й про неї, що могла, розказувала. Навіть спитали, чи досі в них стріляють. Посміхнулася. Дивні люди. За пару днів гостроноса жвава Зоя сказала, якщо, може, надійте, що дядя Гриша хату вам відпише, то не надійтеся, не допустимо. У мене воно дочка росте, хата їй дістанеться. Ой, Бог з тобою, дівонько, сказала Соломія. Без образи якось. У мене тамечки в селі моєму хата своя є, там і доживу віку, і рідня там є. А з дядьком твоїм раз колись зазналася, то й приїхала. Просить на трохи остатися, то остануся. Підтримати треба, то й поможу. Дивись, і вам полегшає. Племінниця заспокоїлася. А Соломія, скільки дозволяли сили, і готувала для Гриця каші й супи, бо щось густіше не вельми й міг їсти, і готувала з ложки, а просив, то зводила. Тоді сам ложку якось до рук брав, дивився жалісливо, хоч і не бачив нічого, і перевертала на бік і на спину, і теї памперси міняла, а потім і підмивати стала, та одежню нижню і постіль прати. А що тут стидатися? Діло житейське, з усіляким може трапитися, казала собі і Грицевій племінниці. Десь неїн гнів пропав, і злості давньої і не було вже. Та й тоді сиділи подовго й говорили, і розказав Григорій, чого тоді не написав, не позвав. Бо героя того соціалістичного труда мали дати. А брат так, Соломко, я тобі тоді не сказав, брат уже парторгом в колхозі був. То порадив. Сказав, нащо тобі тая Западенка? Невідомо, що там у неї родня яка, мов в Бандерах були хто, то диви, і на тебе тінь упаде. Можуть і героя не дати.
Та вообще з тими западними ліпше не знатися. Ну, я й послухався. Тихо, тихо, по паузі сказав Григорій. Дуже вже героєм хотів стати. Пробач. Злякався, як останній заєць. Минуло. А героя все рівно не дали, хоч і представляли. Пожалівся якось по-дитячому і носом шморгнув. Тільки ордена з Леніним. Я читала в газеті, сказала Соломія. Думав, орел я, а виявилося, хіба на якого півня тягнув. Ну і награди ще були, воно грамот повна шафа. Та хіба підтерстися тепер ними можна. Так і то жорстко, та й сил нема прости. Виявилося, що він так і не женився вдруге, хоч жінки були. Поки молодий, то й самі, бувало, до хати приходили. Тебе, Совлю, чесне, як то кажуть, піонерське любив. Мучився. Поїхати вже восени, як урожай убрали хотів, а тут путьовку дали за границю, в ту ГДРу, щоб вона горіла. Потім попросив розказати про себе. Як узнав, що дочка в нього є, аж затрусився, забило його всього, в судомах зубами заскриготав. Аж злякалася Соломія. Як трохи втихомирився, мовив ледь чутно. Тепер уже не побачу ніколи. Хіба голос почую. Хай би приїхала. І тебе прошу, і неї проситиму, як тре. Зойка за мене письмо напише. Добре, добре, заспокоїла Соломія. Я передам твою просьбу. Чого ж ти нічого не написала? Хоча що я питаю? Ти ж горда була. Яка там горда? Просто на героя, бач, і на ту ГДРу проміняв, подумала. Зітхнула тільки. Інженером став, спитала. На 1,5 року, відповів, і спробував рукою змахнути. Пойняв, не моє то діло. Назад до трактора попросився. Казали, хоч інститут закінч, та щось як обламалося. Після того всього, після того степ тільки й рятував. Він потім попросив про дочку розказати. Соломія розказала, і що донька Соломійка найменша на нього вельми схожа, застогнав притім. І що характером бистра, і як з Віталиком з маленства дружила, і як тим грузином захопилася на практиці і замуж майнула, і як додому з донькою вернулася. Зійшлася з тим Віталиком, Григорій видихнув. Простив? Простив. Ну, вона, окаяниця, ще й сказала, дорікнеш хоч раз, поїду геть. Ну, та й сварилися, і мирилися. Віталька такий інститут в Луцьку кінчив, вона до нього поїхала. Так і живуть, ще сина мають, у тім університеті вчиться. Віталик фірмочку має. Дочка наша таки стала кондитером, а Тамарка заміж вийшла. Поїхала в Італію, там і вийшла. Тільки не за італьянця, а за свого теж заробітчанина. 2 правнуків уже маєш. Ой, Господи, тільки й сказав. Ну, потім, що теж має внуків. Брата в Херсон забрали, великим начальником був. 2 роки, як помер, ще встиг, поки ходив, на похороні побувати, хоч майже ніц і не бачив уже. Жінка його, Грицева колишня, і братова 2 рази навідалася, як зліг. От ставника собі якогось знайшла, ну, та він не в обиді, то її життя. Соломія і про Марусю, і про найменшого свого Олега розказала. Як то боїться, щоб він на тому своєму мациклеті може розбитися. І про Гордієвих дітей. То ти на 4 чужих дітей пішла? Григорій закліпав.
засовався натужно, ледь-ледь та мов би вирватися кудись хотів. Що ще хотів сказати і не міг. Так і в мене своїх двоє було. Соломія озвалася, перебила тую журу. Ну, діти як діти, і сварилися, і мирилися, а ті двоє, бач, і поєдналися. А я, щоб перебити його журбу, Соломія ще взялася розказувати. Так і до Руфини Раїси дійшла. З сумним сміхом розказала, як Руфка Райка Соломійку маленьку крала, як потім неї судити хотіли, як приїжджав той неїн полковник виручати, а виручивши, повіз у свій Краснодар, так таку дисципліну навів, що стала Райка як шовкова, навіть сама казала зі смішком, нібито, як приїжджала, що за провини офіцерським ременем лупцює та в куток на коліна ставить, як маленьку. Ну, тепер, як отдав Богові душу, то ще собі отставника якогось знайшла, як і твоя. А перший неїн, тоже Олег, як і мій син, казала Соломія, женився ще раз і 3 дітей має. То тоже Райка Руфин розповідала. Багато про що говорили, згадували. Зрештою, повідкладавши те повідомлення на день і 2, Соломія сказала, що таки їхати мусить. Бо через 10 день, там тої 2-ї суботи, вонучки Оленьки, Світланиної доньки, котра в Рівному вчиться на інженера весілля, за однокурсника виходить. Казала, з самого начала учоби полюбилися. Добре, сказав Григорій, їдь, мо коли ще приїдеш, хоч навряд. Приїду, пообіцяла Соломія. Мені та мандрівка, як дівці пацьори уподобалася. Хай мені Соля наша напише, попросив Григорій, усміхнувся і зітхнув. Хай навіть полає. Зоя мені прочитає. Скажу, щоб написала. Хай напише, хоч пару слів. А потому, може, й на приїзд зговоримося. Напише. Другого дня, як Соломія зібрала свої речі, Григорій сказав, що йому дуже її не вистачатиме. Що той тиждень в Києві, та ще цих 2 місяці були найщасливішими в його житті. Це він тепер, тільки тепер зрозумів. Сьогодні перед її від'їздом. Хоч перед тим теж думав багато. Прийшла Зоя і теж вперше подякувала Соломії за те, що приїхала і дядю Гришу доглядала. Що ж би тобі подарувати на дорогу? Григорій говорив слабо і сумно, і радо водночас. Нічого не треба. Сушка з яблук зосталася. Наші степові, особливі яблука, сказала Зоя. Зараз я ще щось подивлюся. Вона метнулася до комори, погребу чи куди десь там. Соломія підійшла до ліжка. Знаєш що, Соломко, я тобі на прощання пісню подарую, сказав Григорій. Я тобі казав, здається, тоді співати люблю. Ось свою якусь любиму пісню і подарую. Пісню пам'ятатимеш? Даруй. Він прокашлявся, як міг, і почав співати. Тихо і хрипко, аж шепеляво, то таки співав. Зайшла Зоя з кошиком у руці і собі стала слухати. Григорій співав. Ой, чий то кінь стоїть, та й сива гривонька. Сподобалась мені тая дівчинонька. Не так та дівчина, як її личенько. Подай же, дівчино, подай же, гарна я, на коня рученьку. І з кожним реченням, і навіть словом голос його слабшав.
Соломія простягла, подала свою руку, він узяв, спробував стиснути її, та неслухняні пальці розтислися, рука опустилася донизу. Григорій важко задихав, намагався чи то далі заспівати, чи то вимовити якісь слова, але не зміг. Ще за хвилину він сапнув пару раз, хапнув повітря і перестав дихати. На другий день після похорону Соломія прокинулася за звичкою рано вранці. Крізь вікно ще тільки просіювався світанок. Автобус мав прийти близько 9 години. Вона дивилася у вікно, знову самісінька. По дворі ходив пес, чобарс, то, пояснив Григорій, так назвали чорний барс. Чобарс, так скорочено. Подружилися за ці 2 місяці з ним. Треба буде перед від'їздом нагодувати. І курей та качок, бо кабанчика це іншу живність Гриць уже не тримав. На могилу треба навідатися Грицеву. І тут раптом подумала Соломія, що хочеться і степ за селом побачити, подивитися на прощання, на той степ, який так любив Григорій, який орав і засівав ціле життя. Накинула ковтину і вийшла на двір. Чобарс радо закрутив хвостом, Соломія відчепила його, і обоє пішли сільською вулицею. Село ще спало, тільки на якомусь дворі жінка йшла з відром, певне, вже доїти корову. Коли село закінчилося, Соломія вийшла в поле. Дибцяла дорогою поміж 2 килимів, зеленого з підрослої землі, і з квітів по другий бік дороги там переважали маки. Ото я й побачила степ, подумала Соломія. Могла б тут жити, якби. Тільки це могла б. Нащо я теперка приїхала? Щоб похоронити Гриця? А нащо я жила? Боже, це так я прожила, це так любила. Отче, отче, згадала Андроній, отець Андроній. А довкола неї усе більше світліло, щось змінилося. Соломія це відчула і спинилася. Зі сходу з'явилися спочатку перші несміливі промені, а потім почало викочуватися велике жовто-гаряче сонце, освітлюючи худорляву та ще по-своєму вродливу, схожу на птаху серед степу, сиву жінку. Сонце ще було палючим, тому могло пригорнути її до себе. Вже коли Соломія верталася в село, озвалася мобілка в кишені ковтини. «Алло», – сказала Соломія. «Бабуню, ти не спиш?» Почула вона голос і впізнала. Оленька, Світланина, внучка з Рівного, без 5 хвилин заміжня жінка. «Не сплю», – сказала Соломія. «Що сталося?» «Нічого не сталося, бабуню. Мені теж не спиться. Захотілося з кимось поговорити. Ну, я згадала, що ти рано встаєш, то й вирішила тобі подзвонити. Ти не сердишся, правда, не гніваєшся?» «Чом би я мала гніватися? Ти не забула, бабусю, що в суботу в мене весілля? Як же я могла забути?» Соломія посміхнулася, і ранок раптом став ще теплішим, як був. «Приїдеш? Де ти?» «Тутечки, на Херсонщині. Обов'язково приїду». «Дивися, я чекаю», – сказала Оленка. «Без тебе весілля не буде. Ти ж моя улюблена бабуня. А як би ти побачила, яку мені весільну сукню пошили. Клас! Назар каже, що я геть уся просвічуюся». «Назар, то твій хлопець?» «Ага. Ой, бабусю, якби ти знала, яка я щаслива. Тільки трохи тривожно. Гостей дуже багато,
і я просвічуватимусь. Ну, чого тривожитися, сказала Соломія. Всі дівчата мусять вийти замуж. А ти ж у нас як тая королева. Справді, Оленька дрібно засміялася. Ой, бабуню, мало не забула. Увечері вчора до мене дядько Василь дзвонив, то каже, що приїхала Соломія. Не тітка Соломія, а Соломія з Канади, внучка дядька Тараса. Дядько Василь каже, що по-англійськи говорить, але хоче в Києві українську мову вивчити. І тебе хоче побачити, бо щось там таке дядько Тарас про тебе їй розказав. А ще дуже хоче, каже, на українському весіллі побувати. То вони разом приїдуть. А ти їдь прямо до Рівного. Чого ти мовчиш? Ти чуєш мене, бабуню? Чого ти мовчиш? Де ти пропала? Ти мене чуєш? Я чую, сказала Соломія. Давно хотів розповісти історію жінки, вписану у ХХ століття, так, як написав історію чоловіка в столітті Якова Володимир Лис. Майстер художнього слова, метр української літератури, але в першу чергу Володимир Лис – справжній феномен сучасності, творами якого захоплюється як політична, так і культурна еліта України. Перелік його винагород вражає. Численні премії коронації слова, включно з гранд-коронацією, Міжнародна літературно-мистецька премія імені Сковороди, Людина року, а 2012 року Державний комітет телебачення і радіомовлення України під час конкурсу «Краща книга України» визнав переможцем в номінації «Кращий бестселер» роман «Століття Якова», який також увійшов до п'ятірки фіналістів конкурсу «Книга року» за версією BBC. Вразило «Століття Якова». Гадаю, що так само схвалює читачів і ця остання за часом книжка, де постає непроста, гірка, але горда доля волинянки Соломії, яка виразно висвітлюється у притаманновому Лисовому письмі. Анатолій Дімаров, письменник. Варто читати цю книгу, можливо, перечитувати. Андрій Куликов, телеведучий. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.